Привіт-привіт. Слухайте, ні, там до Ґейла ніякого потенціалу куколда. Ґейл просто... Муа. Я його прям, знаєте, по-новому на нього подивилася. Зараз, коротше, підемо. Вам сподобається. Ой, де там моя гра? Ой, за Старіоном там теж таке, прям взагалі, я прям в шоці. Я теж, знаєте, реально, я його ще більше полюбила. Зараз все побачите. Рогіка, привіт! Я вернула екран, все нормально, не переживай. Ну. Я, коротше, там тож записувала, ну, ці сцени за Старіоном, щоб вже ж потім монтувати все в одне відео. Ну і просто порадіти так, і вирішила з цікавістю спробувати ще деякі варіанти. Зараз коротше. Обійми. Відьмачко, привіт! Ну ні, що, я пам'ятаю, не переживайте. Там просто коли запускаєш гру, ОБС її не одразу захватує, там спочатку трошки чорного екрану. Що там на фоні за драндулети їздять, ну ти подиви. Really? Ой, господи, Старіон злякав мене. О, так. Блін. Добре, спочатку це буде сцена прямо з розбиванням серця. Реально, ну, мені так, я це ніколи для себе таке не нажала, мені таке не подобається, тому що він нам душу якби відкрив тільки що, а ми йому, типу, давай просто... А ні, почекайте, це не то. Це не то. Це ми кажемо, що ми, якщо, коротше, ми можемо не спати з ним, що якщо йому так буде комфортніше. І він це одобрює теж. Це не то, я завантажила трошки раніше. Це його реакція на те, як оце ми йому кажемо, що ми його дуже цінуємо. Do you have a moment? I think we need to talk. Давайте, я тут ще вам покажу, що, ну, по-іншому відповім. Типу, це недобре звучить. Oh, it's nothing terrible. It's just, well, maybe it is a little terrible. Look, I had a plan. A nice, simple plan. Seduce you, sleep with you, manipulate your feelings so you'd never turn on me. It was easy. Instinctive. Habits from 200 years of charming people kicked in. All you had to do was fall for it. And all I had to do was not fall for you. Which is where my nice, simple plan fell apart. You're incredible. You deserve something real. I want us to be something real. Ой, господи. Так, отут зараз я збережусь. Коротше. Оце мені зараз. Я тебе хоч приваблю, чи це все була брехня? Of course I was attracted to you. Look at you, for goodness sake. You're a vision. And you're so much more than that. I don't know what to think. I don't know what I want. Коротше, дивіться, насправді, знаєте, якщо ви
типу, не втримуєтесь, наприклад, від флірту з Астеріоном і все це, але потім хочете з ним, типу, розстатися, оцей варіант це просто ідеально. Типу, якщо ви хочете але не розбивати йому, типу, серце, не робити боляче, можливо, тобі насправді потрібна дружба, а не кохання. I would like that. I've held more people than I can count. An infinite parade of lovers. But a friend? I can't think of a single one. Як ти навіть за ручку все одно, типу, хочу вас потримати. Думаю. Until you. Ну, типу, він справді щасливий, насправді. Він не проти і, типу, і друга. У нього ні кохання, я так розумію, нормального не було, ні друга, так що... Так, йому, бачите, це дуже подобається. А зараз, боже, це варіант, мені соромно знову його нажимати, однак... Ой, що не зробиш заради контенту? Ну, не знаю, мені здалося, що він, типу... Ну, не знаю, тут мені здається, що він прям... Навіщо? Особливо... Коротше, я вважаю, що він тут щиро радіє, тому що... Оце, типу, те, що він вас за руку хоче потримати, для нього це прям... Ну, дуже, це для нього прям такий жест широкий, так що це щиро. Ой, а це просто срака мотика, господи. Коротше, це треба, ну, я не знаю, чесно, мені здається, типу, краще його відшити, чим отаке нажимати, ну я таке б ніколи не нажала, ну якби він, типу, душу свою розкриває, ну, типу, давай просто трахатися, коротше. Але ж вам я покажу, ну там прям Астеріон мені там дуже сподобався, як він потім. А тобі варто навчитись насолоджуватися сексом заради власного задоволення і насолоджуватись ним. I suppose it You're too cute to has die. felt different with you. I suppose if this is what you want, Дякую за фоло. then I shall provide. Почекайте, ви почекайте, це ще зараз. Зараз вам буде дуже плохо, як мені вчора було. Добре, що таке? It's almost funny. This is all a game to you, isn't it? No matter what I say, it doesn't matter. Not if you get what you want. Well, you got what you wanted. An apology doesn't mean much at this point. For as long as I can remember, I've been used by others. Controlled. Puppeted for someone else's pleasure. But not anymore. Whatever we had, whatever this was, it's over. Умнічка. Гордо пішов. Умнічка. Це ще, так, стало гірше. Але ще, знаєте, я вчора інакше розказала. Я йому відповіла, типу, о, як ти можеш таке казати? І він, коротше, там, ну, так вийшло, що він каже, що, ну, типу, що от він зараз з нами переспав, лише тому, що він, типу, не знав, як відмовити, по суті. Коротше, прям взагалі, це відповідь, це просто срака якась. Але теж таки, бачите, розкриває Астеріона ще більше. Наскільки він, типу, наскільки він нам довірився, так, оце в цій сцені з обіймами, типу, він справді дуже щирий. Ой, а тепер зараз, коротше, ще Ґейла вам покажу, як він реагує. Зараз нам треба срочно на обійми ще раз подивитись. Так, типу, ну мені подобається ця сцена, звісно, але я, ну, це так, це подивитися чисто, що буде, сама б я так ніколи не відповідала. Томатос, чекайте, зараз підемо бити пики, почекайте. Нам потрібно трохи такого контенту. Really?
Так, давайте обіймемо його, щоб відновити свою моральну ці. Макс, дякую. Це Тифлінг. Якщо би те переклали бісин, але Тифлінг. You're full of surprises, aren't you? Honestly, I have no idea what we're doing. Or what comes next. Ой, боже, якийсь хороший роман, господи. But I know that this... Darling, I'm hurt. I thought This we is had something nice. special. Анна Фокс, дякую за підписку. Ви цінуєте мої шикарні алерти? Старіони. Так, а тепер Ґейл. Зараз вам сподобається. Особливо ті, хто Ґейла любить, ви його полюбите ще більше зараз, даємо. Tell me, what can О, I це do for you? подарунок, дякую. Дякую за подарунок. Darling, I'm hurt. Це реально I романтика. thought we had something special. Що там? Що там ще я пропустила? Та-та. Ну там не так багато типу цих тир підписки, що можна було ще потім додавати смайлів. Ну загалом. Тим, що вони, типу, лише 2 поки що одобрили. Лише 2. Так, все, давайте зараз. Про Старіона. Thought you would show me the respect of telling me first, but no matter. You can tell me now. Мадогі, привіт! Who is it to be? Me or him? Ой, було плохо. Так, я хочу бути з тобою і за Старіоном. Навіщо обмежувати себе? I'm sorry. But to know I had less than the whole of your heart. I can't do it. Not when I would give all of myself to you. Call me greedy, stubborn, old-fashioned. But I cannot change who I am, or how I love. In any case, know that I harbor no ill will. I would rather see you happy with another than not happy at all. Це правда, краще нам не Don't зближуватись. apologize. You must not deny your heart's desire. I would not want you to. I won't leave. Not unless you want me to, or until fate forces my hand. Якщо чесно, я прям Your дуже тут friendship is all ним we have, прониклася і прям then I will be happy to реально have it базанув. eventually. Загалом, знаєте, я типу рада, що в грі є опція, але я не дуже велика любителька, ну, навіть в іграх поліаморних стосунків. І тому я рада, що я справді рада, що персонажі цього не дуже хочуть. Ти не відчуваєш ненависті до мене? I could no more hate you than I could go without air. Зараз ще Карлика вам покажу. Карлик смішна, ну така, вона теж відмовляється. Мені здається, що можливо, от Карлик, до речі, відмовляється того, що може просто не хоче саме, щоб вони, ну типу, за Старіона, можливо, вона б з кимось іншим захотіла. Look at you, soldier. If I didn't know better, I'd say you're falling in love. Хороша моя From what I can дівчинка. tell, Astarion really needs you. And you need him too. I know I had designs on Ну, you, але не за I'm Старіоном. glad you found a little happiness with someone who could actually give it to you. Ми щасливо ужилися або трьох. Нащо мені обирати когось одного? I'm not sharing you with that ruffle-collared leech over his dead body. As long as he treats you right, I can deal. One wrong move, though, and I'm dumping his pomade in the river. Now get out of my sight. I have some stakes to sharpen. Ой, авокадо, привіт. Це я показала кілька варіантів. Якщо хочете потім подивитись на початку стріма, там різні варіанти діалогів, там цікаво. Все, тепер йдемо далі. Де там кінець стріму. Про помаду в річку я прямо
Ой, блін, яка Карла вообще взагалі шикарна, прям. Така хороша. Блін, вони всі хороші, насправді. Ну, мабуть, тільки Мінтара не дуже хороша. Так. Так, тут ми закінчили. То я там, ну, більшість пішла, і я вирішила спробувати завантажитися, подивитися, чи оця дівчина звідси випаде. Ну, щось вона звідси не випала. А та, що батька Віла шукає. Серйозно? А, типу кілька лише комбінацій. Та нас абсолют завались. The absolute knows. Ні, мені здавалось, вони якась поліаморія. Коротше, якісь варіанти точно є, що кілька. Ви про що, типу, Шедоу Галсін, Астеріон Галсін? Типу, головна героїня Галсін і Шадоу, головна героїня Галсін і Астеріон, правильно? Я так розумію? Цікаво. Descend, assemble, Боже, жінка, закрий рота свого. Так, тепер, куди ми, значить, ми були скрізь. Хочеться, звісно, спочатку скрізь все-таки треба обходити, перш ніж іти сюди. Я б, мабуть, повернулася ось сюди і пішла сюди вниз. Цікаво, Галсін який прям. descend, assemble, prepare. Можливо, Кіптіфір, можливо. Не знаю, хоча вони казали прям про поліаморію, типу. Не знаю. Ну там на якійсь із презентацій чи щось таке, на останньої панельці з пекла. Таке просто фліртувати. Ой. Господи, помилуй. Ой, боже мій, господи, що там? Пілатий жах. Ой, це ті, що А, ми ж з ними билися. Це ті, що напали на це, на постоялий двір. І дітей, до речі, вкрали вони. Мол, вони точно вкрали. Так, оцей кінчений. А чому ви на мене нападаєте? Я ж там з абсолют і все таке. Ну, добре, Мадокін. Тому що я сама навіть не знаю, чи пробувала. О, якось багато. Не знаю, хай сюди летять. О. Як же круто виглядає цей наказ. Іди в сраку. По-перше, броні сюди. По-друге, двох ворогів. Красно. Джахеру про Джахеру не знала, але цікаво, якщо її можна романсити насправді, тому що скільки можна. Типу, Калід її помер, вона одразу з цим, типу,
пішла романсиця з чоловіком ГГ в другій частині, і тут уже знов чоловік ГГ помер в другій, так, і вона вже знов тут. Жінка, хай вспокоїться. Шикарно, коли ти вбиваєш типу монстра і такий от новий приплив. Ну так, Джахейра це з першої в другій частині вона постійно з вами супутниця. Якби ключовий персонаж насправді. Біжать, ти подивись. В першій частині у неї з чоловіком були, парою ходили. В другій частині чоловіка її вбивають на самому початку. Я знаєте, я вірю, що коротше, чоловіка вбивають на самому початку лише для того, щоб чоловічий персонаж, ну, типу, щоб чоловік ГГ міг з нею за роман закрити. Лише це єдина причина, я так вважаю. Spill some blood. Тварь. Ти твар, ох, ти твар. Пан Двайтир, привіт. Какая син. Оце, коротше, світло Латандера, я так розумію, кров Латандера, я так розумію, воно сліпить, типу, в будь-якому разі, все. Неживий підійшов і він сліпий. Це просто, я не знаю, зброя якась. Чіти. А, орда прям нормас. Але вони всі підходять і вони всі сліпли, тобто в них... Господи. Недолік при китках атаки. Якщо хай підходять. Та, сліпота це імба. Старіон. А може бахне чимось? Великий зомбі. Майже на 100 хп нічого. Так, Shadow, чудово. Давай, ні, це не то. Біжить, дивись на нього. Бійдеся. Кого бить, блін. Плащі в другому акті тільки, в першому мені жоден не попало. Книжки? Та, думаю, можна все продавати. Хоча б там, знаєте, по одному золотому там продасте, звісно. Так, Астріон.
торговці картинами? Ну, може, вигідно тоді торговцям картинами продавати картини. Ну, а ще можна купити картини, щоб у себе в таборі поставити. Ну так, один золотий, то один золотий. Так. Та, блін, зараза, концентрацію перервав. Ти яка тварь, сліпий, а все одно попадає. Блін, а чому вона по ньому не попадає? Айс він. Ладно. А, ще ні, я ж не можу вийти звідси. Тільки пішки, і то мені здається, я навіть... Ой, ага. Ось прям легко-то легко, але бачите, попадають все одно, хоч і сліпі. А якби сліпі не були, то взагалі. Так, Астаріон. Давай, може, чимось таким бахнем, так? Так, точно. Тепер у нас треба не забувати, що в мене така штука є. I'm ready. Да. А, це так закляття. Я щоб не позорилась. І ти йому наніс 2. Та-та-та, нахок сразу. Battle of wits. Sometimes the only way out is through. Просто себе задіває, так чи ні? Заділа, блін, от зараза. Вона ж не помітила. А, пофіг. Пофіг. Ладно, давай по сліпим. Це такі прям товстенькі зомбі. Давайте цього доб'ємо, надіюсь. Реально, я думаю, за під 6, бо відчу дуже під не подобається. Так, я бачила статистику в грі, я теж насправді шокована, що барди, ну, десь там, знаєте. Ну, вони не в самому кінці, але прям... Такий цікавий клас. Ну, бачите, там теж люди дуже люблять, типу, людей-паладинів. Хоча там на перше місце мотивельфи, здається.
shadow. Хай вже робить. Хай вже піднімає, блін. Я на нього не напасуся контрспелів. Не знаєш, як визначити з персонажем Бородину воїна? Можливо. Це з Origin, але загалом, знаєте, там, в принципі, Origin не дуже багато обирають. Але цікаво, чому саме Ґейл. Правильно. Людям цікава ця історія з Містрою, з Орбою, чи що там. І цікаво за мага грати. Піднімаю тварь. Ну, загалом паладіни наче цікаві. Але, ну, просто, це такі, ну, коротше, паладіни цікаві, хоча мені, так, бо я, в принципі, не дуже такі войовничі класи люблю. А там можна бути дроу паладинів. А взагалі я думала, що для класу паладинів там найбільше підходять якраз драгонборни, тому що їх якось... Хоча може це, якщо ти, ну, типу, по правилам прям на столки граєш, Ларіани щось там змінили, але загалом для паладинів дуже часто саме драгонборнів беруть чомусь. Ну що тебе там? Can't stay idle. От промахуватися не треба. Реально, це надо содити, блин. Люди нічого не розуміють. Та перестань! Я просто не хочу... О, ти подивись. Ой, яке ж гівно, ну ти глянь. Death's close ahead. А я не знаю, що б я тут робила, якби цієї сліпоти не було. Там Shadow Heart. Talk to me. Блін, такі вони тут душні, я не знаю. Типу, зараз я все блін, потрачу, все, що можна. Я не думаю, що я зможу вийти звідси, щоб, типу, поспати, сумніваюсь. Still breathing, despite everything.
Зараза. Ну, зараз ти дуже невчасно промахуєшся, сонце. Так, гітянки взагалі. Ну, хоча, знаєте, я думаю, просто багато кому вони... Ох. Іди в жопу. Ти мене вже заколібав. Тупо бонусною дією піднімати трупи. Це нормально. Періон, добив, я тебе благаю. Він з мене всі соки вже витягнув, неможливо це терпіти. No choice but to keep going. May the gods take you first. Ну, захотілося з Ґейлом побігати, ну плюс йому ж тут, типу, є ну, йому ж містра дала завдання прийти сюди і взірватися. Тобто, щоб було... Типу, красиво, лорно. Беремо сюди Ґейла. О, Господи, хто там ще? Time for some bloody work. Can't afford to let up. Подивись, який живучий. Ти здохнеш сьогодні, ні? Дивіться на нього. О, хлопці, о. Just a brief respite. Так, що по ресурсам? Він Ґейл просто... А, я можу зараз йому відновити 4-го або 3-го рівня. Давайте 4-го. А, в нього ще є? Бачу, так. 1-го можу, так? Still breathing, despite everything. Not design, but death. Пробуємо, є в них що там лутать, чи нема? Один золотий, це один золотий, знаєте. Ні, не можна. Коли червоним світлом оце горить, тут не можна ні телепортуватися звідси, ні відпочивати. Лише короткий відпочинок.
moving ahead. Некролоно. Звучить не дуже. We'll take the city. Every soul made true. Ритуальна свічка. Чи хочу я запалювати ритуальні свічки в цьому місці? Так, поликами. I feel glorious. І то і ми запалимо, звісно. Ну, я думаю, не знаю, це ж на свічках одних ритуал не робиться, запалимо подивимось. Не думаю, що прям щось станеться. Well, good feelings never last, I suppose. Хотіла б я, щоб вона почастіше розмовляла. Hurry now. The city calls out for salvation. The chosen are my heart. And you, my many hands. Empty vessel, nothing more. Lending voice to elder law. Цей камінь дає вам і вашому оточенню стан безмежного блаженства. Звукові камені підсилюють емоції тих, хто у межах радіуса їхнього. Вказану ціль охоплює велика радість, вона більш рухлива і більш піддається розумовому впливу. Істота має перевагу на фізичних перевірках і заваду на розумових протидіях. Так, з собою не беремо. Ого, нічого собі, розумію, я б теж перелякалася. Of many hearts. Молитовник прощення. Пробач мені, батьку, бо не можу не захоплюватись обраним твого заклятого ворога. Геній Енвера Горташа поведе нас далеко, однак боятись нічого. Усі слуги Бейна мають один спільний недолік. Вони не бачать краси винищення. Фальшивка Абсолют збере несправжню любов нових рабів. Однак, коли я створю достатньо велику армію, прийде час скористатися владою над поневоленими Абсолют. От почати кінець цього огидного світу. Я бачу шлях крізь геніальний план я не знаю, як правильно, Горташ, Кетерік і я захопимо нетерицькі реліквії, які контролюють корону. І скористаємось короною, щоб направляти великий розум елітидів. Мертва трійця, віковічні вороги, наші люті покровителі на деякий час стануть найближчими друзями. Батько, ти створив мене, щоб я стала останньою живою душею. Коли прийде час, і я набуду сили, я вб'ю Горташа та Кетеріка на твоєму вівтарі, на якому я й сама сподіваюся померти, коли світ робитиме смертний вдих. Після всього, батько, не лишиться ні одної живої істоти. Усе помре заради тебе, ти пишатимешся мною. У сторінки зроблено підпис іншою рукою. А Орін дав нарацію щодо її кровного родича. Алт. Орін — це третя з цих антагоністів наших. Остаточний сумовитий запис, у якому бронить неосяжне порожнисте почуття горя. Колонія занепадає, старішина голодує, змушений заснути, щоб зберегти сили і перечекати, доки не прийде порятунок. The moment comes. The Цікаво, цікаво. Обриси навтилоїдів, що встеляють неозору темну порожнечу. Єдиний розум з єдиною метою злагоджено перетинають безвірмінну темряву. Так відбувався задум, поки поневолені розуму не піднялися і не стерлися на порох.
Може, це треба сюди поставити? Я не знаю. Не сюди, цікаво. Чекайте, мисли архів. Істинний розум. My design. Every day he comes. Every day for 3 days to ask me how I feel. I want to tell, but I am confused. Which day is it? Це перше, де. The first, yes. 5 days since he put that thing in my eye, but the first day he came to visit. He says I am the last, that the other subjects have all changed. Це другий день. Eye hurts, head hurts. But he says I am past the worst of it, that I won't change like the others. He's given me a place of honor, so he can repeat his miracle and a name. True soul. Третій день. She whispers in my mind. She sings, praise the absolute. Кажи про інше. Separate cells. I never saw them, but when they changed... My head! I can feel them in my head! Оце він, про якого ти We говориш. are his pets. His plan. Lord Gortash. Порта, значить, правильно. Так. Це був істинний розум, а є ще робочий розум. Pardon? Wouldn't do to phlegm all over Lord Gortash during my first performance, would it? Гордиш, це ти, ну, якщо хто забув чи не знав, там Карла розказувала, це той, на кого вона працювала, і той, хто продав її Заріель. Пекло. Колонія летідів, але не хвилюйся, тут лише... Не зважай на це, розкажи про свого лорда Горда. He heard me singing in Beggar's Rest. Said he needed someone to give voice to lost knowledge. A little over my head, being honest, but the Lord has gold. I trust he knows his business. Now, I'd best warm up. Що ти хотіла співати? Це слід пам'ятати. Oh, oddly sentimental. Or mayhaps you're just looking for an edge on the competition, eh? No fooling me. Patience. You'll hear it when Lord Gortash does. О, нотатки Бальтазара. Попри його очевидні недоліки, складно не помітити в юному Гордаші розуму науковця. До його нещодавнього винаходу елітицька бібліотека була лише нагромадженням мозків, занурених у спинно-мозкові помиї. Завдяки його пристрою... Боже, абсолют, ти рота свого закриєш, ні? До його нещодавнього винаходу елітицька Ага, так. Завдяки його пристрою доступ до спогадів можна здобути навіть без псіонічних сил. Вистачить під'єднати суб'єкта і почати розмову. Втім, було б не зле, якби він випробував ту машинку на власних нових суб'єктах не так завзято, або принаймні не натрушував стільки черепної стружки на мій верстак. Які ви всі приємні тут люди. Прям, визивати скриню. Down. Ага.
Славік, привіт. Якщо що, в нас тут розмовляються тільки українською. Бачу. Будь ласка. Якщо ти українець, лишайся і розмовляй з нами українською. Hurry now. The city calls out for salvation. The chosen are my heart, and you Так, що my там many свічки? hands. 1, 2, 3 свічки, як 3 типу ці. Чому так? Ти мене питаєш? Ти українець, і ти мене питаєш чому? Чи ти росіянин, і ти питаєш чому? Of many hearts, one soul. Що тут роздивилась ще? Білорус, ну... Тому так, я не знаю, чому ти мене питаєш. Що ти білорус. Тому я тобі маю розказувати. My chosen gather below. Зараз, будь ласка, одну секундочку, дайте. І краще взагалі розмовляти лише українською. Почала білорусам тут теж не дуже рада. Discern, І ніякою не буду тут спілкуватись. we depart. Я не в тому настрої, щоб розбиратися. З хороших в кавичках чи не з хороших. У мене є справи цікавіші. Так. Ось тут на нас може вилізти нехороше. The moment. The hour. Так. Не буду розбиратися там. The console bursts into life. A mind touches your own. Alien and full of desperate need, but fragmented too. It is incomplete. It yearns to connect, but needs you to guide the process, linking each part of your mind to its light. Тільки не загадка. Почати впливати на роль. О боже, ні! Блін, а можна все назад? Я вже Mind запутала. passively awaits your input. Я це думаю, може не потрібно типу торкатися. Синій. У мене 3 штуки, так? Ой, ось. Раз, два, три. Я думаю, просто, можливо, треба віднести, типу, знаєте, відправити так, щоб вони, може, не пересікалися ще.
Одне є. Пам'ять. Пам'ять. Чи вийде, щоб не пересікались? Де я пішла? О, я не те несу. Пам'ять. Де пам'ять, блін? Мова. Ой. А, он пам'ять. Я думаю, що, коротше, реально, мені здається, зараз спробуємо, але я думаю, що не можна, щоб вони пересікалися. Ага. Ага. Я там уже напортачила. The console glows as you approach, the mind still desperately yearning. Почати заново. The console glows as you approach, the mind still desperately yearning for The console glows. Ну, з кінця я от мозок і принесла сюди з кінця. То. Мені здається... Емоція. Пам'ять якось через гору. Оце вверх, вверх. Вниз. Вниз. Сюди, сюди. Вниз. Вниз. Ова. Ой, так ще хуже мені. Ой, ось. Раз, два, три. 4. 5. Master, welcome. Що? Я не туди пішла? Тобто, почекайте, емоція. А? А? Так. Ось. Я щось не то роблю?
Я запуталась. 3... Well, welcome back, Master. Що йому не подобається? Чому йому... Я не розумію. Я не розумію. Ну я бачу, що він, типу, що вони пов'язуватися починають, чи що? Понятно. Я реально тупа. Я думала, що мені треба провести так, щоб вони не пересікалися, але... Well, welcome back, Master. That should do it. Time to see what's back there. Просто мені чомусь потрібно було нажимати, типу, підтверджувати. Цікаво виглядає, як сузір'я. The mind needs no further input or connections. А, я могла, типу, словами це якось об'єднати. Як гарно виглядає, реально, як сузір'я. Дерево прокачки в Скайрімера. Ух ти. О, стоп, це ж те, що це барельєф, який нам показали на самому початку. Це коротше, з цього починається катсцена, початок гри. А банку для архіву я побачила. Your tadpole echoes, not with presence, but memory, tinged with loss. The grand design, order, perfection, unity, every plane as one, every being in their place. That loss blooms into a sudden fury, burying claws in your mind. Taken, corrupted, gone. And just as suddenly, pain and memory are gone, leaving only stone once more. The grand design. The restoration of the Mind Flayer Empire. The dream of all Illithids. Я, до речі, помітила. А, це на Ґейлі зараз. Рукавиці всихання мозку, розуму. Розумове втручання. Завдавши ворогу психічної шкоди, ви також спричиняєте розумову втому. Не те, щоб я часто таким користуюсь. Обруч ментальних мук. Психічна п'явка. Коли ворог провалює кидок протидії харизму, інтелектом або мудрості якомусь із ваших заклять або замовлянь, ви відновлюєте 1-4 очки. Слухайте, а це, до речі, для Айсі. Вона ж, в неї якраз закляття її на протидію. Зелений камінь не подобається.
перше. Цікаво, що... Так, вона типу зелена зараз. Камінь не буде мінятись? А, не буде мене. Та не буль. Походу такі камені залишаться. Мені просто не дуже подобається такий зелений. Дякую. Хай буде жовта. Still alive, so that's Давайте progress. послухаємо, що там на цей мозок скаже таке. Як прикольно виглядає. Краса. Красиво. Так, право міняється камені, тим паче, що я колись, у нас, ну, там є діадема на плюс інтелект, і там якраз камінь мінявся, типу, чи синій, а я там, коротше, мінявся кольорком. Непорядок, я вважаю. Fine bones, sharp jaw. Some variety of elf? Pretty enough for a flesh prison, if not the noble Gethzerai features I was born with. I'd guess you're no willing guest of the gate either. Perhaps we might aid one another. Гідзерай — це ці, ну, типу, гіти і гіддіянки, гідзерай раніше були одним видом, але розкололись на, типу, поглядах, і тепер це як, типу, і окремі раси. Типу, ну, не окремі раси, але, коротше, вони, типу, з собою там. Ну так, це ті, що з Орфея. Ти назвала себе гідзерай, це якісь от гіддіянки? Oh, for a set of hands to slap your face! The Yankee lost their way the moment Gith threw down the Gate Empire. Only we, Zerai, continue the war to end the Gate forever. Only we fight them on their own battlefield. The mind. Так це голова, це просто говоряща голова. Ми ж вставляємо мозок, щоб вони, ну, голова говорить чужими мозками, чужою свідомістю. Це леді Маломонас, ви знаєте, цікава думка, до речі. В наступному цьому проходженні я отакі зелені, якщо бачитиму, типу буду брати з собою. Вона динамік. Ти напрочуд ясно мислиш, як для маринованого мозку. A Githzerai's mind is not so easily cracked. Our discipline was the very reason we were attacked. My order taught a psionic technique much feared by the Gate. They destroyed us for it, and kept me as a trophy. I never broke, but I've spent all these centuries awake, aware. So here is my offer. Use your tadpole, erase me, and I will pass my technique on to you.
хочеш, щоб я тебе вбила, що як я натомість звільню тебе? My people dwell in limbo, a realm of pure chaotic thought. With my mind gone, perhaps my soul will return there. Or perhaps not. Death, freedom, they are one and the same. Touch my mind and purge it. At the very moment you Тобто do, мені I will здається, що make my нічого вона knowledge мені не yours. передасть, вона просто вмерти хоче. Коли ти кажеш стерти твій розум, ти часом не маєш на увазі розчавити твій I do розум? not. The Geik have been warping flesh for millennia. Who knows what damage they can undo? It is my mind they enslave. It is my mind that must die. Ну давайте, я не хочу цим користуватися, однак, ну, типу, я не користуюся силами елітидів, єдиний раз це буде врятувати Shadowheart і допомогти цій нещасній. Добре. The awareness that floods you is nothing like the tadpole. It is tentative and tinged with the loneliness of eons. It fades beneath your touch, but you feel something left behind. А ні, таки щось лишила. A fragment. It is only knowledge yet, without comprehension. But when you use it, you will see. О. And I see. Вау, очі на мокрому місці. Типікал гра, ця коротше. Я знаю цей мозок буквально менше хвилини. Мені вже до сліз шкода цього слова. Що там вона? Я не зрозуміла, що вона там передала. Асимілювавши часточку знань Гіцерай, у розумі вказаної істоти збудовані ментальні перепони. Вона має перевагу на протидіях інтелекту. Ні, про Орфея не було. Просто закрий рота свого, абсолютно. Про Орфея нічого не було. Так, наскільки я розумію, це в нас глухий кут. Але ось можна вийти. А, і це з'єднається. Вона попросила, типу, дотягнутися до неї силою Літида і знищити її розум, щоб вона нарешті звільнилася. І, типу, наділила нас такою штукою. Силою Гідзараю. The moment comes. The absolute moves. Так, зараз буде розвивати, підемо нагору. А, ось тут ще двері які. Descend. Prepare. Obey. Може, абсолют, будь ласка, завались. Реально. Господи, помилуй, те, що в нас таке. Not design, but death. Якісь типу кімнати. У нас. Ой, помилася, господи, від того. Чистий розум. Це десь там це.
Baldur's Gate will know. Ой, так, це я звідси ішла. Блін, Господи, люди, почекай. Ага. Ага. О, ця штука нас похилить. Здається, це буде як довгий відпочинок, хоча непевно. Це ми вниз спустимось. Ага, це внизу. Так, ми можемо тут нормально все досліджувати. Там іще один мозок, який ми... Evacuate. Так, нотатки Креса. Я бачила вже понад 1000 вух. Деякі вміють рефлекторно смикатися, коли відчувають, що хробак ось де почне вкручуватися. Хробак лізе повільніше, якщо вушний отвір недостатньо чистий. Я навчилася прочищати їх запаленою свічкою. Страшно занудна робота. Я втомилася від вух, втомилася від єдиного наказу – робити рабів. Вочевидь, нам ніколи не розкажуть чогось про мозок, окрім того, що ним керує обранець. Мені заборонено вивчати цих занудних рабів. Хочу здобути собі одного тихцем від Бальтазара. Створіння з винятковою силою волі, на кшталт помилого улюбленця. Здатні зберігати фрагменти власного розуму протягом протікання інфекції. Треба зрозуміти, як сам. Та реально. Краще б займалися чимось хорошим, ну це ж так ніколи не буває. Ти від мене відчепишся сьогодні абсолютно. Ну, жінко, серйозно. Експерименти на першому. День 4. Я знову помітив витік рідини з ротової порожнини та визначив причину. Через незвичайний спосіб інфікування паразитом, виділення істоти витікають назовні, а не поглинаються мозком. Це явище не спостерігається в інших невільників. Не можу визначити, чому паразит позбувається цієї оливи, але вона пахне часником. Цей запах, як ми тепер знаємо, означає, що паразит спожив... Абсолютно. Що паразит спожив безпосередньо мозкову речовину носія. Я взяв зразок ушної рідини. День 5. Сьогодні день вівісекції. Піддослідний не показав жодних ознак болю, поки я розмотував довгу кишку. Натомість він схопився за орган, як за мотузку, і спробував обмотати його навколо моєї шиї, ніби намагаючись задушити мене. На щастя, його руки вже надто заслабли. Довелося покласти кишки назад у тіло. Спробую знову того дня. Так, зараз я кицю випишу. Гатлін, та хай бігають поки, все нормально. Поки хай бігають. Знаєш, я не знаю, як тобі поклоняється, як терплять твій незакритий рот ні на секунду. Я б хотіла, якби тобі поклонятися, мабуть, би передумала. Бо ти мене заколівала. Придуриш. О. Bring death. Embrace death. Become death. You are the sacred hand that reaches from the grave. You are the lasher of skulls, carver of crypts, the dancer of bones. Walk in dusk and shadow. Walk the path of death in our lands. This is his blessing, his consecration. General Thorm was attacked. The order to evacuate given. You should not be here. I conclude you are one of the attackers. Давайте спробуємо їх надурити. I have no need for a throne. You could merely get in the way.
Go on, make yourself useful somewhere. If you cannot manage that, just stay out of the way. Gather yourselves. Soon we march to victory. The moment comes. The absolute moves. I have something to ask. The end is coming. Ой, яка в неї прикольна ця, нічого собі. Цікаво, якщо я її вб'ю, я таке... We will You sought a fight, and now you have one. Жіночка, у вас там цицька випадає. На неї ця трута дроу діє постійно, вона... Ой, ой. Survival is all that matters. Не. Я вважаю, що це булінг мене особисто. Розумієте? Let's have some fun. I'll do it my way. Крімес реально. Ах. Що ви, біжіть, давайте. Ой-ой-ой, біжить вона. Преса пощавить. Не знаю, що й робити. Думаю. Блін, ну могли б броню й давати, якось, ну, типу, ну це таке. Вам шкода, моделька вже зроблена. Що вам? Я думаю, потім модороби витащать всю таку броню, типу, але хотілося б, щоб просто ти в грі міг її отримати. Another step forward. The slaughter. This will do nicely. Та легендарний мацаки. Ну, насправді... Мацаки, мацаки, слово, то є в нас таке хороше слово. А. О, так, костюм медсестри теж дуже прикольно. Так. Я вважаю, що що треба, щоб ти міг зняти броню, типу, то яка на персонажі на ворозі броня, таку ти маєш, типу, змогу зняти собі.
Типу, якщо не хочеться Ларіанам, щоб типу голі трупи типу валялися, ну нехай на них типу візуальна броня залишається все одно. I shall make sweet music of your screams. Не думаю, що ти щось створиш, як чесно. Прикольний такий це попелі. Булінг мене особисто. Починається. Shall we dance? Ось. З Кетеріка, типу... Так, реально, з Кетеріка я знаю, що можна зняти броню. Коротше, не знаю, чому вони, типу, не захотіли прописувати стати, типу, якісь. Але, блін. Зробили їй цю, не знаю, піжамою. Нехай би все це було піжамою. О, починається, починається. Покастувалась? Контрспел це дуже весело, якщо його не на тебе кастують. Ти спиш там, рота свого закрий. Давайте його образимо. Вона про перді йому сказала. Його це не... Йому це... було не цікаво. Не містра Мінтара, але, якщо чесно, я у Мінтара не забирала, тому що в мене так вийшло, що вона... Тому що вона... У мене впала у прірву, і з нею і лут. Ні, вони так падають, це ти так падаєш, коли ти засинаєш. Такі піруети, коли ти засинаєш. Так усі піруети такі крутять під час засинання. Ой, жадіни. Просто жадіни. Not design. Whatever comes, I'm ready. I'll take this way. Тут ще якісь такі сходи нагору. Baldur.
Baldur's Gate will know my design. Реально. Need to find a way forward. Дай хоч ти якусь зброю, хоч шапку свою тупу дай. Ага, раз. Кудись вийти. Так, нотатник волохатого Генрі. Воскресити? А ні, NPC не можна воскрешати. Ці ковські нутрища, ці залиті печери. Скільки ми вже пробули тут, роблять рабів? Не хочу, не можу більше. Шахи розкручуються і добивають голос Меркула в моїй голові. Владику кісток не цікавлять боягузи. Все це нереально. Я застряг у череві кракена. Я вивернутий на виворіт. Я помер. Меркулова сіра пустка завжди здавалася мені тихим місцем, аби не оце. Я ти завалися, жінко? Так, це я звідси прийшла. Ага. Щоденник. Акту баджа. Досі пам'ятаю наше життя сільських хірургів у Нашкалі, і як ми прагнули бути найкращими. Навчитися зцілювати будь-яку смертельну рану. Як ми докотилися до такого? Креса сама не... Перестань мене перебивати. Креса сама не... Креса сама не своя, відколи її улюбленця, а сущу душу вивезли геть на нафтилоїди. Мені не стерпно навіть торкатися, і шлунок горлом лізе від самої думки. Моя власна дружина вселяє в мене відразу своїми експериментами. Та й вона мені більше не дружина. Я думав, що як вийшло моїй улюбленця, то вона стане колишньою собою. Але натомість Креса сохне і морніє за тим клятим дикунським трупом. Якщо з'ясує, що то я шепнув Бальтазару про її створіння, і що то через мене його забрали, вона мене вб'є. Реально, шатап! Просто неможливо це терпіти вже. You're too cute to die. Колон, дякую за фоллоу. Прошу нас. Так. Так, давайте подивимось. Так, от тут я скрізь походила. Такий як лицехват. Так, от тут я... Так, ну виходить мені лише одна дорога ось сюди. Але ще треба повернутися, буде подивитися, що кажуть мізки, які ми знайшли. You're too cute to die. Descend. Як хтось зафоловував, але я щось не бачу хто. Чи то якийсь глюк типу. Подвічі каже. Авокадо-сан, розумію. Ну ні, я ж так не можу, мені треба перед тим, як піти на фіналочку, треба заглянути в кожен куточок. A whole fleet of nautiloids. How many true souls have passed through this place? My faith will guide me. Let's get going. Цікаво, можливо це якийсь глюк. Потім буду думати, як з цим розбиратись. Так, ну це однозначно вже мене спустять. Це довгий відпочинок. О, кайф. Ну це імба, тут якби, якщо ти знаєш, що воно прям тут можна прям взагалі все, кожної битві тут все в місці витрачати і повертатися, відновлювати.
have to keep going. Descend. Prepare. Obey. Platform's already here. Ага, це викликання платформи. Так, ідемо, виходить, значить, слухати, що скажуть мізки. І нам одна дорога вниз тепер. Правильно? Так. Ні, не їла жодного. Я приблизно яка катсцена, я думаю, нам її показували в трейлерах. Де, мабуть, там Вінгор, та, що оця О, на О, не пам'ятаю, як її. Так, стоп, куди я вже пішла? Завалися, жінко! Мені ось сюди потрібно. Корін, так. Так, Корін, ну я, типу, дивилася трохи, як вони теж розказували. Блін, я не туди прийшла. О, ні, тільки не топографічний кретинізм. Почекайте. А ні, нам ось сюди. Де? Господи, поможи. Сюди треба. Descend, faithful. We. Так, актори гарно дуже грають у звучок. Але... Let's see. Так, який це чистий розум. Here goes nothing. Ага. My faith protects me. Так. Чистий розум. Так, стоп, почекай. Я не вставила, типу. Чисто розум. The moment Ой, не тону. the absolute. Empty vessel, nothing more. Lending voice to elder Стоп, тепер що law. вона нам казала? Ну, What am I to do? Путалась. Так, закритий розум. Ставити. Design. More interesting times. Так, я забрала, я вже зрозуміла, що я They забрала. won't be laughing much longer. Won't be any more of this. No gnomes in the city watch, Brevin. This Cortesh fella's got an idea. Kind of a training camp. Don't know how it gets me into the watch, but he seems the smart sort. Так, і чистий розум. Перше. My head hurts. Can I go back to bed? О, ні! Як ти сюди потрапив? I live here. This is my house. Our house, right, Mummy? Ні. We saw a big spiky snail that fell out of the sky. I'm just very sleepy, Mummy. I wish you'd stop waking me up so much. Хочуть час дома спати, спокійної ночі. Night, night, Mummy. Love you. Ех.
хочу забрати і відправити в скриню, ну. Туди в табір, хай буде. В хазяйстві пригодиться. А, прикольно, що голоси різні. Так, ну виходить все, йдемо, спускаємося. Time to press ahead. Скринь? Так, ну, це ж одна та, що в таборі. І все можна відправляти. We will take the city. Every soul made. Де там стоїть? Не знаю, не звернула уваги, якщо чесно. Мені здавалося, що вона одна. Може, то ви поставили і забули? Вони з'явились, цікаво. Так, і ще раз про всяк випадок. Так, зараз, коротше, 5 хвилиночок. На P50 ви сходіть. О, там щось, мабуть, надовго зараз у нас було. А, ну, бачу, Стерен захоче з нами говорити зараз. Will's devil is a sly little wretch. I'll give her that. Так, це після того, як ми, типу, як її, Візору врятували. Та я зараз прийду. Не сумуйте. Тут. Може, і вони тоді щось про Мізору скажуть? You'd think I'd have more sympathy for someone trapped in a pod, but perhaps we should have left Mizora where we found her. Not entirely sure that was a wise decision. Better the devil you know, I suppose. The one Will knows, at least. Так, пахнем ще нам пляшечку водички. Повзмить. Її змив чи ні? Він не попав по ній?
Період. Промахнувся. Промахнувся, не попав пляшкою по обличчю. О, так, ну добре, ось страшно прям. Але щось, можливо, там ще походити треба буде, побачимо. Is anyone else's tadpole squirming around a lot more than usual? It's almost like it's excited by something, drawn to it. One day I'll catch a break. Сильна і скілова, ну побачимо. Я маю багато сумнівів. Давайте нашого котика покличемо до нас для моральної підтримки. Нормально, в нього ХП майже як у мене. No longer a background murmur, the presence in your mind builds to a roar. We've found it. The Absolute is behind this door. Увійти. Ой, це Рейвенгард. Said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Oh, the general voice. Is this where we salute? Salute, yes, with cleavers through his blood-starved flesh. How it crawls with failure, like flies on lick-wet carrion. You forget yourself, Orin. I have played my part. You built an army for our masters, true enough, but what of the astral prism? A rogue true soul flaunting it under your nose all this time, and you ran from her. Sure that they would follow and deliver it into my hands here. If you would cease these distractions. The distractions have been yours, Ketterik. Perhaps we never should have dug your daughter up. So you haven't lost your edge, but you're still not as sharp as Orin, I wager. Блін, на що вони... The Slayer against the Undying One. That'd be fun to see. Егор, то ж так. Вони не повинні казати Оріна, Орін має лишитись. But he must lead the murder march to Baldur's grave. If the weapon is truly in your grasp, Ketterik, might I suggest closing your fist? Orin and I can wait for you no longer. The plan proceeds. We're going to the city and we expect you to follow. Army and the weapon in tow. Ох, шебете, як же ти заколібав. Obey! The lash of Thor! The Testament of Merkel! Epic. An elder brain. One of the cruelest and most powerful creatures in existence. Enslaved by mere mortals. Look at that crown. It radiates with power unlike От би з'їсти, да? anything I've ever seen. To have it. Ґейл. Hold. Oh, if only I could. А до речі, But I може... can't.
Який наказ містер? Рота свого закрий. Must do as Mistra commands. Ти мене вбить зібрався? Ґейла, не роби цього, не прирікай нас на смерть. What choice do I have? More than just a goddess counseled my courage. Whole world. Оце ти так мені обіцяв, що я не постраждаю, так? Дивіться, давайте, я зберігаюся, ми подивимося, добре? Просто подивимось. Це правда, іншого вибору немає, а значить це кінець усього. One last gust of weave. One last gale to end them all. No! Це, до речі, ачівка. Це, типу, одна із кінцівок гри. Beneath the smoking ashes of Moonrise Towers, the elder brain lies destroyed. But what of the tadpoles it commanded? Freed of the Absolute's control, they will complete their transformations. A plague of illithids will soon descend on the Sword Coast, enslaving all they do not infect. It is an ending of sorts, though not the one destiny had in store for you. Реально, і за що вмирав? Питається. От і кінцівка гри. Вмерли по приколу, реально. Ну, містра тупа курка, реально, тупорила. Ти не розумієш, що буде, типу, погано, якщо ми просто знищимо мозок без того, щоб щось зробити загалом з личинками. Ну, тупа. А тричі це коли? Ну, один раз нас убила Великіт, один раз оце Ґейла. Ну, ще ми один раз по приколу подивилися, як... Ну, мабуть, це воно вважає теж, що можна багато за кінцівку гри. Так. Та, це в будь-якому фентезійному світі боги це якась срака. Та, ще по пісюрям, я впевнена. Та теж припреться, мабуть. Потім ще й містра за нами ганяється буде Великіт, Шар і містра. Всіх до... What choice do I have? More than just a goddess counseled my courage. Whole worlds hang in the balance. Довірся мені, ми знайдемо інший спосіб. I do trust you. More than myself right now. Perhaps even more than Mistra. Ого, це визнання. I have no desire to end your life, you know that. To end it? To struggle on. It is a grave choice you're making for us both. But if it must be so, very well. I'll stand down to stand by you. There we are. It wouldn't do to fight in front of our guest. Behold, Duke Ravengard, the Absolute. Helm preserve us. You wag your word flap in vain, orderling. Словесний отвір. Once the worm holds the whip, your shredded flesh will serve us. А чому ми стоїмо і дивимось? Now, it's really time we were going. We will empty this place and begin the march. You may catch up with the army once you've retrieved the weapon. And Ketterik, do try not to sulk. You're supposed to be the fearsome general come to conquer the city. And I am the hero who will save it. А, до мене, до речі, зараз дійшло, що нічну пісню не... Time, faithful ones. March on Baldur's Gate. We go to prepare the way.
Нічого собі, мозок прям летить. О боже, це що там, Ізобель? Не кажіть, що мені ще із Ізобель доведеться битися. Господи, помилуй. Коротше, я думаю, що знайшла пісня реально все нормально, тому що я... Оце коли її тентакля, типу... Я щось подумала, що вона її дезінтегрейнула, але вона ж її просто перемістила, так як ці щупальця так людей переміщають. Вони, типу, таку пилючку розсасуються і з'являються, типу, в іншому місці. Ой. Абсолютно вирішила привітрити голову, реально. Поможе. Мені дуже страшно. Ви мене так там налякали, ті, хто вже проходив. І знаєте, взяти і зараз всі личинки пожерти. Це мені ніяк не помогло. Ну, коротше, якщо нема закляття щит, то зілля дубової кори нормально підходить. Я подивлюсь зараз. Ну я бачу, вон там це пісня, там чи хто там знову її руками тримають. Кіт кефір. Та, я бачу, вони є. Ну, але ж навряд чи я зможу прям підійти до неї. Хоча? Так. Насправді, можливо, я би могла, але чи є сумнів? Ну, типу, чи є сенс, типу, тут ходити? Завлакіт? А не пам'ятаю, можливо, і давала. On my way. What is it, I wonder, that draws one toward death like a moth to light? You could have run away. Ну, нехай він Shadow Heart розмовляє. The one thing that could prevent me from fulfilling my destiny. But the lure of one's destiny is irresistible, isn't it? Perhaps you hope to learn your place in history before you are erased from it. Цікаво. Ну, це трошки логічно. A bright flash of clarity before the snuffing out. Так, почекайте, знаєте що? Зараз я завантажуся, просто накастую невидимість на Астаріона, хай він туди йде і звільнить її. Імунітет до всього цікаво. Ну, там же й був такий прикол, так? Ми ж знали, що, типу, нічна пісня — це те, що не дає Кетеріку померти. Типу, що поки вона там була внизу зв'язана, Кетерік був, типу, не... Коротше, зрозуміло. Keep a blade close. These boots have seen everything. Tread carefully.
Я думаю, що F5. Зараз я підійду, а старем хай там. There you are, as predicted. What is it, I wonder, that draws one toward death like a moth to light? You could have run away, absconded with the prism. The one thing that could prevent me from fulfilling my destiny. But the lure of one's destiny is irresistible, isn't it? Perhaps you hope to learn your place in history before you are erased from it. A bright flash of clarity before the snuffing out. Так, така катсцена була, але я її не бачила, тому що я прийшла вже перший раз, коли змінила пісню, і вона там уже, коротше, я вже прийшла, коли там уже все здійснилося. Але так, я знаю про цю сцену. Там нам показували на панелі останньої від Ларіанів. Ну, яке ж моє місце, Кетеріко? Your place is to die so that I might finally live. Let us speak plainly. My Lord Merkel gave me the one thing I desired, the one thing no other god could grant me. My daughter's life returned. Her heart beating once more. For that, he asked that I serve as his chosen. Join Orin and Gortash to grow the cult of the Absolute, and then take control of it. He's never had a more devoted follower. I have fought great wars before, in the service of other gods and other powers, but for Merkel I would condemn all of Faerun to death. You are all that stands between me and my destiny. And you have brought the prism here. I will kill you now. And then I will raise you as my servant. Так, ну, коротше, до відмінювання Орін як чоловіка треба вже змиритися, тому що вони не подивилися, що вони роблять. Я думаю, це вже це не одна помилка, це так буде всю гру. Жаль. Не подобається тільки малоросам. Ти збираєшся зрадити союзників? Yes. Say farewell, Isabel. I'm grateful to you for bringing me home. I was a fool to resist. I know better now. Good luck in the City of Judgment. I wish you the best. Sincerely. My lord, I offer you these souls so they may return as servants to your cause. Join the army of the dead, true soul. Witness Lord Merkel's тільки в glory. авокадо твіч тупично. Як, чи у вас усіх погано? Well, hello. О. So long as Night Song's in that cage, Ketterik will keep getting back up. Так, Ізабель, слуга Солуна, гляну. Ось шкода, це тільки в авокадо. Ну, надіюсь, попустить. Селуна, звісно, молодець. Така могла, знаєте, і втрутитися. Тобто вся сила у неї Селуна є. О, дивіться, Торм, до речі, досі, ну, він не відновив своє життя. Можна буде спробувати. I wonder if this is worth the cost. Так, ну якщо я баніш не можу зробити. Тому що я концентруюсь на невидимості поки що. Оце можна дати буде Ґейла.
Так, лірики паладин страшно. Ну, Ізабель, ну, можна увімкнути цю штуку, типу, несмертельний удар. Ну, чи просто не чіпати Ізабель, ну, типу, ігнорувати, бити лише Торма. Я щось підозрюю, якщо вбити Торма, то, можливо, Ізабель, типу, коїться. Блін, а що ж вона? Її фокусить, а не Торма, тю. Дурочка чи що? Блін, а в мене, походу, немає більше... Навряд чи я можу алхімією займатися зараз, чи можу? Блін, але в мене не залишилося, коротше, не залишилось нічого на параліч заради. Нічна пісня, добре. Ну, не те, щоб я за нею, як чесно, і переживала, розбереться якось. Ой, щось навіть не знаю, що робити. Блін. Коротше, я знаю, що робити. Почекайте, він же не вмерлий. Почекайте зараз. Я просто не хочу всирати цей хід, я не знаю, як я далеко зможу це робити. Щоб осліпити його одразу. Так. Зі сліпотою на ньому буде трішечки простіше. Авокадо саме розуміло. Ну, я теж вирішила дати Shadow... Ну, коротше, я довірила Shadow Heart. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Він концентрацію мені перервав. Молодець. Ой-ой-ой, ой, розвалює. Заспокойтеся там. Напрягає? Не знаю. Прицікаве лице. Іскожер велика проблема, але Торм теж. Окей. %45%.
Ясно. Срала хід. О. Focus your attack, soldiers. Підкорив Ізобель. Ой, не Ізобель, а цю нічну пісню. Кайф. Я завантажуюся. Навіть не буду продовжувати цю хуйню, просто смішно. Це просто смішно. Класний опір, дитя Бога. Дуже сильно, дуже помагаєш. Найс тебе солу не захищає, БТВ. Я помітила, що вона захід може вбити. Мене. Усіх. Так, не витрачаю час на вигнання. Уся отримана шкода зменшується на 2. Кайф. Господи, тупо Боже провіден. Тихо, смерти. От тільки не Шадовхарт не на моїй стороні.
Блін, Асі, ну зараз... Не до цієї хуйні, Люба, взагалі. Все, срака. Просто срака. Не знаю, що йому робити, чи що. Давай. Чувак, ну давай! Добре, вона, типу, мене не б'є своїм цим. Добре, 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 молодець, бий його правильно. Його бий. Так, чудово, це оця кров. Кров, господи, як його, ну ви зрозуміли. Молодець, Астеріон! Шикарно. І до сих пір діє моя ця велика невидимість на нього. Він досі невидимий. Помазав. Досі невидимий, чудово. Кетерік майже здох, до речі. Блін. Шансів мало, блін, 9 хп. Скільки я... Ні, він знов зменшить. 11, 12. Still on my feet. Так я Magic Missile я вже відправила. Там вже він половину, взагалі 0 дамагу пройшло. Бо Кетерік на 2 зменшує кожен урон, а кожна ця стріла це окрема стріла. Тобто він викинув 2 на стрілі, вона взагалі 0 типу нанесла. Розумієте, в чому біда? А, чекайте. Сила. Дев'ять хп, він на 2 зменшить. Тільки везіння, нехай. Молодець! Молодець, Ґейл! What a fool you are. You cannot kill me. I am eternal. Боже, це, мабуть, не кінець. Почекайте, це не кінець. Ну, в нього була перевага на китки. Це не кінець. Я не вірю. Merkel, Lord of Bones, I am here. I am ready. I am... Ну, звісно, буде гірше, так. Лови його, дура!
О, ну блін, ще й мерку у мені, блін, буде. Чи можна я перестати типу, злити богів хоч одну секунду? Це як його? Я буду битися з Богом, серйозно? Ні, то це ти? Шіт реально, Люба. Шіт не то слово. Як Dark Souls 3, я б сказала, як Dark Souls 1, як Ніто, чи як його звути, який в кістках весь. Так, ну він теж сліпий, до речі. Ну, як пофіг, написано сліпий. Ну, хіба що він не буде вручну атакувати. Оріон це ще невідомо, до речі. Ну він, я так розумію, можливо, буде по області бить. Ізабель теж досі проти нас. Так. Зараз розходне мене. Ну, промазав по старий хард. Не можна біля нього хілити? Ця щойно похилилась. І він теж хілиться. Похилив? А, реально не похилилась. Ага, дякую. Помазала. Угу. Фактично на 8, ясно. А біля нього, наскільки біля нього? Мені треба спуститись прям? Ага, щоб моторошний дотик пропав. Ага. Не густо.
Протидія, дякую! Дякую, живем. З нею може щось... Давай, бий його. Старіон. Ну, я так розумію, це не Бога, його це апостол. Типу, це не Бог, це просто він на нас наслав. Образ мертвого Бога. Ну, але так, наслідки мають бути. Вона не може через Айсент. Ага. Опа, так, зараз. Небагато. А ви кажете, сліпота нічого не дає. Рота, закрий свого. Коротше, Ґейл, поки Ґейл живий, хай на неї витрачає контрспели. То що, бо вона б вже мені такої шкоди тут наробила. Рота, закрий свого з місячною дівою своєю. Підкорено. Бляха! Все. Це все. Це. Так. Я вважаю, що це не чесно. Типу, міськазер може, типу, дитя Бога підкорити. Я б нікого тут не підкорила. Та, нічну пісню другий раз уже. На 10 ходів він її підкорив. Я щось так прям якось відведу. Ага, це просто цей зламався. Шикарно. Тепер вона збила йому концентрацію на швидкості, і в Shadow Heart тепер вона хід пропускає. Ну, я спробую, але в мене є сумніви. О, слава Богу. Ну, типу, ясно, що це концентрація, але Ґейл такий, що міг і промазати. Але шкода дуже велика вже зроблена. Прям дуже велика. Добре. Може... А, Старіон молодець.
А ви кажете, сліпота нічого не дає! Закрий рота свого. Ну, коротше, він всі свої великі ячейки використав, щоб вона не змогла нічого накастувати. Ух, так, Люба моя. Люба кохана. Світло очей моїх. Оці там щось підперлюють, ну блін, мені треба фокусити оцього. Куди ти летиш? Коза, куди ти летиш? Тобі сюди, коза. Так, Карлак чудова. Бачу, так наче без Карла поки справляюсь. Так, вона може ще одного цього прикликати. Треба повернутися, щоб він осліп. Третій раз підряд він все промазав. А ти рота свого закрий, я тобі кажу. До речі, погано, я думала, що це знову Ізобель, а це не Ізобель була, походу. Погано, дуже погано, ну добре. Що ти зробив? Він його похилив? Пар нових поприкликав. Так. Айсен, Люба, кохана. Військожер, так, я його вбила. Зменшено! Просто... манюсічний образ мертвого бога. Ти ж мій маціпусячок. Це я... У мене ця зменшувальна олива на зброї. Ти ж мій бабусечок, такий хороший. Хто у нас такий маленький образ мертвого бога? Хто це такий маленький? Хто це? Хто це такий гарненький? Такий хороший. Ти мій такий бубчик.
Надіюсь, хай фокусять її, надіюсь, не до мене попруться, хай розбираються там. Блін, що це? Скільки в нього хп? Ну я його не вб'ю все одно. Ось він таке з ним робить. 44. Не розумію, що він... Не розумію, що він робить з цією штукою. Слухай, а ти не хочеш, типу, оце побити, жінко? Як тобі така ідея? Хоч поряд стань, блін. Ну, може баф. Критичний удар на 1, але все одно критичний. Так. Let's finish this. Не знаю, може про мене... Не знаю, може він прикликає, типу один приходить, дає сили і він нових прикликає багато, не знаю. Так, я вважаю, що це треба зберегти. Поки що йде, ну, дуже добре. 26 хп в нього лишилось. Живем. Боже, якщо Айсент по ньому не промахнеться, то вона його доб'є. Якщо Ізобель нічого не натворить нам. Ти кефір давай. Гарно, смачненького приготувати. Велися на пару хвилин, зараз фінальний удар буде. Я думаю, от, як Ізобель, ти безнадійна. Люба, давай, кохана, давай, доби його. Сюди! Чесно, бій ізі був. Impossible. Death cannot take me. I am its master. My lord, hear me. Закрий свого рота. Дякую, Макс. Чому він за Старіоном, а не зі мною розмовляє? You have no idea what you've done. Рота закрий свого. Isabel. The chosen of Merkel is dead. Permanently, this time. Що там Ізобель? Вона померла? Ketterik's netherstone. It's in his armor. Take it. Померла. Значить, вона по-любому помирає. Я так розумію, може він її вбиває оце зараз, і типу вона тримається чисто на його магії. Time to see what new horrors waiting for us.
A long way to go still. Elminster's not around, so might as well. Looking ahead. Я вам так скажу, отой бій в підвалах вчорашній з 3 некромантами, які постійно оці інкубатори визивали, у мене було більше проблем, ніж з Кетеріком. Ну, єдине, що от так, я типу один раз загрузилася, тому що на самому початку бою мозкожер заволодів розумом нічної пісні, і вона мені вбила, здається, 2 персонажів за один хід. Так що... Так, Ізабель шкода, ну що шкода. I've got a long road ahead. We fly at your word. Так, я надію, що мене не телепортне звідси, а потім, ну, як я візьму цей камінь. Ну, добре, я зберіглася, якщо що. In death, the body is cooling, but energy radiates from the stone. О, це ця наша хранителька. Remarkable. Truly. And now the picture comes together. The Absolute is neither God nor man. It is the elder brain you saw. Вона прийшла просто до Held here нас. by those three against its will. The crown it wears controls it. And these stones control the crown. Жінко, ти хто? It has been dominated. To master an elder brain, to subdue it. Our enemies are formidable. Хто така? Ну, у мене були припущення, що це може бути переродження цього Орфея, не знаю. Але якось... Добре, зараз побачимо. Чому ти тепер можеш покинути астральну призму? A temporary reprieve, but a welcome one. With a brain on its way to the city, its influence here is weakened. Все вказувало, що тут можна знайти ліки, однак тут їх нема. Та, зробила я, звісно, красуню, що капець. Perhaps not a cure, but you found the source of your infection and the reason for its abnormality. The crown atop the elder brain. Its markings suggest it was forged in Netheril, an ancient empire whose mastery over magic rivaled that of the gods. The crown's Netherese magic must be the true source of the parasite's abilities. This must be what elevates their potential. And it must be the reason nobody could heal you. If the crown can do this to the parasite, I dare not imagine what it is doing to the brain. Netherese? These chosen are powerful indeed to have such magic in their command. Реально, Танатос не даремно сиділи довго. Ти знаєш, хто наші вороги? One of them I know, Lord Enver Gortash, an arms dealer and a slaver. A worshipper of Bane, the god of tyranny. The other is a mystery to me, but the way she spoke, it is most likely she follows Baal, god of murder. Ketterik was a follower of Merkel, which means the Absolute is a front for the gods of death, and our enemies are the chosen of the dead three. Давайте, хай вона нам все розкаже. Обрані мертвої трійця. Bane, Baal, and Merkel. The tyrant, the assassin, and the necromancer. They are known to pick from their most devout followers a chosen, granting them incredible powers.
Each one alone would be a formidable enemy. But working together and controlling an elder brain, I dare not imagine what they might achieve. Вона така червона, тому що я її такою створила. Ти хранительницю чи хранителя створюєш в редакторі персонажа після того, як створюєш свою ГГ. От я її такою зробила. Татуювання, все, типу, ну, виглядає містично. Я не знаю, хто вона. Але така, накинула її містики. На що нам сподіватися, якщо залучені самі боги? Hope is a luxury for those who have a choice. This is the battle of our lives and the lives of everyone in favor. Може, вона все-таки не зла, не The зла. army of the Absolute is marching on Baldur's Gate. Within the city, an elder brain, brimming with power, ready to turn everyone within its reach into mind flayers. Боже, ви мене прям інтригуєте. An order the death gods chosen are on the cusp of giving. We Жінко, must хто wrest ти? control of the brain from the chosen before that happens. We must take their stones. Our chances of success are slim, but we must not fail. If we fail, everything ends. Може, вона I will be містра? your Та ні, shield, будь не but може. you Ні. must be the sword. Бо містра коза. And when the chance comes to strike, you must take it, for there may only be one chance. Так, почекай, чому вона мені не сказала, хто вона? А? А? Ще рано, вона потім ще скаже? Нетерильський камінь Кетеріка. Цей камінь належав Кетеріку Торму і є одним із 3 речей, що контролюють корону Карсус. Хе-хе-хе, блін. У мене так... Боже, в мене 10 рівень майже. А що я буду робити весь третій... Весь третій... розділ? Акт, якщо в мене тільки 2 рівня. Далися це підняти. Блін, щось могли б, мабуть, хоча б до 14-го зробити, а то 12 якось, ну, маловато взагалі. Кетерік. Сюди! Важкі обладунки. Ну, блін, нема кому носить. Це тільки лейзель. Відправляємо до скрині. Ну так, я розумію, що, але мені здається, все-таки, ну, типу 14, там, 13-14 це ще не божественно. Там, це вже ближче до 20-х, а там уже починається срака. Ну просто чи хоча б трошки. Ну просто мені нормально, але, наприклад, знаю, в мене чоловік грає з другом, вони їм сам кайф, типу, здобуття, типу, оцього піднімання, типу, так, на наступний рівень, типу, прокачка свого персонажа. І виходить, вони теж, типу, дуже рано закінчать. Саме вони втиснуться в цю стелю, так, прокачки і все, типу. Мені то норм загалом, тому що мені сюжет більш цікавий, але треба було робити так, щоб якось більш повільно, може, піднімався рівень. Так, тата. Тато, люблю тебе. З любов'ю від Із. А наскільки це лист старий. Так, провіант завжди на 40. Така штучка завжди на 40. Так, це добре. Так, давайте... Блін, шкода дуже Ізобель. Треба було не давати її красти, мабуть. Чесно, міскожер більша проблема була, ніж шторм і потім оцей образ Бога. Так, я забрала ще. Можна з нею поговорити? Я її не вбивала. Seems willing to speak, but not to its Так я її не вбивала! What to do? Careful, I bite.
Блін, труп більше не говоритиме, зараза. Have a lot on my mind. And, well, in it. Я тебе не вбивала. У випадку осліплення, паралічу або отруєння носій автоматично проказує, накладає на себе мале відновлення. Ого. Нічого собі. Типу, одноразово можна врятуватися. Так, і теж паразити засунули в голову. Something good here, I hope. Best be on my way. Мапа. Великий задум. Великий задум – це спільна амбіція виду міськожерів повернутися до днів їхньої імперської величі через раптовий масовий метаморфоз, що дасть старомозку в командування неохопну армію елітистських рабів-воїнів. З цією армією вони мають здолати всіх старих ворогів, людей і гуманоїдів, гітіянки та улітаридів. Звісно ж, це божевільне марення, мегаломанія космічних масштабів. Так я знаю, як скористатися нею в наших цілях. Ми допоможемо елітидам втілити великий задум, але так, як буде нам на користь. Елітиди матимуть бажаний похід із захоплення рабів, але коли будуть нашими. Ми визначатимемо так, як, коли та де... Ми визначатимемо як, коли та де вони досягнуть сили. Точніше кажучи, я Горташ визначатиму це, оскільки керування великим задумом, вочевидь, під силу лижби і нітому. Я надіюсь, що хранителька це реально, ну це не якась там містра, я хрін знаю, тому що, ну, якщо вона містра, то вона реально якась тупа. Вона і так тупа, але тоді взагалі тупа. Лорде Горташе, комітет збентежених патріарів хотів би запросити вас на формальну зустріч у високій залі для обговорення планів, як короткострокових, так і довгострокових, щодо економічного життя брами Балдура. Другий день, 12 числа, полудень, буде подано обід. Чи очікувати вам нашої присутності? Лорд Гір Ріллін. Ну, так, було декілька містер. Ну, я ж про те, що зараз, типу, вони ж одночасно, наче прям не живуть. Абсолютний кінець. У кінці цієї книги про культ Абсолют і пов'язані з ним небезпеки від руки надряпана відповідь на текст. Маю визнати, що ця поспіхом написана маячня мала під собою гарну мету. Автор явно сповнений страху перед Абсолют. Проблема в тому, що він пов'язує появу культу з іншими бідами, наприклад, з тепловою смертю Всесвіту, відродженням однокого ліча Векни, поширенням некромантії та навіть зів'ялістю деяких імпортованих щалпу фруктів. Автору варто випити стакан води та трохи полегати. Це, знаєте, це моє прокляття, тому що я так хочу ретельно досліджувати все-все-все, перш ніж піду далі, тому що через це все-все-все в мене так рівень і піднімається. Я просто роблю те, що, ну, графу.
Ой, що ж там мене на виході чекає? Портал на поверхню. Іди геть? Чи це вона цьому каже? Should get some rest. I need to keep sharp. Господи, всім я срочно треба. Що ти там, Ґейл? А, так, реально, вона не любить, типу, нашого котика. Як тобі не соромно? I can't help but feel like I've been fumbling in the dark for too long. And I've just had a lit torch thrust into my hands. Що з тим? Зрозуміло. Зрозуміло, сад Буковський. Бачу, ти в гарному настрої. Ти ледь не вибухнув. Мені здавалось, ти будеш більш засмученою. Indeed. Under other circumstances, I might have been subdued or ashamed. But after what we saw, I must admit, I'm excited. The crown! The one the Elder Brain was wearing. Хочеш скормити своїй сфері? Netherese magic. So pure, so complete, that I didn't even recognize it at first. Most Netherese artifacts contain only the faintest amount of their former power. The ghost of an echo of a memory. That crown was different. I can't fathom how such a wonder survived. Surely everything of its ilk was destroyed along with Netheril itself. Починається. Тобі було мало одного нетерильського артефакту, так? It exists. I must learn more of it. Він поспішає з козами на торг. І ось раптом корона стала такою важливою. That crown sits on a gargantuan elder brain bent on destroying us and everything we hold dear. Understanding its true nature might unlock the means of our victory. We need to learn more about what we saw. An artifact as powerful as that crown must have been documented somewhere. As luck would have it, we'll soon find ourselves near one of the finest book collections this side of Candlekeep. Sorcerous Sundries. I need to go there and learn all I can. До речі, я ще зрозуміла, що з нами Ґейла не ходила, типу, битися, вона залишилась на горі. Ну і добре, хоч не здохла. То ти просто хочеш піти на закупи? Book shopping? But yes, their collection of rare tomes is unparalleled. Netherese texts are hardly commonplace, but I'm certain they'll have one or two stashed away. You'll have to forgive my eagerness, but if my suspicions prove to hold water, this could be the answer to all our problems. Що там остаріло? Досить на мого котика кричати. I never saw myself as a banisher of shadows before. I was always more of a lurker in, historically. Давай поцьомаємося після морому. Ой. I still love the sound of that. Так мило, він так мені ще не казав. Давай поцілуємося. How could I say no? Прям перед Ґейлом. Ну, Ґейл, вибачай. Вибачай. You are perfect. Every time. Ой. Сонечко, тиша. The shadows are losing their grip on these lands. Shah can indeed be thwarted. Comforting to know. Ґейла. Our enemies spread like rub rot. Treat one patch, and two more bloom in its place. An elder brain, bound by lost Netherese magic, with servants of the dead three holding the chain. Reminds me of old times. Зараз скажу. Наша броня, яку я виковувала в кузні, середня, міфрільська. Яка, не міфрільська, а адамантова. І щит звідти.
Ти раніше билася з мертвою трійцею? Extensively. Mind flayers too. But I never dreamed of seeing gods and illithids working in consort. It is most disturbing. But take courage. We have killed a man who could not die and stripped the Absolute's army of its general. You have a nether stone, and you're on the scent of two more. These chosen have reason to fear you, and I would like to be at your side when you confront them. Звісно. Хоча, типу, не то, щоб тобі особливе місце. Хочеш приєднатися до гурту? Of course. Falling foul of Ketterik convinced me that my grand adventures were behind me. That even if I survived, I should hang up my blades. But you convinced me otherwise. We ventured into darkness together. Now we've come out the other side. I'd say I'm feeling a little refreshed. When we reach Baldur's Gate, there will be even darker paths to tread. I will follow you wherever they lead. How does it compare to a shadow-cursed inn? With the Absolute's army gone, the Risen Road should be clear. We can follow it all the way to Baldur's Gate. There's a Harper's safe house in Worm's Crossing. Denthalan's Dancing Axe. We do well to check in with them before entering the city. Це нам треба амулет з духом туди принести. Our course is yours to set. I can recall how to take orders, as well as give them. Проблема Джагери в тому, розумієте, що вона... Це Джагейра. Вона персонажкою була супутницею перших двох програмах Балдура. Повернулася і тут. Лідерка таємного ордену, який слідкує за балансом всіх. Приєдналася до нас як супутниця. Проблема Джагери в тому, що, розумієте, в нас, коротше, в паті тепер 2 друїди. Ну, типу, я її можу респектнути, звісно. Ну, але тобто, я дуже рада, що Галсін у нас в паті. Так. А ну цить! Ketterik is dead. Balthazar is dead. Isabel. Sweet Isabel is no more. Oh. But we live. Ти не хочеш до мене в паті? We live at the mercy of the gods. Even I, immortal, have no guarantee of days to come. We must remain vigilant and grateful. Ну вона тільки в таборі I will буде. join your camp tonight. There we will discuss the spirals of time, past and future. And we will make merry in the present, wherein we reside. Добре, там побачимося. Я думаю, вона, можливо, лише на один... Ну, коротше, типу, на одну ніч залишиться, щоб поговорити з Shadowheart, розказати їй там. You certainly will. And you, Sharon. Cleric of the Lady of Loss, who is so much more than she appears. You and Dame Aelin have dangerous ground to tread. We will cover some small part of it soon. Good. Whatever you think you know about me had better be worth it. You've already cost me dearly. А до тебе в кінці підійду. Де там Галсен? Де Галсен? Ти задоволений? Ти щасливий? Thaniel rests well. He's healing very rapidly, now that Oliver has returned to him. Що саме сталося з Олівером? Таніель поглинув його? No more than my right hand can absorb my left. Oliver is helping Thaniel to recover. They both lie dormant, like trees awaiting spring. Once the curse is lifted, they can stand as one or as a pair. Whatever they wish, I hope they will remain as a pair.
It will be good for them both to have a friend once I'm gone. Still, I would like to return here someday. See Thaniel and Oliver again. In my meditations, or perhaps in person, if the Oak Father wills it. I hope he does. Він хороший таке. Чого тут всі такі хороші? Коли прокляття розвіється? I can't say for certain, but we'll see it come to pass long before this place recedes behind us. Don't worry. All is at hand. We can depart whenever you're ready. Мені було приємно допомогти. I knew I could put my faith in you. If only we had met sooner. Ти тепер врешті-решт отримав, що хотів? I have. But perhaps there is more that I want. Anyway, once the curse is lifted, nature can take its course without me. I belong at your side. Боюсь питати. Господи. Ну, що ж там тебе за бажання? Що ти хочеш? Not what. Who. У мене But all там... in due course. У мене там ззаду стоїть кое-хто. Шановний. Добре. У мене тут... Галсів. Тут... Коротше, ми для контенту, звісно, подивимося. Добре, мені буде соромно перед Астаріоном, але ми для контенту подивимося. А потім подивимося, що скаже Астаріон. Потім я загружусь. І з каменем на серці відмовлю Галсону. Ця гра мене просто вбиває. На мене вішаються надто гарні люди. Ой, господи, поможи Боже, а кіт Кефір таке пропускає. О, Таніель. You did it. Ketherік Торма is no more. The shadow's grip is broken. Ну, ти ви бачили мою героїню, яка красуня? Б не хотів. Вона ще така бардеса язиката, харизматична. Мені було приємно допомогти. Not as glad as I am. Nature moves at its own pace. And bestows its bounty when it sees fit. Give it time. A reward shall come to you. Хотілося б більше з ним поспілкуватися, він хороший. О, кіт Кефір, ти тут добре. Так. Боже, що ти мені вже там, чахлий, хочеш сказати? Хто ти? Хто ти хтось там? Давай. Боже, оце я ціную, оце по-нашому. Реально, Прогіка, реально. Ой. Давай, що ти вже мені відкриєш? Він, мабуть, цей Джергал, чи хто там? Той, хто наділив силами Меркула, Бейна і Баала. There are important matters to discuss. The shadows yet fester. The dead three united under cover of darkness. The balance shifts. There are depths to this alliance yet unplumbed. Consider, mortal. Do illithids possess souls? О боже мій, хто? Чахлий голос стояв? Співчуваю. Мої співчуття. Не маю певності, а хіба не у всіх живих вона є? Крайме старально грузить. Так, ні, не треба. Максу, не треба мені такого. No. Nor canst thou count mind flayers among them. Yet, the three amass an illithid army void of apostolic souls that could imbue them with power.
A flock without souls, yet to what end, mortal? This is the question thou must come to answer. Until such time, be availed of my services. Схоже, ти багато знаєш про мертву трійцю. Yes, Bane, Lord of Darkness, Baal, Lord of Murder, Merkel, Lord of Bones. Once judged, ascended, then vanquished, as one and as three. The alliance is reforged, mortal. The plains thus quake, and the gods shudder. Так дивно, що ти тут, але чому? Where matters of balance are concerned, I am eternally cold. Ти можеш мені ще щось розповісти? No. Ясно. Ясно. Ну, добре, піти. Так, ми тут порозмовляли загалом з усіма. Тепер ми можемо піти в табір. Блін, тут на кожному кроці зберігаюся. Seems like a good moment to talk. What do you know about me? You spoke of my past, being chased by wolves. I told no one about that. Almost no one. But I certainly didn't share that with you. There is nothing I can tell you that you do not already know yourself. They trained you well, trained you hard. Chiseled away any part of you that did not fit their plan. They made you forget. I chose to do that. For the mission to protect Shaz. Secrets. Yes, yes, that is an old song, girl. Your goddess cares more for her precious secrets than she does her devotees. Get to the point. When you freed me, you severed a bond between me and that dog, Thorm. A bond of pain. His, inflicted on me. When I laid eyes on you, I sensed a similar bond. You, tethered to two others. Someplace distant. Let me help you remember. You feel Shadowheart's mind tug at the edges of your own. You know this sensation. She wants you to see whatever is about to be revealed. Відкрити розум цьому відчуттю. Your mind joins with Shadowheart's. Something pulls at you both, bringing you elsewhere. Маленька Shadowheart! Ага. Ой, це її батько може. Ні, не бачила, а де ж я мала побачити. Ну, можливо, я могла їй в душу залізти, але я цього не робила. Це її батько, мабуть. Something sparks in your memory. Teachings about Selûnite Я rites так і знала, що вона солунітка. about how they would abandon their children out in the Я так і знала, wilds. що вона, я знала, що вона Force them солунітка. to find their way home. It seems that one child never came back. She was taken. Я це казала. Я казала, що таке було. Who was that man? You already know. Did you not see yourself in him? Do you not recognize your own blood? Ні, я такої катсцени не бачила. That was him. That is him.
He lives still. And your mother, too. No. It can't be. I'm an orphan. And who told you that? Your adoptive family? You are not to blame. You were young, impressionable. They took you because they wanted to break and remake you. But you are a child no longer. You are a woman, one who knows what must be done. My parents. I need to save them. Your parents are with your abductors. You will need to return to their lair. But be warned. You may have once thought of them as comrades, mentors, friends, even lovers. They will all be enemies now. You have been forewarned for what is to come, but not yet forearmed. Spear. How do you have it? I threw it into the Shadowfell. Shar is quick to discard whatever she has no use for. I think you know that well enough. But I felt it call to me as I took flight. Whatever Shar calls her own, Selûne has equal claim to. They are one and the same. Their power is matched and mirrored. Take it. You will find it useful. What you do with it, that will be up to you. Same as before. I'll need every advantage, it seems. Thank you. A debt repaid. You returned my life unto me. Now go and claim your own. It hurts. Shar torments you still. What a spiteful creature she is. This will not stop until you take action. See that your parents' sacrifices are not in vain. Allow the Moon Maiden to guide you at last. I wasn't expecting it, but I'm glad to have some company on this journey. Fine. What's on your mind? Ви не хочете це обговорити? Ну добре. Цікаво, добре. Так смішно, в мене з Shadow Heart взагалі прям на максимум. З Ґейлом майже на максимум, а з Старіоном ще там є куди рости. Ні, я кат-сцену не бачила. Але ми читали про обряд селунітів, про те, що вони кидають, типу, дітей десь, щоб вони... Ну, я щось таке, ну, типу, це обряд. Обряд, якщо чесно, дуже тупий. Типу, максимально тупий. Але, коротше, так, я тоді сказала, що, мабуть, оце вона робила цей обряд, чи загубила, чи ще щось. Так, я вже, ну, кат-сцену ні, я цю не бачу. Ну і загалом я ще з раннього доступу думала, що вона колись що селунітка і щось з нею зробили, тому що вона реагувала, оце в неї, типу, світилася ця штука біля якихось селуницьких теж речей або що. Ну, я рада, що я не прогадала. There you are. I have awaited your arrival with great anticipation. Come closer. Вступити... Ой, що діється? Feel my voice rattle your bones as I proclaim our victory. Moon Maiden Selûne, hear me. Ketherik's Торма, traitor, apostle of Myrkul, is dead at last. Blessings upon the slayer of the wicked one. З тебе мені було б не впоратись. We are a powerful party indeed. Faerun itself trembles at our touch. А, так ми ж уже з нею, Ні, ну цього точно не станеться. Що збираєшся робити на віднайденні свободи? I am free from my bonds, but not my duty. The dead 3 are risen. The dead 2 remain. You must face them. I will help. Ну, вона все одно тут не залишиться. Ну, типу, вона б не була моєю супутницею, можливо, просто в таборі була.
Коли поділися інформацією з In due Shadow? time. Mother Seluna will tell me when the time is right. Painful truths should be handled with Типу, вона some ж вже, типу, decorum. сказала. Ну. My resplendence honors yours. Тобі варто долучитися до табору на постійно, долатимемо сили зла разом. Our thoughts are as one, my friend. Так і залишиться? You must face the chosen of Bane and Baal. I will do my part to see them laid low. О, от би вона стала, типу, прям супутницею. Ну, це вже надто читерно було. Маю кілька Pray, питань. ask, and I will tell. Ти справді донька Селуна? Do I not radiate with my mother's brightness, her glory? There can be no doubt. I am of her silvered flesh, her celestial womb. Чи захоче твоя матір пособити нам у бою проти мертвої трійці? Why, she already has. She has brought her sword to your side, Dame Aelin. So mighty are her wonders, her great Ландветір, вони wisdom. дуже стараються. Together we will set this fair land free of tyranny and murder. Ну, Ландветір, коротше, він у нас дуже розумний в плані англійської. Так що, ну, типу, якщо він каже, що так собі, значить воно реально так собі. Союз нерушимий. Ну, добре, це таке. Я думаю, це просто... Я навіть не подумала, насправді, про це. Ну, то вже таке. Я думаю, насправді, перекладачі теж просто про таке не думали, та й не у всіх з'являються такі асоціації. Як сталося, що тебе полонили в Тінепаді? Ketterik Торма, father of my one and only love, enslaver of Dame Aelin. Ketterik Торма never did trust me, even when he worshipped the Moon Maiden. He was threatened by my love for Isabel, by her love for me. When she died, curse the day, the hour. We each of us mourned bitterly. But Ketherik's pain could be touched by no aid, no boundary. He turned to wretched Shah, the Lady of Loss, for relief. And she whispered into his ear, poisoning his mind. He and his loathsome advisor, Balthazar, lured me into the Shadowfell, claimed they'd found someone in need of my aid. There, they trapped me in their infernal cage. I was killed, murdered, made dead over and over and over by justiciars of every make and kind. I was reborn, for it is my nature. And Ketterik fed upon my immortality all the while. Конечно, круто, що Селуни було пофіг плюс посрать. And we live. Стільки років. Пане. So, it's a quest to free Shadowheart's parents, is it? And here I was, worried I'd be the only one with a difficult family reunion waiting in the city. Friend, we are here for you! Ви хотіли до мене приєднатися, але ж хіба ви не бажаєте служити Абсолют? What absolute? The absolute does not care about us. And we do not care about the absolute. We are different. And we are saved. Friend! Якщо хтось побачить нас разом, ви можете привертати забагато непотрібної We уваги. will not cause you any trouble. Friend! We will project a different form that will cloak us from all but Ти your станеш котиком? closest acquaintances. Ти станеш котиком? You and your friends shall see us as we truly are. All others shall see a Ну, ми не будемо бачити a котика. small predator, indigenous to this world. Це дуже Kitties мило. can walk anywhere, and they are most cunning. Ти хмуришся. Мені здається, що це дуже мило. Ти ж моя хороша. Як ви дружите?
Песик, а як же? Рябко. The dog wags his tail, a small bag. Віддавай. А от і кішка, я казала, чому не дають котика? He gives in От і and котик. surrenders his find to you. Ага, дякую, мій хороша. Scratch's tongue lolls out happily, his tail wagging even faster. А, реально білосніжка. Так, я перегружена. Так, я як розумію, батька Віла кудись забрала. Дивитись. А, ні, почекайте, це броня. Це броня Лаезель. А броня Кетеріка. Ну, не Лаезель, гітіянки, броня Кетеріка всіх в скрині. Опа. Це броня темного істиціара. Теж красиво. Ні, з Вілом це зараз підемо розмовляти. Я просто хотіла дещо... Ага. О. Це ще перегрузено, ти глянь. Gods be damned. With that parasite in his brain, Father could wreak untold havoc in the Absolute's name. Should Baldur's Gate fall to the Absolute, every one of the coast cities will be ripe for the plucking. We're not just fighting for our cure. We're fighting for my father. We're fighting for the Gate. We're fighting for all of Faerun. Рейвенгард в руках у секти Абсолют. Куди вони його заберуть? Worm's Rock Fortress. All travelers to Baldur's Gate flow through it. It serves as headquarters for the Flaming Fist and their commander, my father. The Absolute's army's on the march. Gods forbid a tadpole Grand Duke throw open the gates for them. Що тобі відомо про Горташа і Орін? Orin? I'd never heard tell of. But Gortash I know. Or know of, more precisely. A self-styled strategic advisor to Baldur's Gate's peers. A bit player with dreams of a leading role, the way Father told it. He had no use for Gortash, and even less for his advice. I don't remember much beyond that. But where these chosen are concerned, I have a suspicion we're about to know more than we'd like. Так, Ферун Фешедвік продовжується. Мені зараз сказала, що ти можеш розповісти, як дійшов до угоди і вигнання. Час мені дізнатися всю правду. Ану. Spill the tea. Yes, but first, a question. If your home were under siege, what would you sacrifice to save it? О, починається. Ні, душу я свою точно не віддам, якщо ти натякаєш на це. It is. And I did. I was 17. Father, older Ravengard, had just been named a Grand Duke and was called away to Elturel to help settle a dispute. That's when the cult of the dragon made its move. То це... А він теж попав в... Коротше, я просто згадала, що от якраз пан Діо, це в своєму відео... Ні, почекайте, це був не пан Діо, він про падіння Елтурена не розказував. Це я Вульфа дивилася, англомовного ютубера. Про це падіння Елтурель Вернусі, оце так, оцей Рейвенгард туди приїхав на перемовини, хоча й не хотів. Це виходить він. Ну так, 17, знаєте,
17 всяке може бути, це ж таке, мозгів нема. А, що таке секта... Ну, давайте, хай розказує. Що таке секта дракона, перше A чую? religion devoted to conjuring the most evil of goddesses, the dragon Tiamat. A 10-day after father left, I heard a whisper as I slept. Duskhawk Hill, the queen of chaos awakens. Go alone. I grabbed a rapier and set out. There wasn't a cloud in the sky, yet not a single star was shining. There they were, gathered at the foot of the hill. Your head tingles. Will wants to show you what happened. Дозволите. In the looming shadow of the mount, 5 groups of 5 figures each encircle a lofty totem. Atop each totem, a dragon's head is carved, and a massive orb held in its mouth. The cultists chant, first softly, then crying to the starless sky. There is a crack of thunder, a gust of wind, and a dragon's white head appears in the storm. The first of Tiamat's 5 heads. As the maelstrom howls, Mizora's lips press to your ear. She will destroy Baldur's Gate. Grant me your soul and I will give you the power to save it, she whispers. She read the terms while 2 devils stood witness, and I said yes. One soul for one city. Засуджувати я його не можу. Видно, що Мізора не турбується про браму Балдура. Чому б вона хотіла рятувати місто? She didn't. She came on order of her mistress, Zariel. Tiamat made a play for power. Zariel had other plans. That was the most Mizora's ever said. All that mattered was that she got her prize. Another pet added to her warlock menagerie. Це ж не то, що він зі зла якогось. Жертвувати душею заради порятунку міста — сміливий вчинок. I don't know that it was brave. I just know that it was right. The moment I agreed, I burned with the fires of Avernus and oozed the rot of Dis. The cultists choked on our poisons and burned from our flames. And when we were done, all that remained were 5 greyed orbs atop a pile of ash. My soul was bound, and my lips were sealed. Ось де ти вдати в око у битві з сектою дракона. It is the one scar I ever bore of it. Mizora replaced it with a sending stone. She uses it to track my location and speak from a distance. I could flee to the spine of the world or the depths of the lower dark and still never shake her. Коротше, в ранньому доступі, ну його прям капітально переписали. В ранньому доступі його батько був, ну, типу, колись, типу, колишній грабіжник, грубо кажучи, який, типу, осів. Він його відправив Віла навчатися у пламенному кулаці. Щось там у нього не виходило. Я так розумію, напали на них гобліни. І гоблін виколов йому око. Це той гоблін, який катував людину в першому акті. Коротше, катівник. Оце в них там були. Він, коротше, Віл знав тих гоблінів, що там були в першому акті. Коротше, так, це він йому око виколов. В них прям до них ненависть така була. Бачите, його прям дуже сильно переписав. Розмов камінь, так. Сендінстон, розмов камінь. Коротше, так. І так. І він, типу, там оце, я так розумію, все його поселення вирізали, і лише він залишився один, оце з виколотим оком, ледь живий. І потім його знайшла, типу, Мізора і запропонувала свої сили, він тоді згодився. Тож твій батько, верховний герцог. He returned to an unsuspecting city and a wayward son with a smirking devil at his side. I tried to tell him the truth, but my mouth couldn't form the words. I'd led him to the battlefield, but Mizora had swept it clean.
I showed him my stone eye, but he only turned away. After, he said only one word. Ну і батя року. Батя року. So I did. Ну, те, що ти зробив для міста, це хоробрий вчинок. I don't know that it was brave. А, ми вже про це I говорили. just know that it was right. Повернемось до теми I пізніше. understand. Ти, мабуть, дуже злився на батька за те, що він викинув тебе з міста? No, never. He did the only thing he Це та could. душа. In his eyes, I invited a devil into our midst. I was a fool at best, a traitor at worst, and Grand Duke Ravengard suffers neither. Ти надто доброчинний на твоє місце, я б ніколи його не пробачила. Resentment is a poison on one's heart. The only way to avoid damage is to pour it out. Сумуєш за батьком? More than you know. The better question is, did he ever miss me? If he did, he missed the Will Ravengard he once knew, not the hell-touched warlock he returned to. Боже, боюся до Галсона підходити. Так, Лизель. Shadowheart was no true child of Shah, merely a captive. She must have her vengeance. Боже, мені дуже подобається Лизель. Але знаєте, вони тепер усі надто якісь хороші. Тобто, знаєте, якась така трошки, чуть-чуточку такої якоїсь гнильці було і у Ґейла, і у Віла трошки, знаєте. А так вони їх всіх змінили, ще й он, дивіться, як Лизель виросла. Прям вони такі прям всі такі бубчики. Ну, я то й не проти, бо я люблю грати такі за хороших, але... Ну, хоча добре, в принципі, загалом майже кожного, я думаю, можна схилити на більш темну сторону. Poor Shadowheart. She's been jerked around so much. I want to believe the gods keep this world balanced, but sometimes I wonder. Так чого руки Гейлі Shadowheart, вона же її навпаки. Розкажи більше про свої стосунки з Горташем. He got his claws into me early. I was a wild kid, brawling my way through the city. One of my mates got wind of a bit of work guarding some indoorsy type with lots of enemies. Seemed like easy money, so I went in for it. He took one look at me and said I was perfect. I liked that. Not like that, you know. Just... it felt like a good fit. I kept him safe, and he paid me well. Well enough to move my folks into a better neighborhood and put something away for the future. My future. I respected him. Trusted him. And he returned that trust, that respect. His life was in my hands, and I took that seriously. The whole thing with Zariel happened so fast. I had no idea what had gone down until it was over. One minute I was in Baldur's Gate, a happy, healthy, not quite kid. The next, I was burning up in Avernus with an engine for a heart. Zariel laughed. Said she paid him well for my services. She'd wanted to test her new machine, and he said I'd be able to handle it. He was right. Sometimes I wish he weren't. Evil. Ой, наскільки він мертвий. Bastard. Наскільки він мертвий. Такі мертві. If you have business to conclude before we march, have it done. The road to Baldur's Gate is long, and the city needs us.
Ой, а де Галсен? То ми зараз ляжемо спати, і потім він кудись нас витащить у ліс. Господи, ні, тільки не кажіть, що мені доведеться відмовляти його в лісі. Йому в лісі, де він там якийсь... Ні. Ні. I guess I can take care of myself. I mean, I've gotten this far. Ґейл, що тут? At least Shadowheart is armed with the truth now. May its keen edge draw forth whatever vengeance she desires. Ні, ну брама Балдура, вона... Це третій акт, і от зараз ми якраз закінчуємо. Я думаю, зараз ми поспимо і можна буде піти вже. Блін, реально, слухайте, Галсена нема. Лайзель, Віл... Оце палатка Галсена, правильно? Тут нема. Мені страшно лягати спати. Я думала, можна буде хоча б на словах до тої сцени, типу, відмовити. Мені буде важко відмовляти. Господи. Я навіть не буду спати. Ну, типу, я не буду витрачати, у мене наче більш-менш... Добре, давайте поспимо. Ні, ні, в лісі мене ніхто не тягне. А де Галсен тоді? А? А? Він типу з Таніелем там залишився? Хто не зрозумів? I've been lied to. My whole life. And I was gullible enough to just believe it. My parents are alive, and I have to save them. I think a part of me always knew that. A part that Shah denied to me. Ні, кількість супутників не впливає. Наскільки я розумію, впливає те, що я граю на тактиці, і вони збільшили в 2 рази. Тобто на нормальному режимі потрібно 40. А 80 на тактиці, типу, щоб я не могла типу, легко відпочивати через кожен крок. Ну, можливо, чекаю біля виходу, та побачимо зараз. Тебе примусили жити в брехні, принаймні зараз правда починає розкривати. Indeed. But the truth may yet prove painful. Who knows what Shah still keeps from me. We'd better press on for now. And hope we're ready when the moment comes. But before that, there's one thing I need to see to. Те саме? You'll see for yourself soon enough. Just leave it with me. Добре, Люба. Так, ну добре, хороші мої, давайте. Прокляття все ще лишається. Тоді, виходить, нам потрібно ось через високий тракт. I hope I can say the same of myself. Soon enough. Так, давайте зараз я, по ідеї, маю... Зараз частковий відпочинок зробимо. Можливо, Галсен буде в звичайному таборі, типу, отут, в нашому красивому. Зазвичай там був. Так. Слухайте, нема. Слухайте, реально стелиться, блін, десь. Що це таке? Your path leads away from me, I sense. Be safe. Perhaps one day you will see the fruits that your victory has sown here. Дякую, мій хороша. My resplendence honors yours. Гніздо у брамі, ну. Частковий відпочинок.
Ой. Be honest. Вона What do така you think of the new гарненька. look? Така хороша. Мені подобається. Well, I'm glad someone does. Perhaps I'll get used to it. I have a lot to get used to right now. І так личать. О. Ти ж моя хороша. Ти моя розумничка. А, птахом. Я, до речі, перечитала, обернувся прахом. Думаю, яким прахом? Так, ну що, котики, йдемо. The Absolute's armies are on the march, and Baldur's Gate is their target. А, поговори там. There's no more radiant sight than that of someone who's learned to love themselves anew. Shadowed in name, but no longer in spirit. О, красиві It слова. suits her. Красиво. Oh, we have a new look for a new Shadow Heart. Nice as it is, she still doesn't have the best hair in the camp. Я не сумнівалася в Астаріоні. Ти правий, Астаріон, найкраще в мене. Блін. Якось, я надіюсь, що я Галсіна не загубила, бо його реально нема. Таке. The curse has been lifted. The land's cleansed of the shadows. Ketherik's reign of living death is over. Your courage has been tested, and in this at least, you have triumphed. О. Як красиво. О. Ні, ну він же про свою зачіску казав, чому він каблук. Він про свою зачіску казав, то я вже пожартувала, що моя найкраща. Sergeant, if you are here, I presume Wern's Rock is secure, and preparations for my inauguration are complete. No, Lord Gortash. We were interrupted. Another quake in the lower city. More severe this time. So you came cowering to my chambers? I'm flattered, Sergeant. But even I cannot command natural phenomena to cease. Forgive me, my lord, but there is panic in the streets. The people are afraid. Perhaps the people would be calm if you kept your nerve. I expect better from the Flaming Fist than to run scared from a slight tremor in the earth. Get back to your duties. Duties, duties, duties. Patrolling and saluting and following and bowing and scraping. Yes, sir. No, sir. Rip and cut your throat, sir. А, це який там. Your plan is falling apart, lordling. Give me a reason not to cut you to ribbons. Control yourself, Orin. Orin. We need to focus on reuniting the stones or the brain will break free. These quakes are just the start. Neither of us expected the prism bearers to kill Ketherik. They'll be traveling to the city.
Let's make sure we give them a Baldurian welcome. I itch to peel you, to split your skin, to see your skull shine in the light. Little tyrant. Lucky for you, I harvested a whole family of living flesh in Rivington at high sun. They will sate my blade thirst tonight. Oh, but tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, my blades will thirst again. Так, акторка неймовірна. Це вона Леді Дмитреску грала в «Резиденті». О, Боже. Best to rest now, while we still can. Who knows what's waiting in Baldur's Gate? А? Та що там таке? Куди ти, жінко? Beyond the campsite, the city waits in uneasy silence, one sleep away. Aww. Епічно. Я вже вимкнуся. О, Старіон щось хоче сказати. I'm ready. What a day. Так, це я. Let's move. Може, не віриться, що я нарешті типу доповзла до 3-го акту. Так. Так, ну, надіюсь, Галсін вже десь тут. Я просто боюсь його загубити. Тут навіть не то, що мені цікаво сцену взагалі подивитися, а... Що це за звук? If not over, then through. Пташечка якась щось. Побігла так там. Так. Є щось нове з Джагейрою? If you have business to the road in the city needs us. Добре, добре. Євий дозір. Seems simple enough. Love Shadowheart's new look. Softer, less severe. It suits her. Цікаво, що Лейза скаже про Шаду. Віддаси комплімент. Вона красива тепер. Something is different about Shadowheart. New facial creases, perhaps. A fresh battle scar I hadn't noticed. Bah, it eludes me.
Я впевнена, що вона це не іронічно. Вона реально не розуміє. Ні, я впевнена, що вона реально не розуміє. Ну, бо їм типу, всі на одне лице. Як представницю гідіянки. All's well, I hope. Aside from the obvious. О, мені так подобається Шадо, божечки. Ой, не дочекайся, коли я потім буду її романси, те, що мені треба буде вийти, щоб на такий рут з нею, щоб вона повернулася до Селуни. Де там наш Ани? Кошик фруктів, капуста, ясно. You saw Gortash, didn't you? What the fuck was he doing down there? Is all of this because of him? The tadpole, the absolute. How? Тож він служить Бейну, як Кетерік служив Меркулу. Хто знає, яку силу він здобув з того часу, як ти його знав? I'd never have protected a Bainite even a decade ago. I looked after that fucker with my life. I trusted him. He gave me away to Zariel without a second thought. And now he's looking to ruin the entire Sword Coast. He has to die. Так і буде, моя хороша. The one who kills him. Зробимо це разом, чого б не коштувало. He can't get away with what he's done. To me. To us. He won't get away with it. I can feel it. The engine is getting hotter. Louder. I feel like it might burn out completely. And soon, if I don't find some way to fix it. You know, Zariel may have put the fucking thing in, but Gortash gave her the go-ahead. You expect this shit from devils, but not from the people you care about. Let's get to the city. Got business there I'm highly fucking keen to attend to. Дуже запальна, буквально ми перенесли сенсі. Люба, все нормально. Дуже жаль. Я маю надію все-таки, що можливо якось ще можна із двигуном буде допомогти. Крім того My поваля. resplendence honors yours. Ясно, тут нічого нового. Так, отут Астеріон, блін, а де Галса? А он Галс. How can I help? Так. Що ж там... Ой, а хіба в Астеріона не був знак оклику? The gate is closed, as is Cazador. Cazador Боже, and кін his тихо rite говорить. of profane ascension. An imperial soiree, attended by devils and spawn alike. A grand ceremony to honor one exalted vampiric master. And elevate him to an unfathomable station. To place him in a position of such esteem. The world will yearn to kneel and offer their necks. Звучить так, ніби ти ми заздриш. Блін, в них іноді бувають проблеми з озвучкою, що дехто буває дуже тихий. От зараз Астеріон такий тихий, хоча, по ідеї, має кричати. Звучить так, наче ти йому заздриш. Of course I envy him. Why wouldn't I? The problem with what Cazador has done is that he did it to me. If the time comes and I can stay one move ahead of him, I'll take his place before his blood can hit the floor.
Щоб забрати його силу, ти готовий вбивати тих інших, хто зв'язаний з ритуалом. What's a handful of the wretch's servants? If they're anything like me when I was enslaved, they're all but begging for death anyway. After 200 years of shit, pure shit! I think I deserve something better. Ладно, не дрімню особу. All I'm saying is, let's be clever about it. If an opportunity arises for me to become a more magnificent bastard than I already am, why turn it down? Let's find out more about the ritual before we waltz into Cazador's front door. If we track down my old comrades, the other spawn, we may discover more and be finally positioned for yours truly to ascend. Не допоможуть. Губу закатай назад. Ну, якщо ти справді захочеш знову їх побачити, кохане. You're too adorable. I'll be fine. I'm sure they'll bring back memories of so many pathetic years. But I'm much stronger now. If we don't find my brethren, they'll find us. Likely with bared fangs. We should get to them first. Then we can make their pretty tongues talk. Unless Cazadors change their orders, they'll be in the dens of this town, seeking prey. I did miss that face, you know. От і знову озвучка нормальна. А, бідосечка. Так, ну добре, давайте з Алтоном поговоримо. Все-таки, я думаю, можна буде його тут відшити, але ми подивимося сцену. Так, взагалі працює нормально, то... Я, знаєте, така, що можу і не побачити, як ви відвалилися. Це нормально. Ой, це я вимкнула, господи. Я думала, це в грі почалось, так думаю, чому воно в грі грає? Нічого, сімейство, так, ми вже тут. Так, добре, де Дігалсон? I was concerned when I saw Shadowheart creeping about with a blade in the dead of night, but it was just to cut her hair, it seems. It suits her. Почекай, Я думала, він, типу, буде до мене відкатувати, походу не буде. Ну, добре, чу. I've been unfair to you. I've had unrealistic expectations of your character ever since I joined you. But honestly, you've surpassed even those. Seemed my faith was more than well-founded. What would you like to know? You're not a doppelganger. Save for me, my line perished a long time ago. They rest in high. I'm 350 years old. Of course there have been lovers. Just because I love nature doesn't mean I'm betrothed to it. Though sometimes nature needs reminding. Right now, I bed down alone, I'm afraid. Perhaps anytime. Просто він так, ну добре, ні та й ні. То й добре. Просто він, це коли отам ми розмовляли, він такий, ну це звучало так, наче він, типу, сам потім щось ще скаже. Типу, що він хоче, кого я хочу, ну я так і не зрозуміла. Добре, відпочиваємо. The events of the last days weigh heavily upon you. Sleep's rest is slow to come to one whose mind is so full. The Absolute is not a god, but an elder brain controlled by the chosen of the Dead Three. They mean to use it to take control of the Sword Coast.
All who carry the tadpole are governed by the brain and by extension the chosen. It will take but one order to transform them into an army of mind Може, хоч flayers. Астеріона та реально. This would have been your fate too, were it not for the astral prison. Так, до речі, так, The хто там mysterious ця... visitor inside of it. With her help, you have uncovered the cult for what it really is. A plan of conquest orchestrated by the gods of death themselves. Together, you have the power to thwart the dead three. If you follow this path to its end, the Elder Brain will not answer to the chosen. It will answer to you. Will you liberate them from their parasites and their religious delusions? Or will you use the power you gain for your own purposes? Коли прийде вирішальна мить, я зроблю те, що здаватиметься правильним. You will not have long to wait. All you need to do now is sleep. But sleep is not for you. Там таке. Help me. Кому на мене гітіянки не дають? Стоп, що? Стоп, що? Бо забрати цей. Ні, все нормально, зараз. Ну ви мені ж, давайте ви ж так мені там не кажіть, що зараз буде велике шоу, розумієте? Якщо я знаю, що буде велике шоу, воно вже не таке велике. Навіщо ви мені заздалегідь розказуєте про велике шоу? Монах, до речі, походу. Відчепись від мене. Боже, вони всі монахи. Мені зараз срака буде. Монахи ж кінчені. Яке в неї прикольний одяг прикольний, я собі так. Fight your way to the portal. I need your help. Чи повинна їх прям вбивати? Ну я розумію, що не повинна, а раптом з неї ця кофточка випаде. Почекайте, а де кількість ходів? Де ви бачите це? Де ви побачили кількість ходів? А де? Блін, у мене чатом закрило, все. Ні, все нормально, я просто за це дякую. Тому що я не я не бачила буквально цього. Бувайте, лошара. У мене просто коротше. У мене чат там, де ця. Orb's going to blow, and soon. Слухайте, це може Гідзерай, а не Гітіянки?
here. Help me. I'm under attack. І вона гітіянка. No time to rest. У мене зараз ходів у мене немає, так? Мені не видно, бо там чап такий. Чому пожирачі розуму? Вона реально, що якийсь пожирач розуму теж? Чому вони проти гітіянки? Don't waste a step. Вона типу в голові. Whatever it takes. Trust me. Time to push my luck again. Can't slow down. І монах круто виглядає, мені подобається. Cut and run. It's not over. Come to the skull. Слухайте, вона реально якесь це, типу. Якщо на її стороні б'ються пожирачі мозку. It's not over. Come to the Та skull. я стараюсь, блін. Need to stay focused.
Діамант, нічого собі. Що відбувається? Починається. Вбила Ґейла зовсім. Hurry! I can't hold them back alone. Та зараз! Take you. I cannot die. Please, I need you now. Об'явимо Ґейла, та вже все нормально. Так, де ти? Біжи давай. Ну ти присіла, йди. А? Це цей Орфей. Як я й казала, ні? Чи ні? Блін, що відбувається? А це наша захисниця, так? Before you do anything, I am your ally. We are in danger. The Githyanki is the source of our protection against the Absolute. I must subdue him, or everything we've worked towards is lost. Don't let my form deceive you. I am the one that's been protecting you. I am the one that came to you in your dreams. Help me. Цікаво. Ну, у мене були здогадки, так що? Це може бути міськозер. Ну, це зараз, коли я побачила на нашому боці, ну, тих... Коротше, я здогадалася, в принципі, що це... То це те битва. The Honor Guard. Eliminate them. My forces are weakened by their assault. But with your help, we can turn this around. Destroy the guard. I will subdue their master. Що відбувається? Я щось... Пробую прочитати його думки. Despite your best attempts to be subtle, the mind flare's awareness is everywhere. You blunder in its presence like a walk pup learning to walk. You must be joking. I am telling you my thoughts directly into your head. But if you insist on taking a look for yourself, be my guest. Nothing in your colorful existence to date could have prepared you for this. As the horror subsides, you are left with only one coherent thought.
You must do whatever you can to subdue the Githyanki. Happy? Now, join me. Fight! Together, we can turn the tide. Орфей, я так і знала, що це Орфей, але ж почекайте, хіба Орфей не хороший? Почекайте, хіба Орфей не хороший? Що відбувається? Що відбувається? Я теж не знаю, чи можна йому довіряти, просто мені здавалося, що Орфей хороший. Ну, типу, не хороший, але, бляха, я нічого не розумію. Але отой, коротше, гітіянки, що прийшов до нас в табір, типу, коли Лойзель пішла проти Влакіт, він же такий, він, типу, був на боці оцього нашого захисника. Типу, мені подобається, звісно, що я тут трохи і про Орфея думала, і про те, що, ну, коротше, що, типу, якісь мої здогадки, типу, стали, ну, типу, реальними, але я все одно ніхрена не розумію, мені від цього не легше. Мені, типу, не можна розбивати ці камені, я правильно розумію? Так, добре. Не виконували квест, зрозуміло. І вони тут залишились, так? Я там сама, блін. Старіон, дуже невчасно. Це і на моїй стороні. Ей, він на моїй стороні. Та, в смислі, я ж його підкорила? Що? Ай. Куди ти полетів? Що з нею? Вона, типу, вже не б'ється, чи що? Що з нею таке? Походу, вона щось трохи зламалося. Орфея, блін, мені здавалося, що... Ну, шикарно. Просто, блін, він ще уре, давай, бігом, бігом. Я і прийшла бігом. І залишилась там сама. Бігом, бігом.
Бігом, блін. Бігом МС. Яку королеву? Лакіт, так як її вб'єш, то ж... Плюс, по-перше, то тільки її проекція, а по-друге, як я її вб'ю, то ж богиня. Прийди, що вбий мене, давай. Реально цікаво. Імператор. Хто то імператор? Нічого не будеш робити. Стоїш просто там, відпочиваєш. Походить. Блін, зараз вона ще прив'яз скине мене, треба сюди вбити. Під кефір не кажіть. Та, давай добивай мене. Клас. Тобі ж нема більше чого робити, тільки вбивати мене. Pawn to cleric 4. Ой, а на Фоксу реально таке пропустили. Ми тепер знаємо, хто наша хранительниця. Це міськожер. А в цьому черепі, коротше, там, де ми його бачимо. Ну та, давайте! Давайте, ні в чому собі не відмовляйте, блін. Паралізуйте мене, робіть все, що хочете, нахрен. Таке придурочне місце, якщо чесно. Ну тут все епічно, блін, на мене напали в таборі, типу, знесли по пів хп. Туди прийшла вже з тим пів хп. О, коротше, я мовчу. Я мовчу.
Паралізуючі удари монахів. Смаколик. Дуже смачно. Ну, я так розумію, зараз ви побачите, блін. Ви все побачите. Ще раз, хто пропустив. Ідіотизм, блін. Я, до речі, бачила спойлер, що є, коротше, в грі є секс з елітидом. Ну і тепер я розумію, з яким, походу, з цим. Та-та-та, кіт-кефір, та, це воно. That orb's about to explode. I speak from some experience. Ну, може, без почуттів, секс без почуттів просто з цікавості, щоб нас задобрить. Господи, монахи, гітіянки. Гітіянки і так кінчення, що тільки монахів гітіянок не вистачає. Так, добре, ви поки не в бою, хай він кричить, там що треба спішити. Та. Переживе, зараз треба лікувати, хай вони б'ються, а ми лікуємось. Бо ще раз за це гівно не стерплю, блін. Спішить нікуди не буду теж. Hatched up, pushing on. Ота, закрий свого, будь ласка. Мразь. Просто мразь. Think you can take me on? Blood comes easy these days. Так, Shadowheart у нас тепер білявка. Та йди в сраку. Кусає Старіон. Так, добре, зараз буде простіше.
Закрий свого рота. А, ти можемо просто так. I need you now. Рота свого закрий, я тобі кажу, жінко. Ну, не жінко. Ти не жінка. Another step forward. The skull. Come to the skull. Іду, іду, іду. It's not over. Come to the skull. Help me. А це Орфей. Про якого ми читали. А це наша хранителька. Етонатус. Просто, щоб ви знали, я сама загалом притримуюсь радфем поглядів, так що дивіться, може вам тут не дуже комфортно буде. І обережніше трошки зі словами, дякую. І чому ти ще до фарт говориш? Let my form deceive you. I am the one that's been protecting you. I am the one that came to you in your dreams. Help me. Добре, добре. Просто я, якби, треба одразу, вирішила одразу попередити. Блін, у мене ще й броня не дуже хороша зараза. Так, зараз, секундочку. Я зараз, де там автовибір? Ой, зараз. Мені потрібно поміняти мою красиву броню на те, що покраще, тому що з монахами гітіянки мені тут, якби... життя не буде. Фешн-фешеном. Fashion. Wonder if the gods are watching me. Danger. A mind flare? What's going on here? The Githyanki is the source of our Ну, protection терпи якось, against the ну так, не дуже взагалі-то. I must subdue him. Everything we've worked towards is lost. Та й загалом, типу, Let my що, form типу, deceive. на когось кидатися мають. I am the one that's been protecting you. I am the one that came to you in your dreams. Help. А монахи гітіянки — це жесть, Анно. Доведи, що ти той, за кого себе You видаєш. saved a child from a viper back in the Druid's Grove. You saved the Asima Добре, Night Soul добре, нічого страшного. from her soul cage. You let me live last time you were here, though it brought Blackith's wrath upon you. Your continued existence as yourself, and not a mind flayer, should be all the proof you need. Now, help me. Як же мені тобі допомогти? Destroy the god. They prevent me from subduing their master. Do it now. Ну добре, добре. Боюся, куди нас це приведе, але добре.
we can turn the tide. Монахи це реально страха. Ну, реально страха. Просто жопа. Ого, як цікаво Вакадо-сан. Блін, треба було подивитись. Це ти даремно, Старіон. Дуже негарно з того боку. Прям максимально. Well, so much for peace. Взагалі отрута на них діє. Та, сейв, мабуть, є. Да, там є сейв, подивимось. Ну так, дізналися, ось гарантилька це елітид. І цікавий прям. З білими плямками. Про яди я нічого не бачу. Користуйся силами елітидів, користуйся, ага. Так, блин. Знаю, що його робити, якщо чесно, щось я відчуваю, що... Добре. Не знаю, що я відчуваю, дуже важко. Подобається тобі параліч, коли на тебе його накладають? Подобається? Та, реально, Ліпіс скористався слабкістю. Кушаю, він, та ні, не дуже якось, в мене якось голоду особливо нема. Авто зайнята, йди в сраку, блін. Молодець, Старіон. Він там щось кричив? Ні, кого ти кусаєш? Ой, я ненароком труп укусила, господи. Кіт-кефір, ну це добре. Ну, я думаю, з часом я трохи збалансованіше почну все робити. В плані їжі і всього такого. Зараз поки... Надто захоплена всім цим.
Ну, в Києві сьогодні більш-менш, наче спеки особливої нема. Кого похилила, блін? Ну, звісно, протидія. А чи вона все ще наша, чи ні? На нашій стороні? Ага, на нашій, а як же? На нашій стороні. Угу. На нашій стороні розгрілась. Та якось... Та хіба мінус... один? А наче тільки мінус один поки що, он один валяється. Астаріон. Ой. Let's have some courage. Nothing will stand in my way. Блін, ні-ні-ні, я б не побачила її. Ай. У мене десь має бути проти отрута. І літить відступник він. Відступник. Твар. Єлутий твар. Кінчено. Оби Астаріон. Let's go. Ґейл, то реально, блін. Ось як це тебе містра любила, не знаю. Ґейл з такими навичками. Так, Shadow Heart. Lost your
Please, Mistra. Бачите, цей раз попав, молодець. Чудово, чудово. Та ладно, Ґейлу нормас. Монахи кінчені! Кінчені, просто хворі на голову. Жінко, не біжи до мене. Рівень! Ну, під час бою не можна підняти. Can't even catch my breath. Де ти там? Де ти помагати? І пішов. О, так. А ну давай, Ґейл, давай. 32, ну непогано. Він і так, в принципі, йому там, коротше, все нормально. Що асасін може і не попасти, так що витрачати час на інвіз нема особливо сенсу. Молодець, Істеріон. Так, що відбувається? Thank you. That was too close. Don't look at me like that. I am a mind flayer. Yes. Without me, you would be a slave to the Absolute. Of all the things to be indebted to, a bloody mind flayer. Мені більш до подоби інша версія тебе. Давайте це оберемо. You grew attached to a mere disguise, but you judge without even knowing me. Ти мені брехав. It's like I said before. I'm just like you. Oh. An adventurer. I came from Baldur's Gate, though I was never one to be constrained by circumstance. I longed for more. That longing brought me to Moonrise Towers on a search for treasure, to a colony of mind flayers who caught me, changed me into what I am now. Як цікаво. For years, I served the Elder Brain, the one you know as the Absolute. I was a thrall like any other, but I was fortunate. I broke free and started a new life in my old city. I sustained myself on criminals. Unglamorous, but there are plenty of them, rarely missed. And they fueled me while I did my work. Він мені I подобається. had the good fortune to meet Duke Stelmane. We formed a partnership, and through her, I became the governing force behind the Knights of the Shield, the largest mercantile operation in Baldur's Gate. People referred to me as the Emperor. Such was my influence, though of course they had no idea what I really was. My needs were sated. I was happy for a while, until my true nature was discovered by the tyrant himself, Lord Gortash. He tore me from my home and brought me back to the Brain,
where I became a slave once again. A slave he continued to call the Emperor. Wow. The name was intended as a slight, to remind me of the heights from which I fell. But I have grown fond of it. It encapsulates well who I've become. Лорд Горд теж був одним із обраних у колонії. Indeed. His hubris knows no bounds. To enslave me, that was his nature. But to enslave an elder brain, a questionable decision. I shall look forward to sharing his downfall with you. Ти мусив харчуватися мізками злочинців. Ну, звідти йому, типу, треба їсти. Тут та ситуація, що типу Астеріон їсть тих, хто на нас нападає. Ну, типу, йому хоч устрись, але йому треба мізки їсти. Тварини, мабуть, йому не підходять. Rather them than potential future allies, like you. Ти розповісти мені, що то була за битва? We fought to tame Prince Orpheus, the son of Gith herself. His power has been the source of your continued protection against the voice of the Absolute. The power to disrupt hive mind communication. It is the same power that enabled Orpheus's mother to bring about the fall of the Illithid Empire eons ago. A power she passed on to him, that I leveraged for you. When Orpheus's mother left, a usurper took her place. Blackith declared herself queen of the Githyanki. Blackith wanted his power, but Orpheus rose against her, and so she sealed him and his honor guard within this prison. Bound by infernal chains, Orpheus could never leave. Bound by duty, his guard never would. They were close to breaking my hold on that prince. And if they had succeeded, типу, якби вимушено, щоб він... I am relieved. You have embraced your potential enough that you could help me eliminate them. Alone, Orpheus will be much easier to control. Блін, якось... Типу, я так розумію, він же все-таки, типу, не злий, але... Виходить, що... По суті, ми продовжуємо його ув'язнення. Ну, я розумію, що, типу, що це єдине, що не дає нам, типу, перетворитись. І це, типу, якби, грубо кажучи, вимушено, ми... Він повинен бути ув'язнений вимушено, кажуть. Тобто таке, знаєте, менше з двох зол. Ну, розуміло, чому б ми перетворилися, якби не встигли в портал. Вони б, типу, його звільнили і... Типу, більше не можна було б нас захищати. Блін. Тебе тут теж ув'язнили? No. Gortash sent me on a mission to retrieve the astral prism. I was one of many, but the first to find it. How Gortash or the other chosen learned of its existence, I do not know. The moment I found it, I felt a change. My free will returning. I followed the feeling inside and found Orpheus. I realized what the prism was for. Containment. While my body was within the prism's bounds, my mind was free. I could resist the Elder Brain, the Chosen. Better yet, I could plan to overthrow them. All I needed to do was subdue Orpheus and find allies in the outer world. You. Наказав, що нам увійти до призми, Блакит бажала твоєї смерті чи Орфеєвої? Most certainly Orpheus. He is a threat to her reign. Some Githyanki still revere him in defiance of their teachings. Blackith was safe as long as they believed him to be dead. But as
As you can see, he is very much alive. She kept him this way because she was reluctant to eradicate such power. Power that she might one day wish to take from him. If the Githyanki ever find out what she has done, there will be civil war. Blackheath will be finished. Що буде, якщо звільнимо Орфея? That would be a terrible idea. The moment he is free, he will attack you. Your only defense would be to kill him. And in so doing, he would doom us both. Even though he is subdued, you feel Orpheus's revulsion. A pulsing hatred that cannot be contained. The Emperor is telling the truth. To him, you are just another wretched illithid. You carry a tadpole. As far as Orpheus is concerned, you are already a illithid. A sworn enemy, just like me. Тобто з Орфеєм якось домовлятись навіть варіантом не було. Більше розмовляєш з тобою, ти менше нагадуєш елітида. I appreciate that. But this is what I am. My original body was destroyed when I transformed. When I first escaped the Elder Brain, I searched for a new vessel. But the longer I inhabited this one, the more it grew on me. I realized that returning to my former self would only impose limitations. Any advantage I could gain by restoring my original appearance, I already had to hand in the form of magic, and that humanoid shape you've come to know. As an illithid, I have far surpassed who I ever was before. You too should embrace this change. Та ні, дякую. Ясно тепер, чому він так дуже хотів, щоб я жерла всі ці личинки, ага. Але знаєте, ну я думаю, що, знаєте, можливо є рут реально стати елітидом, може навіть, знаєте, з ним вдвох там. Я намагаюся не стати мішкажером, мені здавалось, ти погодився мене захищати. Ні, його первинно... Чи ні, почекайте, чи реально це... Просто те, що нам показали, типу, це не... На мою хранительку зовсім не схоже було, то був просто якийсь чоловік, типу. Нам же показували його первинну форму. Чи то просто як... така загальна заглушка, я не знаю, якось. Просто там ні ріг, нічого не було показано. Коротше, треба буде передивитись потім після стріму, я ще подивлюсь. Я просто не... Може я щось не так зрозуміла? Ну нам же, типу, показали, що він, типу, більше, ну, по статурі він був схожий на людину, чоловіка. Ну, точно не тіфлінг велика, не велика тіфлінга, це точно. Так, обличчя не показали, але там по статурі, якби, ні хвоста, ну, ні хвоста, ні рогів, шкіра була видно, що людська. Ну так. Коротше... Типу, ти ж згодився мене захищати. I believe we'll have a better chance of defeating the Elder Brain if you embrace your latent illithid potential. Ні, дякую. I've been studying you for a while now. I believe I can trigger the next stage of your tadpole's life cycle while continuing to preserve your independence. You have seen what I can do. Imagine yourself with the same strength, the same intelligence, the same devastating beauty. If you let me, I can evolve you. Полегше, шановний, полегше. Якщо ти можеш еволюціонувати мене, то чому не здатен зупинити цероморфоз? Ого, Окада-сан круто. Так і вас і зовнішність змінилась? Ви стали, типу, виглядати як елітид? The answer is twofold. One, I can, but it would kill you, as I told you before. Two, why would I? You have done well with the limited form you have, but you would do far better as an illithid. So, do you wish to evolve or not? Ні. Ні, в жодному разі. I understand. Let us hope then that your present self will be sufficient to deal with 3 gods of death.
and a giant magically enhanced elder brain. То досить мене булить. But in case you change your mind, look after it. Use it when you're ready to evolve. You or your allies. It has vitality enough for you all. But we mustn't lose focus. We need to resume our journey. You heard the Chosen. The brain has gone to the city, and the army marches to follow. We must not let them reach it. We must find the brain, and bring it under our control. Астральний пуголо кліч отримано. A quick rummage. Мені здається, остаточна остаточна трансформація теж буде, але це, мені здається, чи прям самий кінець, чи під кінець гри, ну, я так думаю. Бо ніхто вам не дасть розгулювати по світу в образі Ілітиду. Ви б не змогли так робити. Древнє письмо гіціянки. Символічні малюнки вирізблені поверх забутого тексту. Дві фігури, імпозантна жіноча особа з королівськими манерами та диявол. Її обличчя морщиться у робленій люб'язності. Одна пара рук передає артефакт іншій, астральну призму. All right. What now? Swift as my feet can carry me. What's in here? А, білки імбові. Ну, а білки, ти, в принципі, там дуже сильні, коли ти просто... жреш цих пуголовки. Що це за чарівна таємниця? Ваш гнучкий хист до потаємної магії дає змогу вивчити чари всіх шкіл. Оберіть додаткові закляття для набору своїх умінь. Опа! Блін, страж віри, це дуже круто. Коротше. Опа, контрспел сюди! Добре, то мене вже чоловік налякав, що немає у бардів контрспела. Я ж знаю, що є.
О, ні, мені казали, що барди... Барди забаговані. По-моєму. Чи ні, почекайте, що це значить змінити навички? Чи ні? Зараз. А ні, не забаговані, почекайте зараз. Акробатика, переконливість. Акробатика, ну. О, слава Богу. Все, коротше, в мене просто знайома, вона каже, що ну, вона не змогла прокачати, вона, походу, це теж пропустила. Ой, господи. А воно таке неочевидне, тому що його немає, типу, отут. Скріншоти ті показати потім. Фух. Так, прийнято. Прекрасно. Ой, а чому досі на портреті волосся чорне? Я думала, поміняється за логікою. Божа поміч. Можете приказати Божу поміч, щоб звернутися до допомоги свого Бога. Це можна зробити лише один раз, нічого. Один раз за все життя, типу, один раз за всю гру. Так, оце. Це колись. Ви можете переривати зачарування, які причаровують, лякають або захоплюють тіло союзників. Оце я хочу і взяти. Зараз у Астаріона. Збільшилось життя. Завершити. Ага, ну майже. Ну, цікаво, що в нього, бачите, в нього більше, типу, можливостей для риси. Так, почекайте, скільки в нього зараз спритність? Таріон. Бо там, типу, так, спритність 18 у нього зараз. Так круто, що він може ще одну, тому що решта на 12 рівні таке отримають. Угу. Цікаво. Ну, я почитаю, що вона. Так. Якщо персонаж атакує рукопашною зброєю, він може зреагувати та збільшити... Так, можна б йому теж було, типу, взяти ефектування оце. Коли, типу, дві зброї в руках, то, типу, завжди +1 до захисту. Але загалом... О, змінився, так, бо я пропустила. Але загалом це я могла просто додати собі, типу, до спритності, щоб в мене було 20. І це, типу, краще буде. Тому що це те саме +1 до броні, але також +1 до влучання, +1 до китків протидії, до всього, типу. Так, я розумію, але я вже звикла. Так, 20 чудово. +5 дає спритність. О. Ні, не змінився. В неї волосся досі біле на портреті. Може, в неї поза інша, ну волосся те саме. Ну, коротше так, в неї типу поза змінилася, але колір ні. Ось. Так, що в тебе, Ґейл? Зосереджене прикликання. Шкода, отримана під час концентрації на заклятті,
Прикликання не порушують вашу концентрацію. Так, конус холоду це круто. І телекінез це теж круто. I've got a long road ahead. Господи, мене вже не влазить. Patched up. Pushing on. Так цікаво, у Ґейла якесь біле волосся на портреті тепер. Гра, ти трошки переплутала. Ти не туди зробила гра. Слухайте, Астеріон теж інакше виглядає, хіба ні? У них, походу, у всіх міняється портрет. No, never mind. Yes? Ну, я колись, мабуть, точно проходження зроблю, яке мене перетворить, але я думаю, що це буде проходження, де я нікого не романшу. Якось того, що понадіюся, що можна перетворитися на Елітида і заромансити цього імператора. Так, я впевнена. Been a long day. Better stop to rest soon. Бо я зможу тепер завжди туди ходити, поговорити з ним, чи що? Цей паразит здатен перевтілити тебе чи іншого носія лютицького паразита в нову, більш псіонічно могутню істоту. Можна скормити супутнику. Хоча товстий шар астрального інею і не дає цьому паразиту звиватися, ви відчуваєте, як якийсь величезний психічний тягар корчиться і дратується всередині. Він чахнув у морі мертвих богів протягом незліченних тисячоліть, вчився, накопичував потенціал. Щось старе готується знову стати новим, готується до еволюції. Під кінець лайзель будемо, та ну. Що ж так знущаться тут з нею, так що ви тут? До шара. Anything of use? Але трошки шкода, звісно, що Галсін, я щось реально думаю, що він сам прийде, якась сцена буде з ним, ну добре. So, there's been a mind flayer inside the artifact, or astral prism, the whole time we've had it. Sounds like utter madness, even though I've seen it with my own eyes. The more I learn, the less I understand just why I was sent to retrieve that thing. But it matters little now. I do not serve Shah anymore, nor the Mother Superior. The prism is no longer my mission. Saving my parents is. But I digress. Did you want something? І так личить біле волосся. Fine. What's on your mind? Ой, де цивіл дівся? Почекайте, а де всі? Типу тут нема тих, хто зі мною не бився, так? Прикол, всі мертві.
Quite the rug pull, eh? A mind flayer manipulating us this whole time. Such creatures are not to be trusted as a general rule, though this one does appear to have had a significant hand in our survival up to this point. At best, an ally whose motivations remain shrouded in deceit. We should be wary of what such an alliance may cost us. Чарівно, чарівно. So, we owe our lack of tentacles to one of the very creatures that kidnapped us. And now it's offering us power if we're willing to evolve. We both know what it is capable of, but I'm not touching it. Не схоже на тебе, отак опиратися на весілля. That was before I knew the cost. Before I knew it meant transforming into some grotesque beast. I remember how it hurt when I turned into a vampire. My body writhed and warped while I was utterly helpless. The grip of death owned my heart as it beat its last. I don't want to turn into anything else. I can't do that again. I can't watch my body be taken over. Ловлю тебе на слові, на вищого вампіра не перетворюємось. Боїшся? I am not. I just don't want to lose my God's-given good looks, really. Wouldn't that be a crime? Правильно. Правильно. Я і не наполягала, я просто питала. Я більше не наполягатиму. Thank you. It's always a pleasure to see you Давай цьомчик за те, що sauntering ти такий over. молодець. Us. I still love... There is nothing. Так, ну тоді давайте і з іншими піднімемо цю тему, бо я думала, це ти прям їм вже одразу і пропонуєш. Ой, він на возвишенні, я так не знаю, куди я його поцілувала. В кадик, мабуть. Perfect. Every time. Так, окей. Просто не хочу, щоб висіла оця... Ой. Безменне блаженство. А, це через цей, десь тут в скрині цей штука яка. No traps, please. Оця штука. Але я не думаю, що от так виглядає наш постійний табір, так що поки що хай в тому сидить. Так, Ґейла. Go ahead. I'm listening. Ми отримали рідкісний подарунок астрального поголовка, що може дати тобі нову подобу на I can only півдітида. imagine what I could do were I to adopt the biology of a mind flayer. You've not taken this power for yourself. So I can only wonder А я не пропоную, мені просто why цікаво. offer it to me. Реально? Та ні, реально, слухайте, можна запропонувати комусь. От Астаріон точно не хоче, а Ґейла, походу, можна переконати. Ну я не хочу цього робити. Не зважай, поговоримо про щось інше. Добре? Просто, знаєте, це мені... Ну, я не люблю, коли висять непроговорені діалоги. Ну, само собою, я не хочу загалом нікого змушувати. Просто я не люблю, коли висять непроговорені діалоги, а тут вони подані так, що я якби пропоную за цього поголовка. А мені б хотілося, щоб, знаєте, щоб це було «давай обговоримо», типу, просто обговорити, а не то, що я їм прям кажу «використай їх». We've had a mind flayer whispering to us in our dreams all this time. I really shouldn't be surprised by anything at this stage. Still, it seems keen to be an ally in its own way. Compared to what we're up against, I'm not sure that's a bad thing.
Давайте, що типу шанси на успіх збільшать. More likely it would just put a stop to us. I wanted nothing to do with those illithid powers before. What makes you think I'd want to jump into an even deeper hole? You know what that offer truly entails, don't you? Become half a mind flayer, lose half of yourself. I don't want that. А вона теж тільки недавно, типу, знаєте, пам'ять свою трохи вернула. Раз, якщо ти вже вирішила, я не стану переконувати тебе. Але я просто хочу, щоб ці діалоги пропали. Я рада, що вони мене хоч не... Незадоволення на мене не швиряють. За те, що я цього їм кажу. Ох. Я б уже була і не проти навіть мою сицьку подивитися, бо це таке. Стільки нервів. Так. By Baldur's bones, this is a lot to take in. Let's see if I've got this right. 1, we've been carrying a mind flayer around with us this whole time. 2, it's been appearing as someone else in our dreams, cajoling us to embrace our new illithid talents. 3, the mind flayer's been siphoning a Githyanki prisoner's powers to shield us from the Absolute's voice. Did I miss anything? Він не просто Гітіянки, він принц, син великої матері Гіти. Ah, yes. Gith's only son. Locked away in his astral prison for defying Vlaakith. Sensational tales, aren't they? Almost unbelievable. With a narrator so unreliable, how do we tell fact from fiction? I can't pretend I have the answer, but I know the Illithid's right about one thing. It holds our fates in its talons. Until the Absolute falls, there's no getting rid of it. Yes, and at a great cost, partial ceremorphosis. I'm not about to make such a sacrifice. Not now, not ever. Thank you. Your parasite communes with Lae'zel's. Her heart races as she learns of the events inside the astral prism. Orpheus, Gith's only son. He lives. It is not the Geich visitor that Vlaakith would destroy and Voss would set free. It is Orpheus, the blood of the mother, the prince of the comet. Та реально, звіло вже досить перетворювань. Постаті з наших снів, мій скажер, хіба це не хвилює тебе більше? The Emperor, yes. A stunning revelation. But not so stunning as the prisoner. Listen close. The Emperor spoke only in half-truths. For you to know the tale of Orpheus, you must know the tale of Gith and of Vlaakith. Long ago, when we rose up against our Geich slavers, Mother Gith made for the Hells to secure an alliance with the archdevil Tiamat. Tiamat gifted the Githyanki our red dragons. Gith remained in the Hells, and Tiamat's envoy proclaimed Vlaakith our ruler. The first Vlaakith of many. It is Vlaakith 157 whom my people now call Queen. Так, але ж почекайте, це ж та сама, це одна й та сама, вона лічить. 150, мені так здавалося. 157-ю це чимало Влаків. Yes. Our current queen has claimed undeath Ah, and reigned все, я for зрозуміла. 1,000 years. But it was the first whom Orpheus tried to slay. Orpheus is Gith's only son. He led his mother's own honor guard in a coup against Vlaakith I. It was Kithrak Voss himself who slayed the prince in vicious battle. Or so the Varshas teach us. Yet the Prince of the Comet's been with us, subdued by that repugnant illithid. Should Orpheus go free, he would tear Vlaakith's empire to pieces and build new glory from the scraps.
Отже, восьма рацію. Орфей – це насіння, за кого виросте гибель Лакі. The seed and the sower. Every word Voss spoke, he spoke true. Orpheus is the living proof of the Queen's lies, and the living weapon that conquered our Geich slavers. One word from his lips, and the people would doubt. 2 words, and they would rage. Three words, and they would bow to the true heir. If the Githyanki are to be free, the Prince of the Comet must lead the way. Давайте про пуголовка, що в нього має бути виняткова It сила. also promises to break us beyond repair. This ossified parasite does not make us more, but less. There will be ice where once there was fire. There will be a void where Так і є. our souls once Так, гра resided. неймовірна. Ой, зла зель така мудра. Раз, ти не повинна її використовувати. And I won't. Поговоримо про What Орфея. about him? Чому Лакіт зберегла Орфею життя усі ці тисячоліття тому? The Emperor may be loathsome, but it's right. Orpheus can disrupt a gay hive mind. A talent like that makes the prince a powerful shield and a powerful weapon. Why destroy a weapon like that when you can contain it in a relic and keep it for yourself? Чому його називають принцем команд? The historical slates describe Orpheus as a fearsome, terrible creature, powerful beyond measure and enthralled by the Geich. So mad with power, he'd smash through the Githyanki Empire and deliver the shards to his illithid masters. And glowing with such psionic force that he and his red dragon blazed a trail through the skies. A lethal comet careening towards my people. Lies, of course. Vlakith spread a false image of Orpheus as monstrous betrayer, and her knights as the butchers who sliced him through. She was right to fear him, I'll grant her that. So great is the comet, it could shatter her reign. І навіщо вона хоче усмертити Пер, якщо він такий цінний? A weapon is only an asset for as long as it isn't pointed at you. The means of Vlakith's own end has been ripped away from her. Better to have Orpheus killed than to risk his escape. Better to risk the rise of Illithids than let the Prince of the Comet deny her the godhood she craves. І ким були ці агресивні гітянки у призмі? Orpheus is honor guard, loyal to the end. Trapped by Vlakith in the same prism holding their noble prince, fruitlessly hacking at the sphere that contains him. They see us as Geich, tadpoled husks in the Emperor's thrall. I regret their deaths, but I pledge to live as they perished, in the service of Gith's son. Добренько. Так, добре. Орлок. Gods. A mind flayer's been getting their tentacles all over our dreams this whole time. I'm really not sure about putting any trust at all in this thing. It's already shown itself a liar. I've got my eyes on the Emperor, and Karlak doesn't blink. What's on your mind? Special, tadpole? Bit of a contradiction in terms, don't you think? I don't even want a regular one. You're talking about turning into what? A half squid? Not surprised you haven't tried it yourself yet. Якщо не хочеш скористатися цим шансом, я розумію, закриємо цю тему. Thank the gods. Я просто питаю. Ну добре. Просто питаю, що ви так ось нервуєте? Галцина, ну так, Галцин навіть не зможе, він же не за рагами. So your confidant was a mind flayer all along. Disquieting, to say the least.
What's on your mind? Знову? I can only... You've not taken this power for yourself. Чому знову той самий діалог? Я вже говорила про це. Блін, тільки не кажіть, що воно буде по колу, типу. It's always a pleasure to see you sauntering Так, все добре. Може, вона ще щось скаже? My resplendence honors yours. Добре, вирушаємо до справи Балду. Шкода, звісно, що Галсін нам свою цицьку не запропонував, щоб ми хоча б просто подивилися. Ні, надіюсь, що ні. Походу, може, Ґейл просто трошки багнувся, не знаю. Залишити табір. Так от. Без ведмежої цицька. Місто чекає, завершити другий акт. Офіційно другий акт завершено. We must find where Gortash and Orin have established themselves and take their nether О, stones. починається. Ой, що так грі, прям гра трошки плаває. Ой. My former peers will be watching, no doubt. Waiting for my return. We should do what we can to find them. What they know could help us. Ну, щось вона про своїх батьків казала. Місто вже близько, за нами безсумнівно будуть стежити мої колишні товариші. Вони чекають мого повернення. Нам би зробити все в наших силах, аби знайти їх. У них має бути потрібна нам. Don't mind if I do. Breathe deep and move. Still alive, so that's progress. Так. Динамічний натовп, давайте його. А реально, природа, краса, більше граних глюча. Так, давайте я вийду. Минулого разу мені допомогло перезайти в гру. Блін, це дійсно смішно, що Ґейл якийсь побілів на своєму портреті. Отримала ачівку за апостола Меркула. Тобто здолати апостола Меркула до того, як він поглине будь-якого некроміта. Тобто вони йому щось віддавали, але він, походу, так цим і не скористався. Це, щоб я проти. Ну, можливо, реально.
Зараз, котики, мені тут треба відповісти. What's in here? Light on my feet. Excuse me. I can't find my mum. Прийшла мені кишені обчищати. Де ти їх останнє She бачила? she was sick. She had spots on her face and hands. She went to go get some herbs, and she was supposed to come back the same day. That was last 10-day, though. Ходімо, знайдемо когось із вартових, вони тобі допоможуть. Guards blow like petards. They don't help us. Астаріон схвалює? Астаріон. Ти що? Ти що, в твоєму серці є добро? Це було. Астаріон. Астаріон. Ну, тримай трохи її. Що відбувається? Wow. Thanks. My mum would like this. She's the best cook in the world. And she taught me too. I'll look for her. I think she'll probably come soon. Thanks a lot. Астаріон. Worm's Crossing, the welcome mat of Baldur's Gate. This is it. I'm almost home. Ми вже майже біля брами Балдура. Хвилююся, що Казадор дізнається про твоє повернення. I won't lie. The thought hardly fills me with glee. Even with my newfound advantages, he's still an incredibly powerful vampire. But he's arrogant too. If he does hear I'm back, he'll try to take me and expose himself in the process. Then I'll be able to strike. Звучить ризиковано. It's something of a gamble, true, but if I can win, if I can beat him, it would be worth any risk. So yes, I do worry about facing him. But if we can get his attention, finding the ritual's location will be much easier, and that could give me the edge I need. Anything you want for supper? Civilization beckons at last. It's no water deep, but Baldur's Gate is a respectable runner-up. Or at least a close third. Ти отримав рідкісний подарунок. Знову про пуголовка? Та що таке? Типу, гра мені натякає, що він прям ще може захоче? Що таке? Я не розумію. Worm's Crossing. We could be inside the city walls before long. And I could be back where this all started. Походу, я не знаю. Якось таке враження, що тільки Астаріон, типу, відрубав, а решті все одно можна що пропонувати. Ти згадувала, що шарити можуть за нами слідкувати. Гадаєш, можемо їх використати, щоб знайти твоїх батьків? I hope so. So long as I'm willing to stroll right into the Mother Superior's trap, they have no reason to not tell me where to go. Ну, то ти сама не знаєш, куди йти? Що нам варто шукати? Worm's Crossing is a choke point. If I wanted to intercept a new arrival, I'd find somewhere before the bridge, blend in amongst the crowds, and wait. Most people seeking entry to the city will be refugees. I'd look wherever they're gathering. Так, знаєте, я б, мабуть, хотіла Ґейла залишити. Блін, а це наш табір? Хоча ні, почекайте, виглядає симпатично. Але трохи смішно, що я в хліву в якомусь.
Я думаю, може Галсена. Ой. Ой. Ага. Ага. Hi. It's me, Yenna. You remember me, right? You were really nice to me before, and, my mum hasn't come back yet. She might come later. Aww. I don't think she's coming. Could we maybe stay here? Absolutely not. We've hit our quota for mangy strays. Астаріон. Звичайно, бери собі місце, влаштовуюсь. Yes! You've got a fire and everything. I can cook really good. Whatever you want. Thank Але you, дивіться, thank він you. мене не той. Він мені не одобрення не закинув. Так, а ти? Почекай, це... Піцюня, це... Я не розумію, личинка, це так... Це наш... Та ні, почекайте. А звідки вона тут? Це ж не ас, чи ас? Просто чому я з ним порозмовляти не можу? Ну, може, просто чому я не можу з нею порозмовляти? Добре. Incredible to be back. My home. My city. Ми наближаємось до міста. Ти радий поверненню? Незадоволений? І те і інше? Baldur's Gate is where I first raised a glass in toast at the tender age of 14 and got so tipsy from wine I puked in Dillard Portier's bushes. It's where the flaming fist chased me after I'd stolen a peach from a cart in the wide. I got a good chewing out over it too. It's where my father taught me to hold a rapier, to read books of law, to know right from wrong. It's been 7 years since I left. It's no paradise, but it's home, and it's worth saving. Aww. And you? The city's yours too, after all. How's it feel to be back? Права Балдура, дорога моєму серцю, мені тут подобається. Wonderful, isn't it? Torril's history is written within our city's walls. Expeditions to the continent of Mastika gather in the harbor. The Church of Gon displays its most priceless treasures in the High House of Wonders. Voices raised in song on returning day. The heady wines at the elf song. There's truly no place like Baldur's Gate. Бурсук. Так, я не зрозуміла. О, це труп бурсука. Ой, а що це? Гра, що ти мене... Ціла бурсуча сім'я тут померла під завалами. Ну що ти будеш робити? Лазер щось про місто. Baldur's Gate at last. We should find Sharess's caress. Voss will be waiting. Ну, та Лазер особливо нічого про місто сказати. Ой, лист від Арабели. Записка Вола, до речі. Вола, тварь. Ця гра вважає, що він був у мене в паті. Лист написано акуратним почерком. Чорнило ще не висохло. Привіт. Тож я в боргу перед тобою. У великому боргу. По-перше, за те, що мені не довелося дізнатися, який вигляд змія має зсередини. По-друге, що мені знайшлося місце у твоєму таборі. І друге, по-друге, за те, що я тепер знаю, що сталося з мамою. І тепер сама... Я тепер сама, і кістяк каже, що це добре. Я просто маю довіритися плетиву. Схоже, що воно тягне мене в бік брава Балдура, тож я вирушаю туди. Хай там як, а я дякую тобі за все. Я цього ніколи не забуду. Арабелла. Тому, хто перший натрапить на цей лист. Уви, справа надзвичайної важливості терміново потребує моєї уваги. Не те, щоб я вважав ваші халепи неважливими, але... Так чи інак, справа надто делікатна, щоб довіряти її пергаменту, тож я потішу вас розповіддю, щойно ми зустрінемося в брамі... Коротше.
Я зрозуміла. Ото, коротше, ми коли розмовляли з Бальтазаром, коли спускалися в оцю підтінь, чи як там її по квесту Shadow Heart, ми з ним порозмовляли, і в мене опинилася оця бардівська нова броня. Я така ще, чому Бальтазар дав мені бардівську броню, я не зрозуміла. А потім я там, коротше, ще перегравала для скріншотів всього, я ще потім помітила, що там було, типу, що квест воло завершився. Коротше, походу, у мене реально щось багнулось, можливо. І ця гра мені так, типу, що от я тоді завершила, якби, це, типу, я пішла в новий, якби, нову сюжетну арку, закривши, типу, обрізавши деякі квести. І гра така мені, типу, що я не отримала, типу, цю броню, і цей квест у мене не завершився, то, типу, на тобі квест завершений і броню. Коротше, це та броня, яку мені мав дати Воло. Так. Тобто, я не знаю, я реально така, чому Бальтазар дає мені, блін, броню барда? Дурний чи що? I brought my own paring knife. Now I just need some ingredients, and I'm gonna make something really good, I promise. Можна ми за Старіоном її потім до черги, будь ласка? Мама її барта, дуже треба, прям дуже надо. Soldier, this is it. We're almost to the city. First through Worm's Crossing, then on to the lower city. Oh, it smells the exact same. 10 years on, but still home. Incredible. If you have business to conclude before we march, have it done. The road to Baldur and the city needs us. Окей. Я не поняла. Трошки якась Ґейла дивна. Hello, beautiful. Так, от дивіться, Старіону все, в Старіон більш немає діалогу цього. Almost pleasant traveling with company, if you ignore all the less pleasant aspects. Так, Ґейла щось. Ну, може так і треба, але я не знаю, якось дивно. Ну, давайте залишимо... Shadow? Fine. Тому що загалом зараз не настільки сильно потрібні будуть її сили. І Ґейла б я залишила. Go ahead. I'm listening. I question the wisdom of that decision. I'll be here in... У вас є загончик тут якийсь. Слухайте, походу та кішка, то реально ми. Просто що він сказав, що я то буду, бачить його істинне, типу... Так, Деді Галсен, давай в компанію. Worm's Crossing, the gaping maw of the city. Nature has little control over what happens beyond that bridge. Ти ще чув від Таніеля, відколи ми пішли? I have. He speaks to me during my nightly meditations. He is well. And Oliver also. At times they are one, and at others they divide. Easier for playing, perhaps. And the land thrives also. I doubt you would recognize it. Perhaps one day, you and I can both return and see it for ourselves. На рахунок ведмежої цицьки. What would you like to know? Давайте спробуємо. Якщо я з ним зараз пофліртую, мені просто так цікаво його сцену побачити. Ну так, кіткефір реально, типу, що є, що нема. You know, save for me, my line perished a long time ago. They rest in high forest now, near the shade of the grandfather tree. The grove became my family, with Sylvanus as my teacher. And now I have you. It was a long time ago.
The wounds don't heal, but they become more bearable. Не відповів про коханця. I'm 350 years old. Of course there have been... Well, I didn't pick this scar up in battle. Якщо хтось не бачив це. I was in wild shape. Only I forgot it was the season when bears are particularly social. Я не можу це. A she-bear claimed me as her own and did not appreciate being spurned. Так, а зараз хтось є? Right now, I bed down alone, I'm afraid. Ось так, добре. Anytime. Так, може нарешті це більш не будуть ті діалоги з'являтися, що типу гра вважає, що я нарешті закінчила з ним типу розмовляти. Як я тримаюсь? Так, ми про це теж говорили. Honestly, you've surpassed even those. Так, приєднуйся Then в you'll have таці. me. Oakfather preserve you. Блін, все одно те саме. What would you like to know? А, ні, поки що досить. Anytime. Добре, чудово, я рада. Тому що в мене ці діалоги постійно висіли, і мене це трошки вже починало нервувати. Тему. Саді, це з фільму цього? Просто я не дивилась, так що не знаю, хто там. Ти про що ви? Загалом ця мелодія часто, ну, типу, в різних варіаціях в цій грі. Ось тут там. Не ти знаєш, що я хочу? Що хочу? Давайте лісову істоту, не те, щоб чи стіну, чи... Так. Зазвичай це вогняна стіна мені більше горя робить, ніж ворогам, але нехай. А, це гурт якийсь? Я не знаю. Ой. Кого ти можеш? Він може в динозавра перетворю. Дилофозавр. Що собі? І в елементалі він тепер може перетворюватися. Та реально настільки старий, що аж динозавр. Так, кого я хочу взяти? Може Ґейлу? Щоб хоч... Давайте хоч візьмемо, хоч її прокачати, подивимось, що там. If you have built the road and the city needs us, by Приєднуйся. your command. With the Absolute's army gone, the Risen Road should be clear. We can follow it all the way to Baldur's Gate. There's a Harper's safe house in Worm's Crossing. Beyond that? Так, Ґейла. Так, ми її з першого рівня прокачуємо, а ну. Не з першого, а з другого. Так, підклас коло землі. Ну, само собою за Карла, за кого ж ще.
Просто тут Джагера якраз каже, що десь там на тому розпутті є це, типу, її застава расистів, так що, ну, було б непогано, насправді, її взяти. Дайте подумати. Знаєте, от її якраз можна було б спробувати взяти коло цих спор. Не то, що їй це прям сильно підходить по лору, але, наприклад, можна було подумати, я не знаю, що там її якось спотворив, типу, ліс. Стала друїдом спора. Ну і просто цікаво подивитися. Якраз можна буде подивитися, що за... За що вибачатися. Зрозуміло. Правильно, зрозуміло. Ми всі тут сімпимо по Карлак. Так, все, йдемо в коло спорту. А потім, я думаю, я її, типу, потім поза стрімом якось мультикласно, респектно. Так, цікаво, що поки що такого нічого прям надзвичайного я в своєму колі друїдів поки що не побачила. Ага, ось щось. Зараження грибком. Перетворити труп на засвілого гнилого зомбі. Фільм має бути трупом звіра або гуманоїда. Мені на сову ведмедя подобається перетворюватися, але думаю, павук теж прикольно. Так, вона теж може на динозавра перетворюватися. Литкі спори. Під час активної симбіозної сутності ви можете створити що? Симбіозна сутність. Розбуркати свою магію спорами, щоб отримати 40 тимчасових очок здоров'я. Ого. І завдавати більше шкоди. Нічого собі. Симбіозна сутність припиниться, якщо використати дику подобу. Може мати тимчасові очки здоров'я лише з одного джерела. Литкі спори. Заповнити місцевість смертельними спорами, які щоходу завдають від 12 до 16 некритичної шкоди всім істотам, котрі їх вдикають, окрім вас. Watch your elders and learn. Скільки в мене таких штук? Так, це в труп перетворити.
Ага, а це дика подоба, тобто всього 2 на короткий відпочинок. Так прикольно виглядає. А воно прямо як в трансі. Давайте подивимося, як це виглядає. А? Ага, це в неї типу плюс 40 здоров'я. Ну вона буде така танковита, тобто в неї зараз 113. Так, і тут отак є ці спорки. Тобто так забігаєш в НАТО, тестуєш. Виглядає дуже гарно. Так. Ти взагалі ще щось можеш? Watching gods. But I never thought I would be happy to see this city again. Much less to smell it. The Harper safe house I spoke of is on the bridge at Worm's Crossing. Danthelon's dancing axe. Як у тебе справи без твоїх арфістів? You think me lonely? In truth, I prefer travel in a small pack such as this. Unburdened by numbers, we're free to act rather than react. A little like the old days. With allies every bit as peculiar. Give or take a few tadpoles. Насправді, знаєте, не то, щоб в першій частині, типу, Baldur Gate 1, Ґейла мене трохи підбільшувала, вона така занудна була. І ще, типу, мені не дуже подобався її чоловік, але ти в першій частині ти не можеш, типу, розділити їх. Там було кілька людей, які ходять парами, от, типу, якщо ти хочеш до Ґейлу, то обов'язково з її чоловіком компанію. Ну, хіба що ти його, ну, типу, зробиш так, щоб він помер. Ну, я таким не займаюсь. Ну, в другій вона така поприємніша. Мені цікаво дуже, яка вона. Хочу дізнатися більше про ті старі часи. Would you? In time, then. Perhaps once you found a rocking chair for me to doze off in. Ми тепер подорожуємо разом, і я розумію, що мені про тебе мало відомо. That speaks well of your taste. I've heard my share of bad ballads about things I never did. If you have questions, ask. Just don't expect my answers to rhyme. А це правда, що ти раніше взобилася проти мертвої трійці? It was Baal alone we faced in our time. And bad as that was, he had no elder brain for a lapdog then. Help won't come from the history books or from any old tales I can spin you. This is your story to write. There. Have I fulfilled my role as your wise and wizened elder? Ти ж не настільки стара, так? I've passed enough years that counting them is a waste of what remains. Which is to say, yes, I am that old. Так, ну все, вона як розговорилась, так така вже прям. Я хочу ще тебе запитати. Ти згадувала, що дещо знаєш про елітидів? More than I would like. In my youth, I was a brief and very much unwilling member of a colony's hive mind. I felt the way they think, saw the world as they do. Foul, unnatural creatures who find the foulness in us and twist it to their will. But then, who am I speaking to? You have far more experience than I. Ні, вона не під макіяжем, типу, вона так і виглядає. Ну, по-перше, вона напівельфійка, вони довше живуть, а по-друге, вона друїдка, а, типу, ну, там, могутні друїди, ми її, звісно, прокачали зараз, типу, з другого рівня, але загалом могутні друїди можуть подовжити собі дуже сильно життя. А так, їй вже кількасот років.
О, дійсно, кому ти це кажеш? Може я, паразити, просто керую цим тілом. Then, greetings, Sir Tadpole. I was wondering where all the questions suddenly sprang from. Вона мені подобається все. Вона мені подобається. Прониклась мамою Джахейрою. До довгого відпочинку. Can't give up now. Забираємо мамцю бабцю з собою і йдемо. А. You've been saying that for days. My feet hurt. Так, ну тут не з усіма можна говорити, тут багато людей. Do you know where we're going? What kind of inn is it? Will there be feather beds? Can't talk. I'm sorry. The little one needs all my attention. We told our son that this is a holiday to spare him the truth. We don't have homes to go back to. Nearly there now. You can see the city. Up on the hill. Що тут таке у вас? А, ці може нападають. I have something to ask. Turn back, citizen. No passage in this direction. Чому? It's bloodier than a butcher's backyard out there. Piles of dead absolutists, and a few of our own as well. The cultists assaulted the gate, armed to the teeth trying to break in. They nearly had it too, before the Steel Watch intervened. Угу. Але варто? Це що, якийсь новомодний титул міських вартових? A little more than that. You'll see for yourself soon enough if you head to the city. О, я просто прослухала, ну, я не зрозуміла, що вона каже англійською, я зрозуміла, про що ви. Я теж не зрозуміла, типу, до чого тут свято, якщо їм нема більше де жити. Але це ШБТ, що виходить. No passage this way, I'm afraid. Turn back. It's for your own good. До речі, давайте назад вимкнули цю штуку, не знаю, динамічний натовп. Не знаю, особливо, що мені це дасть. Гра наче перестала так сильно лагати. I know, little one, but you'll be in a big, cozy bed soon enough. And you'll have anything you want for supper. All the treats your tummy can handle. Welcome to Rivington. South, Coast Way. North, Worms Crossing. О боже. А, точно, це те, про що... It felt like a bloody earthquake. Це те, про що Горто, що казала. Nearly there now. You can see the city. Up on the hill. See it. It's up there and we're down here. That's why we need to work just to go Та я думаю, навряд чи передбачається. Я ще зараз, мені знов треба на попісять сходити, до речі. Ну, коротше, я думаю, ви спокійно можете піти голову помити. Я не думаю, що тут зараз буде щось надзвичайне. Зараз тут по околицям побігаю. Дайте мені теж, коротше, 5 хвилинок і самі сходіть. Давайте навіть Мегуцицьку залишимо. Oakfather preserve you. Дивитися.
Або на Icewind з Джехейрою теж загалом варіант.
Що я пройшла? That ox again. Ой, почекайте, це ж той дивний віл, якого ми бачили в «Прощі друїдів». No, incapable. Я пам'ятаю тебе, ти був у гаю друїдів. Готовий розкрити свою таємницю? Not for you to know. Ти той віл із гаю. Ти був голодний, я врятувала тебе. Тепер у тебе вдосталь їжі. О, переконливість. Давай, я збираю з цікавості. Well, come close. Your mind to mine. Що, він личинкою зараганий? Боже, що тут таке? О, Боже. Ти що, Даркур? Даркур? Що? Почекай. Що? Жодному волу таки на думку не спаде, що ти насправді. Quiet, and you won't have to find out. Може це той, хто типу нашіптує Даркур, чи типу, коли ти його береш? Ким би ти не був, покажи справжнього себе негайно. All I wanted was a bit of hay, a good brushing and a clean stall. The simple life. Is that so much to ask? А? Диявольський віл? Ми розізлили дивне створіння, схоже, нас чекає бійня. Бідося, хотів просто бути. Хоча не знаю, якщо те, що він бачив. Давай до нас в табір, чого то? Іу! Ого, скільки в нього хп! Почекайте, він же нам щас ще й наваляє. Ой, перерву, дякую. Це було. Обчитав такого. Так, Ґейла. Це не особа, це я стримати не можу. Так, чим би його таким... Get up, damn you!
Take two. Let's spill some blood. Ого, на 53 Астаріон, нічого собі! Оце так видав! Ніхрена собі. Nothing will stand in my way. Let's have some carnage. Ready. Hells, I need to hold on. Тримайся, буде, тримайся. You still have time to surrender. I don't think I'll ever look at an ox quite the same. Always nice to be wanted. At least things have stayed interesting. Чорний діамант, гіацинт. Перстень дар перевертня. Змінивши подобу або замаскувавшись, ви здобуваєте бонус 1/4 до всіх перевірок. Плюх водяної проникливості. Дає магічну проникливість на 2 ходи після завдання ворогу водяної шкоди. Ну добре, колись при наступних цих не будемо його чіпати, я не буду його чіпати, цікаво, куди це приведе. А зараз, ну нехай так. Неочікувано. That took the edge off. Something useful, I hope. Оця людина голову пішла помить, а в нас тут таке сталося. Розраховувати, що в цій грі, там, нічого такого. Can't slow down. Знаєте, таке приємне відчуття, наче це типу як нова гра, я не знаю. Якось наче ти спочатку починаєш. Це таке просто, мабуть, це просто через контраст, що там все таке темне було, тут таке світло. Так, що тут таке? Please just go home. You're ruining a perfectly uneventful posting with this nonsense. The flaming fists are supposed to protect this good city, but they allow trash and vermin to take our homes and goods. Oh, another visitor, I see. Listen, we keep letting the likes of you in, soon there'll be no room left for any of us true Baldurians. I thought cities were supposed to welcome folk of all walks of life. Clearly, I was mistaken.
Справді, оце, коротше, це, типу, ти з лівого берега Києва, це не рахується. Я сама з лівого берега Києва. Ну, але ці жарти так. Справді, акцент у тебе ревінгтонський, а це не рахується. Excuse me? I was born inside the city walls, a Baldurian through and through. Wherever you're from, clearly they don't teach manners. They're beggars and criminals, and we won't have them. File a report, and I'm sure the Manic will deal with it. You're coddling I took you for one of them for a moment. The refugees, that is. You're a recent arrival for sure, still bearing dust from the road. But you have something they От уже, lack. Господі, зібралися тут. Dignity. These wretches have nowhere to call home, nothing to live off but what they carry, and nobody to help them but themselves. And me, of course. Який ти благодійник. Charity is a luxury. Fickle, occasional gestures from guilty hearts. I run a business. You'd be shocked by the sort of things they bring with them. Gold and jewels, they can't easily exchange. Heirlooms, rarities, sentimental items, even cremation urns. Alas, you can't eat grandmother's ashes, nor can you easily trade a golden candelabra for a bowl of soup. That is where I come in. Liquidity. Their heirlooms for my gold. Близький тип. Може його думки відкриють те, чого не скажуть уста. Читаємо його думки. Difficult to get a good day's trade done when I'm expected to keep watch for Shadow at the same time. Who knows when she'll finally turn up? Так, схоже, у тебе товар на продаж. Кинджал. Тільки для неосновної руки. Розна відповідь. Промахнувшись атакою, противник має здійснити успішний кидок протидії, а інакше охолонути на каву. Ух ти. Таке цікаво. Бонус +3 до кидків ініціативи та перевага на перевірку здібності відчуття. Разна хід істота уражена цією зброєю може зазнати ефекту рівний пос. Блін, Айсвінд не може цим користуватися. Так, давайте трохи попадаємо йому. І можемо продати свою лічинку, щоб більше ніколи про неї не згадувати. Знаєте, було б смішно, якби можна, ти продаєш личинку, а потім, коротше, вона з'являється, десь якийсь напівілітит з'являється. Який використав цю личинку.
А, до речі, я так зрозуміла, що чим вища харизма, тим краще ціни в магазині. Тобто, прям... Так, реально, ну. Гайсон прям найкраще реально продавати. Так, Остаріона теж барахлав. Це, до речі, як комбінація виходить. Типу, ти завдаєш 2 кислотної шкоди, і рукавиці, якщо ти завдаєш кислотної шкоди, ціль ще страждає, типу, тож їх випере. Типу, трошки дамага, але таке. Не сильно. There is an enterprise within the city that I help to support. I know I said I wasn't given to charity, but this place is dear to my heart. I'd tell you more, but they value discretion above all, as do I. Коротше, ми зустріли дивного вола, якого бачили в гаю друїдів. Коротше, ми такі, типу, залізли йому в думки, а там якесь м'ясо, кишки, якісь відірвані кінцівки. Я його така, давай, розкажу, хто такий. А він перетворився на кислотну, типу, цю соплю з 200 хп. Ну і ми його вбили. Отак от. Але ж справа не лише в золоті, чи не так? Не все тут так просто, як ти вдаєш. You're like a dog with a bone, aren't you? Perhaps you are cannier than I first gave credit to be. I have some very special wares reserved for exclusive clientele. But I think you've earned a peek. Покажи. Так, а ну і що в нього такого особливого? Не бачив в тебе нічого особливого. Я вже це бачила.
У тебе досить екзотичні товари, таке навряд чи купиш у біженцю. Тут і постачальник. Trade secrets. But I can guarantee you that nothing I have to offer was stolen. Ну так, бо шаріти відмовляються від усього. And willingly. Every last. А, наче нічого не з'явилося. Так, давайте заберемо Shadowheart. Something's on my mind. Well, are we ready for the road once more? You're sure? Ні, давайте галси не залишимо. Я знаю, це звучить як святотатство, але... Нехай Астаріон знов буде в жіночій компанії. Тицьку він нам свою не дав подивитись. Oakfather preserve you. Wherever you need me. I'll be right. Almost pleasant traveling with company, if you ignore all the less pleasant aspects. All right, so... Almost pleasant traveling with company, if you ignore all the... Типу, немає варіанту, щоб я сказала їй, типу. Добре. Young lady, Shadowheart, a word if you... Can't stay here in Rivington. We're a danger to all of us. I just lost a wager, thanks to you. Who are you? Someone who bet that you'd never be foolish enough to actually show your face in this city again. But here you are. And the gold in my purse is soon to take flight. І шарить, не так? З монастиря Shadowheart. There have been whispers about you, sister. About your faith, your loyalty, your company. I can't help but feel the strangest twinge of disgust as I look upon you. Is it true? Has Our Lady forsaken you? Вона сама розбереться. I know the truth. I know my parents still live. Tell me where they are, and I have no quarrel with you. I'm afraid the quarrel is unavoidable, thanks to you. Now I must report your reappearance. If you are intent on bringing matters to a head, then seek out the House of Grief in the lower city. Tell me one thing. Is there someone called Renald there? A tiefling with short horns and purple hair? Reynold. Now there is a name I haven't heard in a while. He is no more. I'll leave the rest for you to find out. Dobby. Heretic. Be a spy for the absolute. Almost pleasant traveling with company, if you ignore all the less pleasant aspects. Шарит використовують місце, зване домом журби, для прикриття своєї присутності у брамі Балдура. Then that's where we need to go. My parents are in there somewhere. Так шарит, що від нього чекати. Що ще чекати від шарита? Don't pay me any mind now. I'm just trying to make sure everyone gets fed. I'm paid to take down troublemakers, so don't make trouble. You can't catch me! You can't catch me! Lord on the rack, give me patience. These protesters keep harassing the refugees. It's horrid. I just hope the Ilmater Temple opens up aid again soon. We need their help here. I'm busy. Mind your own. А то же всі такі зайняті. Ким ти зайнят? Постоянням? Все, коротше, вона уклала угоду з Рафаелем. Вони врятували. Щоб він врятував дітей. Donations?
Там потрібно? Food, sundries, gold. These poor refugee sods need all the help they can get. Хочу власноруч піднести пожарку. Ого. Оце ви там, може, прибираєте собі частину грошей? Well, if you must. I suppose it saves me the walk. But if you're gonna do it, hurry up. Nesta let you in. Good. Means you'll be further away from me. От уже. Not sure why you were so keen to get in the barn, but if the manip says so... Але просто це може бути. Секретики, свинка, що скажеш? I say, terribly decent of you to come over and exchange pleasantries. Щось цікаве траплялось ночі? Folk come, folk go. It's a little dull, to be frank. The room next door has rather reeked of late, and that's coming from me. Так, від сусідньої кімнати. Сусідня кімната це яка? Може смердить сірою? Для пожарки точно не. This place is trapped. Сидити підозрілі іграшки. А ну. Старіон, давай. Ого. Who's that rummaging around in there? Show yourself! You have 2 seconds to explain yourself before you're under arrest. Ти ж мене впустив. Тут була купа іграшкових ведмедиків, які мали вибухнути, але не хвилюйся, я їх знешкодила. What? А? Those are children's toys. Хто це таке наробив? Може це Горташ? I don't want to think about it. How do I know you're not the one who planted those explosives? Навіщо мені знешкоджувати власну вибухівку? Але ще хочу знайти винуватця, але в неї немає. Мені просто хотілося подивитися, що всередині стоїть. That's not good enough. You're under arrest. Та що? І чому вони говорять не зі мною, а Shadow Heart, блін? The hell's are you doing in here? I'll let the boys at Worms Rock deal with you. О, хріна взагалі. З головою все в порядку. Люблю, коли гра займається фігньою, блін. Так, дівчата. Ідіть на вихід. Looking ahead. Breathe deep and move.
Давайте, може, підійдемо, скажемо йому, що в нас тут вибухівка, раз вони тут вирощать. А, реально, такий прям... I hear you've been given permission. Господи. По-перше, перестань глюшить, дякую. Тобто ви чули, що мені тут можна, так, заходити? What are you still flapping your lips at me? Ясно. Окей. Ок. Так, я заливаю на YouTube усі свої відео. Часом. Ну там зараз я не заливаю кожен день, стрімлю кожен день, але не кожен день туди заливаю. Але з часом так все буде. Ну, або можна дивитися повтори деякий час на твічі. What now? Still breathing, despite everything. Ого, ніхрена собі. Can you please give me a hug? Bet your arms would be so snug. Who's that rummaging around in there? Show yourself! You have 2 seconds to explain yourself before you're under arrest. Так, ну, так. What? Those are children's toys. Which means if a child had picked one up... I don't want to think about it. How do I know you're not the one who planted Так, those я вам потім explosives? обов'язково на YouTube додам. Само собою. Навіщо мені знешкоджувати власну вибухівку? All right, I guess it can't hurt. I'll check up on the rest of the goods. You try and find whoever is responsible for Гадаю, this. це боляче, що? Хіба він не сказав, що це не... Типу, грубо кажучи... This assignment was going to be dull. Типу, не зашкодить чи щось таке, хіба ні? Типу, this is not hard, щось таке він сказав. Ой, господи, прости. Seems we were patrolling around a powder keg. Glad I didn't get burned up. I need a quick word. Explosives in toys? How despicable. Так, щось Hope не Lord прогружається Gortash gets текстура. this stuff sorted out. Лорд Горташ його туди і запхав, я впевнена. Я вам просто руку даю на віці, що це Лорд Горташ це і зробив. Salutations once more, old stick. Always a treat to have. Who would do such a thing? Так, зараз мені треба, коротше, ще раз забачу з гри перезайти, бо щось їй знов недобре стає. Так, ну, але, типу... Але це не перекладається, як це боляче, правда? Як дослівно чи не дослівно, але це не перекладається, як це боляче. Як це зробили шабота. Та-та. Ну ви знаєте, що шабати дуже странні. 11 років пашуть. Стараються. Ми не цінуємо.
this assignment was going to be dull. No such luck. Так. Так, ну поки що я не розумію, де мені тут зачіпки чекати, власне. Може хтось щось впустив. Зараз з тифлінгами малими порозмовляємо. Може вони щось знають. Попередження Нестора. Схоже, я мушу декому нагадати, що те, що лежить у стодолі, призначено для біженців, а не для вашої вечері. Наступне, кого я побачу за розкраданням, до кінця місяця чиститиме туалети. Тільки так, Анно, тільки так. Ніяк інакше. Не могли ж малі вибухівку закласти, ну. Вони ж не злі. You did me a real favor clearing all those ghouls out of Moonrise. That old bonebag Ketherek had some fancy junk stashed behind all the cobwebs and piles of gore. Слухайте, може це їх якраз сейвив Зевлор? Що ти думаєш про браму Балдура? Wish I could tell you. We're stuck out here, but most of the action is beyond Worm's Crossing. Ти розграбував місячні вежі? Didn't you? Figured we only got the scraps you didn't have the strength to carry. Still, we got some decent stuff. Made a nice change from picking through your dusty pockets. Це зараза мала. Покажи мені ці цікаві товари. Є щось магічне? When I tried to fool a sharpie like you, have a look. Ой, яке чудо мала. Воронячий амулет. Дар королеви воронів. Одягши цей амулет, ваші стрибки та швидкість польоту збільшаться на 1,5 метри. У стані перетворення чи в дикій подобі ви також набуваєте легкості пір'їни. Нічого собі. Слухай там. Для Галсіна може. Класно. І акробатика і рівень захисту вище. Рівень захисту тут. Обруч борця Скабі. Ваші зброя та атаки голіруч завдають... Голіруч, я? Блін, коли когось паралізує, треба про це не забувати, що в мене є такі стріли, які можуть зняти. Камінь із брами Балдура. Незвичайне. Найсправжнісінькі камені з брами Балдура. Безперечно, унікальна і неповторна історична пам'ятка. Таких більше немає. Священне мило для рук. Цю кострубату пляшечку прикрашає напис. Священне мило відмиє ваші руці від бруду, лепу і навіть богохульства. Ложка солоності. Солячи їжу, носій цього проклятого тінями приладдя завжди додасть замало або забагато, але ніколи не додасть в міру. Воістину хитрість найвищого рівня. Графин майже нескінченної води. Насправді в цьому графині може іноді закінчуватися вода. Проте наступного дня вода відновиться. Післязавтра так точно. Вудка тривожності. Носія цього жерла не можна заскочити, доки не станеться щось непередбачуване. Типу не можна зненацька застати, доки не станеться чогось непередбачуваного. Відправна мушля. Слабкий шепіт долинає з цієї мушлі, якщо піднести її близько.
Але спосіб надсилання повідомлень з неї незрозумілий. Стріла проти горобців. Це магічна зброя, призначена для вбивства конкретного виду істот, у цьому випадку горобців. Стріла завдаватиме горобцям тяжких ран, бідолашні крилаті крихітки. Ой, Господи. Малий реально геній. Так, що таке магічний заряд? Доки під загрозою вказана істота має 1 до шкоди закляттями, плюс 1. Не, якось. Ого, скільки у мене 10 тисяч майже, нічого собі. А, це дитя точно не пропадав. Stay away from trapped chests. О! Що? Чи це він загалом просто каже про пастки? А, мабуть, він просто, типу, я ще... Типу, така, як і він, грубо кажучи. Нерко, напишу. Обіймів. If you're here to save me again, I don't really need to be saved right now. Good thing, huh? Bye. І хороше. So don't make trouble. Так, тобі щось відомо взагалі? Gods. А як мені дізнаватися? Ой. Glad Nesta sorted out those trap toys. Ага, ну та, Нестор розібрався. I want to have a word. Соня, ну ти таке придурочне, ну серйозно. Зараз, секунду. This isn't a glorious post, Fists, but it isn't a hard one either. If you can't even guard a blasted shed, it's no wonder we're being replaced by steel watchers. Back off and return to your homes. That's an order. Now, mind your tongues. Leave Christine to me. Кішки. Різко. Шило в жопі завертілось. Attention, Fists. Listen up. One more dereliction of duty, and you're all going on punishment duty. Так незвично, що мене ніхто не хоче прям, знаєте, вбивати, як тільки я з'являюся. Та реально, коти такі коти. What path lies before me? You're too cute to die. For this transgression, this injustice. Менкс, дякую за фоло. Блін, воно назад проситься. Зараз я кицю назад випущу, господи. Ой. Як же ти мене задав? Ой, ну скільки можна? Що тебе шило в попі? Ну, що тебе шило в попі? Що ти? Що ти прям? З тобою сталося? Oh, you poor, naive soul. Let me tell you a story. A perfectly respectable businessman wants to bring his, well, business into this fine city. You're too cute What do to they die. do? Воно так дивно, коротше, в мене щось алерти які зламані і типу другий раз
звук типу фоллоу, потім буду розбиратися. Так, реально, випустили, впустіть назад. Впустили, а ну впустіть назад же веде, та реально. Ну, коротше, воно щось сьогодні отак і глючить. Не знаю чому, потім буду думати. Не перебивати. They talk some absolute horse bollocks about papers and correct filing procedures and threw me in this slum. I should be loins deep in Sharess's caress by now, not waddling about in filth. Сонька, давай, тікай. Не заважай мені. We've got to get Grunchin at the city, but he's in no shape to travel. I wonder, what if we hit him in a big barrel and nailed it shut? Nah. Don't know how we're gonna get Grunchin to the city, wounded as he is, but we have to. А, це... Зрозуміло, ну ви навряд чи його пронесете. Ну такі прям... Що таке? А, ну добре. Здалеку гарніше. I can't help you. Even talking is painful right now. Дозволю глянути твою рану. Блін, давайте ще раз. After a quick examination, you conclude that your patient is continuing to be wounded. You wonder why. Really? This isn't necessary. I'm sure there are other people that need your help more urgently. Це лише подряпина, що відбувається? Shh, not so loud. If those lads find out I'm faking, they might go off on their own. They're not ready for that. And frankly, I'd miss them. I don't really have any other friends. And I like those lads. So I think I'll stick around a while more. Добре, нехай самі розбираються. Can't stand her, can't stand her, can't stand her! My sister-in-law. All law and no sister. Christine didn't clean the cookware, Mother Mona. Again. Garen, you know the... Я не знала, що зовиця в нас називають, типу... Це, в принципі, в назвах родини погано. Мені здавалося, що... Я не знаю. Ну так, маніпулятивно, так. Мило маніпулятивно. Блін, у неї так багато у дворфів обличчя, яке я хочу. От я хочу таким обличчям грати. Потім за дворфійку для Галцина. God, camping with the mother-in-law has been utter hell. Maybe I should just go on ahead into the city without her. Scouting, like. Actually got here safely, towing along my wife's sister and mother. Or maybe they towed me along, eh? Chris, my son Garen is pleased we got this far together. But his wife's bitching is making me old before my time. Why can't he tell her to put a sock in it? Ой. They got me signed up to learn to make pots, which is dumb. I'd rather learn how to kill cultists. And I bet you'd back me up on that. Я в акцентах не розбираюсь. I'm really worried about Umi. Чого ти за нього переживав? They got me signed up to learn. Зору добрався, вибрався живий, хоч хтось. Це той, кого Лейзель хотіла, типу, допитувати. Боже мій, хоч хтось. You survived. That's more than many of my kin can say. А я що?
Принаймні ти дійшов сюди. Як ти тримаєшся? It's mainly anger that keeps me going. Zevlor was supposed to lead us, but he froze when we needed him most. I haven't seen him since the massacre on the road, which is lucky for him. Соня, тікай. Тікай з комп'ютера, я тобі кажу. Добре. Ще хоч хтось. Габодик. What? I'm bushed. I ran for days to get someplace safe, and then found out I'm last in line to get in, because I'm a hobgoblin. As if I could change that. Aww. Був би хоб-гобліном, а не страх-гобліном, може б раніше пустити. Цікаво, це просто... Мабуть, просто як декорація, чи можна туди? Now, mind your tongues. Leave Christine to me. Oh, I think he can look out for himself once he's healed. Then I guess he better get well. And soon. Fed and watered. Ну, гобліни зазвичай, типу... Ааа... РП курка. Хто тут таку шкоду наробив? If you're here to fill an empty stomach, look elsewhere. Folks swarmed what little was odd, stuffing their pockets. Bloody animals. Типу, біженці налетіли. Clark too. That'll be good for a fire, if nothing else. Find us bloody keepers, I say. Bloody savages, a lot of them. We're as desperate as the rest of these savages. They just had the sense to move quicker than us. We got here first, friend. You're welcome to whatever scraps we leave behind. Back off! I found these apples first. Треба мені ваші яблука, блін. А що ж ви хоч би курей то позабирали, ну? Чого вони валяються? М'ясо вам не треба? Starving folk tend not to. If they just lined up and taken their fair shares, we'd have had plenty for everyone. If won't get us fed and watered. Oh, I see. Compliments in return for the picnic, is it? Maybe I'll take that drink after all. Fine day for it, eh? Got to enjoy things while they last, I suppose. Нам теж треба покінчити. Can I help you? This is a private picnic. Shut it. Scavenge whatever you can from this mess. I'll make something out. Табір бурів. Оце зараз Астаріон тут на... О, почекайте, це наш мисливець? Гандеров, реально. I do not like our chances. They need to be wiped out. Exterminated. Rechtei Hathran Rust. My friend from the Hag Swamp. You join us as we honor our fallen dead. You're a bright light on a dark day. Even you, my erstwhile О, quarry. він тепер знає. Hello again. Frey, Valdisk Durovna. Frey, Vald Iskablast. I feel we're intruding. We should leave quickly.
Calm yourself. You will not be harmed. Our leader has called off the hunt. She wishes to speak to you. Походу, Казадор убив когось. So, the impossible spawn walks among us in the blazing sun. We have been looking for you. Навіщо тобі The Астаріон? last time your friend came to our camp, he stole our Sure. children, our future. When I was hunting you, I was to bring you back here, interrogate you, Астаріон, discover ну how це to для save our Касадора children, виходить. and then destroy you. But things have changed. You have changed. Is it true you left your master? That you broke the spell that bonds you to Це для him? Касадора, да, він не міг Well, противитись. I mean, kind of. It's a long story, honestly. Я не можу. Там сльози на очах. А ви які ж тут... Типу, хороший запис рухів. Так, Астаріон тепер вільний. Free. Not while his master still lives. But he has perhaps earned a second chance. We have tried to save our children once already, attacking Khazad-dûr's palace at first light. Even then, it was too well defended. But if his own spawn approached, someone he thought he could control, he would throw his doors open and welcome you in. And once inside, you could do what we could not. You could save the children you damned. You don't know Khazad-dûr like I do. He's merciless. You want me to march into the lion's den and save your children? But I promise you, they're already dead. Звідки тобі знати, Астаріон? I spent 200 years bringing him victims. Each and every one was whisked away to be fed on that night. But you never saw him feed yourself. He could keep prisoners for days before killing them. I know our plight is grim, but if there is even a chance to save them, we must take it. If our children are truly gone, then we ask for blood. I know you can understand that, Spawn. Нам все одно туди треба йти. Що Астаріон відмовиться, я допоможу. God damn it. Fine. If nothing else, at least killing Khazad-dûr will feel good. Thank you. From me and all my people. If you can do this, we will be in your debt. You have lived a life of violence and sin. You have stolen lives, broken families, and caused immeasurable grief. Doing this will not right those wrongs. If you're trying to encourage me, you're failing abysmally. But it will be a start. You may still be redeemed. Please go. Time is short, but we will see you again when it is done. Цікаво. I know tears will not bring our children. Але бачите, як оце, мабуть, потім той, хто убивав Гандрела там в лісі, прийде сюди, прям буде невдобно. Ну, я зрозуміла, Анна, дякую за точно. Ну, це ж ШБТ, що ви так. They need to be wiped out. My faith protects me. Exterminated. What will we Nothing do? less will do. Let's get going. And if there are so few of us left, Who will stand between them and the innocent? But the bonds we share, and they are strong. We can do nothing for you here. All that is left is to face the beast, Khazad-dûr. Може, ви зі мною пішли? It is good to have you with us.
There is something rotten at the heart of this city. And it needs purging. We are begging help from you, an outsider. I would follow Ulmer to the hells and back, but this does А not може вони feel з нами right. підуть? Wait for the vampire. To lose our children is a tragedy. To fail so utterly in saving them is something else entirely. Ulmer insists the tribe is not cursed, but I have my doubts. I pray you will succeed where we failed. Exterminate every last vampire parasite. Так на мене прям. I need a quick word. Our dead fought well. They died well. I hope I can live up to their example. No screaming children. No laughter. No scolding words. There is only silence and pain. And the innocent. Do not stand here and wait. Ясно. Та господи, почекай, жінко. On my way. Nothing less will do. And if our children still live, No time to what rest. will happen to them if we attack? I share your fear. Цікаво, так звісно тільки почав і такий, іди вбивай Казадора. Я його, We will звісно, have to вб'ю. act for all ours. Hello, beautiful. Це кровіше. At the ready. Цікаво. Що це таке? Це цирк якийсь, типу? Так. Перерва. Still breathing, despite everything. Quite a spot, eh? Knocks the breath out of me to get up here. But the views are worth it. Another quake. What's going on? Так цікаво, що це за ноутбук спочатку. Так, коротше, туди, типу, в браму Балдура. Я щось не можу зрозуміти, а куди мені, типу... Куди мені цього чела треба провести? Thou shalt return to me. Thou shalt have my blessing. Я знаю, де бачу розпуття. Де твоя донька? Shira hath devoted her body and soul to Ilmata. Find her at the Open Hand Temple. You feel a chuckle coming on, but it soon fades. Так. Добре. Храмі Ільматора. The circus of the last days has returned. See Dryads, Jin, and Dribbles the Clown back with a new act. Айс він туди. Це для Айсі. Open up. Нотатник біженця.
Цей заплямований том описує довгу та важку подорож. Я щосили рушив до брами Балдура, покладаючись на кляту обіцянку. Вони тебе з відкритими обіймами приймуть, казали мої кузени. Усі знайдуть дім у брамі. 17 днів я йшов, 17 днів крикливих немовлят і смороду сечі, 17 днів вовчого виття, сидіння навколо колого вогнища. І все одно того смороду. Звичайно, вони нас до міста не пропустили, коли ми прибули. Запхнули до табору, сповненого сополів глузувань. Одяг з мене, їхніх сумних історій, самого нахабства їхньої присутності. Якщо я застрягну поза містом, зроблю собі домівку в курнику. Принаймні там запах краще, ніж від тих обісраних щенят, яких я зву кузенами. Решта тексту продовжується схожим образеним чином. That might be worth a look. Ключ кур'єра узбережжя меча. Розгрівана. О, нарешті Драгонборн 1 на всю гру, яку ми побачили. Може, всі такі говорили. I'm not scared of the authorities. But it would be stupid to pick a fight with the fists. Right? Ever wanted to meet the most cowardly dragonborn in the realms? I fell for the blockhead. There's no point arguing with the guards. We're not getting past that check. Do not, under any circumstances, employ sword course couriers. Their service is appalling. Do me a favour. Box my ears in. I can't listen to any more whining about missing letters. Я слова тобі не сказала. That's curious. Що там таке? Ой. А? Бита біженка. Астаріон, чому ти боса? Бо я продала твоє взуття, все логічно. Які симпатичні, нічого. Гарненькі. До речі, з Ґейлою ми реально всі такі, типу, світловолосся. No one back home will ever believe this. Тобто нема чого сказати, а хто його вбив? Як це нема що сказати? Wherever we go, ye gods, let there be something green. Вона сказала, куди б ми не пішли, давай підемо туди, де, типу, зелено. Let us show them how it's done.
Ой, Is that господи. blood? No, never mind. Мене доконає, та. До речі, вони, здається, виправили. Це саме ШБТ виправили стукіт. Не вдарити, а стукіт, тому що в мене, здається, зараз не стоїть фанатський переклад. Нарешті хоч по-людськи зробити. Завжди приємно. Була транспозиція. О. The corpse does not Ти respond. подивись. Ви не перестрибнете, так? Ось тут всякі трупи. Кришка пропонує. На мене зараз хтось нападе. І так і стоять. Так і буде. Ти пхаєш свого іммігрантського носа куди не слід. Якщо у тебе були мізки, то ти лишишся у своєму брудному таборі з іншою абсолютською наволочу волочу. Твоя дівча не отримувала тієї записки. Тобі не варто знати, що з нею стало. Тепер пиш. The corpse does. Ніхто не. Oh, hi. А точно я придбала для... Що таке хотіла для друїда придбати? Облучку?
Ні, якось вона, це що? Типу, легке було б. Є якісь легке було б краще. Оці хіба що на це взагалі я потім там знав. Добре, пофіг. Ой, вона не вміє на пташку перетворитися? Котик не може перепригувати далеко. Ну блін, ну серйозно, кицюня, ви що, котів, типу, не бачили, чи що? Коти можуть перестрибнути так далеко. Якийсь дивний колодязь, я не розумію. Це що це? Там щось можна? Шлях. Що це? Ладно, не поняла. How much farther can I go? Просто місце з купою мертвих людей. Добре, трошки облутали, нехай. Не хочу стрибати, ну. Не зрозуміло. Ready by the door. You should do the same. I don't want to leave. I know, sweetie. Mummy keeps talking about some army, but she won't tell me anything about it. I'm not a baby. Would everyone please stop going on about the Absolute's army? Lord Gortash is going to sort it all out. You'll see. Так, візьме і зробить. When will I get to train the dogs again, Miss Mahia? When you prove yourself not to be an incompetent idiot. Ah. Woof. Oof. Charming effort, but you can't fool me. You're not a dog. So what the hell are you doing in my kennels? Вуф. О ні, я не хочу дрябка віддавати. Він так дружить із... Я просто подивлюсь, чи можна після цього буде залишити. Ну як, чому? Він же створив, типу, для захисту, в кавичках, для захисту міста цих лицарів, типу, автоматонів, ну, типу, він вже прикидується хорошим, що він допомагає. У них же там план, що, типу, абсолютно паде, а лорд Горташ, типу, всіх врятує, знаю. Ну, давайте, коротше, гадаю, я знайшла одного з наших псів, Драбко. Found him, did you? I can't say I'm surprised. Gomwick never kept him on a tight leash. Bring him here, and I'll give him a once-over for you. Check him for worms and so on. Oh, yes, please, I'd love to see him. He's a good dog. We'd both love to see him again. Може, йому можна буде виснути Драбку. Я бачила, як жорстоко з ним поводилась, так? It's the only way to teach him. He behaves worse than the dogs and makes more of a mess. Ну, давайте свиснемо, але якщо що, я загружуся, не віддам їй собаку. А, ушки прижало. Scratch! Oh, it's good to see you, boy! Shut up, Dringo, and get back to work. And you've been slacking as well, Yeah. boy. This dog is property of Sword Coast Couriers. Ні, ти не забираєш його. Ні, ти не забираєш. Хіба не Гомік хазяїн Дрябка? Gomwick was his handler, not his owner. Він живе зі мною, ви не можете його ось так забрати. I can do whatever I please. He's my dog. Now get out. This is a private yard. Хочеться їй
Коротше, за дрябка буде так. Тільки нас спробуй скривдити собаку, я переламаю тобі всі кістки. Блін, я ще раз кину. Я хочу, щоб вона, блін, нассала собі в штани. You'll do no such thing. Ага. It's not just Scratch. She's always hurting the dogs. Shut your mouth, Dringo. Last warning. Даю тобі 10 секунд, щоб ти забралася з псарні. 1, 2... Fine. You think you can do a better job without me? Be my guest. They're a useless bunch of mongrels. You're welcome to them. Пішла нахуй. Так, стоп, вона забрала дрябка! Стоп, стоп, стоп! Вона забрала його, чи ні? Чи ні? Ні? Чекайте. Все в крові, до речі. Ні, вона не забрала, він типу йде додому, наскільки я розумію. Так, зараз я поговорю з тим хлопцем і подивимося, чи він повернувся до... А, ну от, дрябко в нас залишився. Собачки, ура, випускаємо малечу, єй! Собачки. Mistress is gone. Mistress is gone. Яка загинула. Such terrible news. She will be missed. Ой, щебете, господи, прости. Thank you for making Mistress go away. She was horrid. You got rid of her. I'll do a better job looking after these dogs than she ever did. I promise. Cursed to put my hands on everything. Ah, a new face. Something to send. Don't be shy. Welcome to Sword Coast Couriers. To send and to serve. Delivery not guaranteed. Приклад тобі казати, але я знайшла одного з твоїх посильних. Він ніс цей лист. Gomwick. That's a real shame. Fine courier he was. Stumped how I'll replace him. Most want to get into the city these days, not leave it. We've had to cut our courier services completely. I'll tell you, it's left me in a right pickle. I've sent what I can by pigeon, but now something's attacking them and all. Become a postmaster, Danzo. It'll be easy. Nobody mentions having to spend your evenings hunting for pigeon carcasses, do they? Ти знаєш, де зникли птахи? Not the foggiest. Normally they fly true as an elven arrow. Something nearby is snatching them. I can tell you that much. Я щось подумала, знаєте, це може бути літаючий кіт Ґейла, але хоча Ґейл розказував, що вона там вся така розумна. Я можу знайти твоїх голубів, я беру дуже помірну плату. Well, if it's not too much trouble, I'd be much obliged. Any letters you find, bring them back to me, unopened, of course, and there's some gold in it for you. Unopened, блин, так не цікаво. Та господи, жінко, зайди. Може вони щось розкажуть нам. З ким там вас війна? Лейтенант Айсен, готова служити.
I am Commander Lightfeather, leader of the finest aerial communication regiment this side of the Chianza. State your purpose, Groundwalker. I don't have all day. Кажуть, недавно зникло кілька твоїх офіцерів. Що з ними сталося? Damned awful business. Fine flyers, a lot of them. Gone without a trace. Intelligence is in short supply, but we know our enemies flanked us on the west side, not one rooftop away. We're avoiding the whole area. I won't lose one more beak to the blighter. If you pass that way, beware the sign of the featherless wings. From that rooftop, none return. A little wet under the wing for our unit. The commander will soon straighten you out. I've no need of a wing man. Commander Lightfeather will give you your briefing. Leave me be, Groundwalker. I've reports to prepare. Вибачте, командире, повернувся до свого завдання. Pigeons are very sensitive. They can't fly straight if they're disturbed. Люба Лілі, ми з татоньком повірити не можемо, як нам пощастило, що ти стала студенткою Академії Провос саме перед тим, як ця криза з біженцями запечатала міські ворота. Це обійшлося нам у кругленьку суму, але якщо ти будеш за надійними стінами брами, поки не стане безпечніше, то це варто будь-яких грошей. Про своїх батьків не хвилюйся, нам у Рівінгтоні нічого не загрожує, поки нас захищають сталеві вартові. Щоб не сталося, щоб ти не почула, навіть не думай про те, щоб залишити місто. З думкою про те, що ти в академії, та що тобі нічого не загрожує, нам живеться набагато легше. А ми з усім впораємося. Бережи себе, благослови тебе, Гел. А, це Хелм. Гел. Ну, правильно, мабуть, Гелм, але, звісно, не точно. Вельмишановному лорду Гаверфорду Гісту, ваша репутація благодійного шляхтича виходить далеко за стіни брами Балдура. І саме ці стіни, що можуть захистити мою родину від люті секти Абсолют, якщо ми отримаємо дозвіл на вхід. Однак полум'яні кулаки на південному краї Змієвої переправи невблаганні і не хочуть нас пропускати. Я благаю вас використати свій вплив і відіслати їм повідомлення щодо того, щоб вони дали нам пройти. Це ви отримаєте нашу вічну вдячність, а якщо вам колись знадобиться досвідчений писар, я готовий працювати за суто символічну плату. Так. Прям все не будемо? Так, це все дуже цікаво. Так, перевіряємо, чи наш песик вдома. Ґейла в образі киці досі. А, дома. Ну, там. It's certainly good to be back at camp. How I've missed the smells. Добре, що ти знову там, де тобі раді. Indeed. And I'm sure Dringo will do a great job. He always took good care of me. До речі, ми з ним не розмовляли. Чи може щось нове скаже? Fate, dost thou require a new ally? Терабелла. The girl has left to hew her own path. She left you a letter. Thou couldst read it, or thou couldst not. Such is the way of autonomy. Hast thou other business? Так, то я вже читала. Go ahead. I'm listening.
Oakfather preserve you. Так, добре, Шадо я все-таки залишу, візьму назад Халсона. Almost pleasant traveling with company. If you ignore all the less pleasant. If you're sure. Fine. Oakfather preserve you. Then you'll have me. Lead on. Так, кефір. Так, я щось трошки... Чому я це не можу зробити? До речі, я не бачу, щоб я могла прикликати... А ось. Ой, гра, блін, та перестань. Ні. Вигуляємо дитину. Блін, у вас тут люди мертві валяються, а вам хоч би що. Don't mind if I do. О, цей мертвий біженець, з ними можемо порозмовляти. Ну, це, ну, типу, я, наскільки я розумію, ми з Даркурджем маємо, типу, взагалі зустрітися, по ідеї. Його це він їх вбиває. Вписується в певну реально, походу так. The corpse regards you lifelessly. Кільце без самоцвіту? Я не знаходила кільця. Ну розкажи про кільце без самоцвіту, що було про це. Brothers died on the road. Man tried to buy. Яким був твій останній спогад? Man buying heirlooms. Vulture challenged Так, him. стоп, так цей послідовник Шар їх убивав? Просто... Тебе є близькі родичі? None. Що з тобою стало? Pushed. Felt bones break. Darkness. Garrett. The spell's power. Як на початку гри таке, так, типу. Трошки нагадує пляж. Може так, може він, ну може ще хтось, звісно, скуповує. Що, там якась печера чи що?
Давно я ні з ким не билась. Нападіть на мене хто. А, якийсь утопець. О, криваві сліди. Дивіться. Де вони йдуть? Де? Та, ні. Гейла Старіон у нас в одному екземплярі. Таке враження, що це з'єднається потім з тим місцем. Ага. Ага. Так, а ну. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Kill them! Браття по крові. Уuu, скільки крові. Так, і хто вона? Подібник. О, це енджелінги! Так, може вони вбивають людей, щоб, типу, прикинутись потім ними? Типу, вони як ця, як я забуваю, як її звати. Коротше, можуть оце міняти так свою... Допельгангери, типу. Так, почекайте, в них є якісь мають бути... Ух ти, далекобійні атаки проти цієї істоти здійснюються з завадою. Подібник? Ну, так, мабуть, непогано. Ой-ой, подложерка це... Ой, Астаріон, щось твоя... Досить! Вони б могли. Так, Астаріон може мертвий, чи я мертва. Ой. Так. Давайте сюди станемо, щоб вона нас не скинула, то знаю це. Музика змінилась.
Як смішно стрибає. Ой-ой-ой, господи. Чим це він у мене таким? That's curious. О, що curious? Що ти побачила? Ой. А? Тобто. А, Джагейру в воду. Джагейру в воду кинули, і вона вмерла. Господи. А, чи я помітила, типу, curious, що типу ми помітили, що він не людина, чи що? Я не розумію. Текстура! Так, Curious Джагейра втопла, реально. Time to push my luck again. Я це не розумію, а це типу він... А ні. It was a shapeshifter. Shapeshifter. Так. Рушаємо Ґейлу. I think this one is slowing me down. Off we go then. Ready and waiting. Well, certainly waiting. Так, і нам тепер треба не повторити минулих помилок. Та, по ідеї, має спрацювати. The corpse regards you lifelessly. Чекайте, тобто, панаця Лорган. Я вже... Хто такий панатець Лорган? А? Ти вбив панаця Лоргана? Splendid. Kill. Що таке долар? A blood-red dwarf. Tricky. Hungry. Де він зараз? The corpse remains silent. It does not know.
Які ваші The загалом? corpse remains silent. Блін. It does not know. А, ні. Що ти тут робив? Messi left his dagger. Careless. The spell's power. Ключ схожий на квітку. Ключ із квітами номер 10. Кандидат долар є талановитим, хоча й трішки недбалим. Виконати ним кинжал досі десь у тих печерах, та я не знаю де. Відчувається запах. Сморід страху від його вбивств висить у повітрі довго, бо він спершу дозволяє їм маринуватись. Вони стоять, сидять, лежать нерухомо, доки отрута наповнює їхні кінцівки сенсем, знаючи лише два істинні факти. Вони помруть, вони ніяк цьому не зарадять. Wonder if the gods are watching me. Так, почекайте. Абсолют. О, тут ще чимало де піти. What to do? Так, чи можу я перестрибнути? Чи є там десь прохід? Здається, є прохід. Someone was arranging these corpses. What for? Підрубаний ту клоуна. Записка з тіла першої жертви. Зображення Іласери, що спостерігала і чекала. Яка користь з її очей? Вона вважала себе мисливицею, але не збагнула, що має шерсть, а? Внизу перебільшений підпис кров'ю, Багряна Орін. Руді, привіт, ні, це вже третє. Дістати нетериський... А, Орін, ну так, почекайте, я щось... Ну так а що ж, я сижу по 8-11 годин стрімлю. І це ж я все я ж в кожен куток позаходила. Перш, по-моєму, в другому акті. Може, дійсно щось пропустила, але я сумніваю. Це як доказ якийсь? Ой. Нехай, давайте галсимо. Body parts put on display. A vile showing. Це цікаво. Так, вивча хмара. А? Чому? Я зрозуміла.
Ей, чому? Він зараз здохне. Ось він тут типу побачив, що він тут побачив? At your command. Ну тут, по-моєму, не так. Воно не підпалиться. Ну просто це закляття буквально, типу, сильний вітер, що розчищує всі хмари та ну, типу. Це буквально називається вбивча хмара. Може тут ця, типу, мабуть, типу, пастка десь була, але я її просто не бачу. What a day. Зараз нема закляття захисту від отрути. At least Та всі хмари, крім всі. Там, можливо, пастка, яка продовжує випускати. Але все одно, типу, навіть так воно хоча б могло, типу, розчиститися, чисто, щоб бачити. Keep a blade close. Let's move. Працює. What's this? Oh dear. Someone's left a trap out for us. О, скасувати, добре, давай там. Пофіг. Що ж тут таке? Вау. Гімно якесь. Мені так подобається хмара, яку не можна, типу, розвіяти, чисто з якимось гівном. Вода свята. Тут справді, типу, речі, блін. Неугодні Богу творяться, вважаю. Даємо проти цього. Do what must be done. Let's move. Ну, можливо, кефір, можливо. On my way. Згодна. Реально такий, як і кефір. Так. Кривавий слід тягнеться. Looks like these people were trying to hide in the tunnels here. Not to criticize, but maybe they should have picked a better spot. Так, абсолют їх, походу, прибив, чи ж. Блін, цікаво, це знайомі нам тифлінги чи ні? Я вже не пам'ятаю. О, цікаво, цікаво. Так, я впевнена, що там. Я думала купувати, але я все-таки вирішила, що... Ну, якби там була фігурка Старіона, я б, звісно, не думала. Все-таки просто елітит. Ну, добре, це вже, мабуть, не просто елітит, це, мабуть, оцей імператор, але все одно. Я так подумала, що все-таки зайвих 300 баксів. Цей лист написано обережно, але тремтливою рукою когось, хто недавно навчився писати. Мама каже, що я маю більше дякувати, тому дякую. Дякую за твої слова тій страшній жінці, яка на мене те все кричала.
Це вже 3 рази я пишу дякую. 4, то мама повинна бути щаслива. Ще одна. Тобі мій ведмедик десь не траплявся, а здається, він загубився під час тих криків. Ні, це не знайомі, таких не знаю. Запит на милостину. Прошу, панотче Лоргана, ректора Яніса, як маєте хоч якусь їжу, наші животі вночі вилають, мов ті пси нещасні. Морква, яблука, ми навіть цибулю погриземо, якщо більше нічого немає. Ваша тудра тудрин. The corpse does not. Ну, коробку малювали, це все ще до того. Карлак нам представляли, мабуть, не хотіли сильно спойлерити, але, звісно, так. Ось Карлак заслуговує все-таки бути там, але що вже. Цей молитовник укритий плямами від сліз, і кілька сторінок явно відкривалися частіше за решту. Вислів 27. Постаєш перед відразою, будь наполегливим. Постаєш перед агресією, терпи. Постаєш перед стражданнями іншого, втішай. Вислів 33. Побитий Бог має проливати сльози, бо без них він був безсердечним. Так і ти будеш плакати, будеш волати, будеш відчувати їхню різкість на своїх плечах. Вагался? Вислів 92. Весь цей запис було нервово зашкрябано. Дитячий ведмедик. Шкода вас, шкода. Один відвідь, один не відвідь, зрозуміло. Чорні діаманти у вас тут валяються, ну що? Я тепер трошки переживаю, що я прийшла кудись. Я прийшла сюди трохи зарано, бо я просто не розумію, про кого вони там. Лорган. Ага, я коло зробила. Пастор. Я про цього пастора ні сном, ні духом, здається. Чи я щось таке чула, але пропустила. Ну, типу, забула вже. Баба стара. Так, давайте спочатку печеру оглянемо, потім пройдемо сюди. Теж так, рано. Просто мені трошки було дивно, що я могла запитати це, хоча я наче не знала нічого. Так, стоп, почекайте. Ага. Тут я б могла, може, перестрибнути. Ага, ось. Стрибнути. Ага. Так, так, це буде брехати.
Надіюсь, гра, ну, типу, дасть мені таку можливість, а не скаже, ну, знаєте, щоб вона не подумала, що я прийшла сюди зарано. Тобто неможливо дістатись. Я вважаю, що можливо. Step carefully. There's a trap. Дива з місця. Випадки на околицях брами Балдура, які вважаються чудесами Ільматера. За словами клієнта Гілдро Залізокута, він вкрай швидко зцілився після болісного опіку в кузні. Питають, чи пов'язаний якось Ільматер із надокучливим і говірким паном біля Кармен, що є могутнім агентом страждання. В таборі біженців досі є суп, навіть попри те, що храм зачинив каву. Чоловіка руки прив'язані до кінських віжок. Заявляє, що він святий символ. Маніп Нестор каже, що почувається ближчим до служби, відколи його перевели до табору біженців. Ого. Oh, for a skeleton key. Вона закривала тут. Астаріон пролізе скрізь. Могутній еліксир магічного росту. А дає плюс одну ячейку закляття четверту. Цікаво. Це хороша штука. Знахідка. Хоче стати святим. У цій книзі розповідається історія патріарка, яка відмовилася від своїх статків, щоб стати клірикиною Ільматера і служити в узмісті. Тепер вона хоче бути канонізованою після смерті. Тут викладено повне істинне пояснення мого бажання бути канонізованою після смерті як свята Брігіда Ільматера, побитого Бога, співчутливого і милостивого довготерпця. Я жила чудовим життям і мала всі привілеї, як патріарка, можу собі уявити. Батьки були добрими і щедрими, спільнота тепло до мене ставилася, наші комори були такі заповнені, що ледь не розривалися. Але після смерті Саревока мої очі відкрилися на світ, яким він є від болю і небезпек. Саревок – це антагоніст, якщо я не помиляюсь, першої частини. І в другій він теж там є. Балдур's тепер. Так, ну, він не протагоніст він не антагоніст другої, але він там десь теж в DLC чи десь він, типу, являється. Але так, коротше, світом, де зло процвітатиме, якщо його не стримувати. Я усвідомила, що в моїх благ була ціна. Чому я мала так багато, а інші так мало. Я більше не могла терпіти позолочений рай верхнього міста і хотіла бачити... Кілька поведінкових уроків, заснованих на тлумаченні вірянином вознесіння Бога страждань, життя та стійкості Ільматера. Деякі з них обнадійливі, з акцентом на доброту та боротьбу з негараздами. Деякі більш сумнівні, наприклад, пошана мучеників понад усіма живими святими. Інші ж прямо дивні, наприклад, записи про самобичування, що зазвичай не вважаються корисно проведеним часом. Never a dull moment. Speak. Ой. Moving ahead.
Та весело тут у вас. Простомлених частина перша. Панотець Лорган. Вірник робіт панотця Лоргана про зневіру. Мабуть, найтяжче терпіти біль не гострий, а глухий. Стомлені сидить глибоко в душі, але вона кидає на поверхню сіті, що тиснуть на неї, пригнічуючи всі мандрівні думки та почуття. Якщо лишити таку недугу і дозволити їй загноїтися, вона й зап'є серце. Але видаляти її треба обережно. Найголовніше те, що найкраще стомлену душу знає вона сама. Від вас не треба зверхності, упереджень чи нав'язувань. Просто станьте для стомленого інструментом. Хай він знає, що може використати вас, як йому треба. Обряди для тих, хто відходить. Книга про поховальні обряди ільматеритів. Кутки на цій сторінці про зворот є особливо затертими. Дуже часто, о благочестивий страждальцю, ти муситимеш втішати беззірних бідолах, що переходять із цього життя в наступне. Може ще неприємніше, ти можеш стикнутися з послушником якогось із нікчемних башків, який буде помирати, мріючи уникнути жахливого загробного життя, що його чекає. Замордований володар дарує нам багато сил, але ми не здатні змінити моральне спрямування душі на її смерть. Душі тих, хто прожив життя в гріху, потраплять до грішного місця, незалежно від того, що вони рекли перед самою смертю. Однак, якщо ти скажеш їм про це принесе більше шкоди, ніж користі. Ільматер не забороняє казати неправду, хоч суспільство і вважає це неввічливим. Якщо це зменшить страждання нещасного, що помирає, кажи йому, що слідливий Бог чекає його у своїх утішних обіймах. Нехай вірить, які б муки не чекали його душу в наступних світах, вона не пам'ятатиме цього тіла, тож полегшимо хоча б цю останню мить. Загублені листи тут. Ченджинги викрадають листи. Ой. Я не можу, правда, зрозуміти, це типу закинутий храм, чи просто частина храму закинута, бо якось так тут не зрозуміло. Ні, ну насправді це може справді бути, а? Мені показує, що воно прям тут. Те, що ми читали, це міг бути справжнє щодо того, як його змінили. Ну, типу, просто, щоб, типу, полегшити страждання. Типу, помираючих. Щоб вони хоч перед це на смертному одрі не переживали. Храм відкритої руки. Угу. А що? А, це... I've said all I have to say already. Now I just want to pack up my kitchen and leave. Ось там кров'яка. Мабуть, перш ніж піти, тобі варто прибрати величезний кривавий слід. I'm not touching it. Not with a mop 10 yards long. That's Father Logan's blood. О, стоп, ви знаєте, що він помер? Чому у тебе на підлозі кров жерця? He was attacked in the cellar. He had a private altar down there. Used to like the solitude. The man ate like a horse. A soup-hungry horse. Usually took enough to feed a small clergy down there. Так, цікаво. Але просто якщо люди знають, що... Чому ти перегружена знову?
Типу, якщо люди знають, що він вбитий, то його ж не можна, типу, замінити. Щось може пішло не так просто. Музичні ноти. Елегійна фуга у тональності ре мінор під назвою Ода пригноблу. Асін, душі, може знадобитися. Прохання про відпочинок. Поспіхом написано та злегка вологе прохання про відпочинок. Автор просить звільнити його від служби Ельматер на 10 день, поки він оплакує панаця Лоргана. Here lies Raloric Windbane, born 1399 DR, died 1486 DR. Here lies Satida Atana, born 1411 DR, died 1485 DR. Here lies Flintster Sunseeker, born 1400 DR, died 14... Here lies Sister Shira Clawin, date of birth unknown, died 1491 DR, the amulet spirit's granddaughter. She's already gone. Так, багато років пройшло. Thou shalt return to me. Thou shalt have my blessing. Боюся, твоя дочка покинула. No. This cannot, must not, shall not be. You must open her tomb in the open-hand temple post-haste. She may bless us. Even beyond the veil. You feel a chuckle coming on, but it soon fades. Господи. Darling Shira, faithful to the crying god, long didst I wait, only to find Зараз до thine нас empty нападуть, так, flesh. чи що? Я з нею не можу порозмовляти. Honored Shira, her spirit hath fled, and her body but merely a husk. Swear I did to shed this foul mania and bestow it upon Shira. She was to endure, to suffer, as was her god Ilmater's wont. Почекай, що? Ти поганий чи що? Що відбувається? Bear the madness Shah has wrought on me, so I might no longer suffer. Shall it be thou? Пригадати все, що вам відомо про монахове прокляття. Що буде, якщо прийняти його? Нічого хорошого, це ж прокляття. Блін. У нас є натхнення. Блін, ну Айсі, ну давай, ну ти ж розумничка, давай, пригадуй. Та ти подивись. Ну мені ж цікаво. Ну, витрачу все. Решту. The monk himself holds your answer. Tasha's hideous laughter is a powerful skill, but earning it may come at the cost of wisdom. Богині, мені не потрібно твоє прокляття. Well, if laugh I must, let our alliance end on a lark.
Я і так умію кастувати регітаж, а не вистачало ще й прокляття на свою голову брати. Отак от, помагає. Помагає. Хотіла сказати людям. Духам помагає. Sometimes the only way out is through. Ой. What must be done? Він божевільний, нічого. Нічого, зараз це не проблема. Не хоч і 9 рівня, але... Мені цікаво, що він зробить. Ну, давайте, коротше, я... Було цікаво, що б він робив в бою, ну, нехай. Ой. Блін, та говори зі мною не з Галсеном. Morning Lord, I call to thee, lend your forbearance. No. Ну він же збожеволів, по суті. An unenviable fate. Sunset can't come quickly enough. All's well that ends not as bad as it could have. Це для монаха реально хороша тут собі які, але... Trust no one. Can't give up now. Може хоч в таборі будуть. Прям там пос... Ой! О, приперлася. Queen Vlaakith. Skva! You are a Charlotte, and still you speak my name. I've seen the captive Orpheus with my own eyes. Spoken to Gestil Kithrak Voss. You lied to us. Enslaved us. The betrayer Voss lies! Рот закрий. I have only a moment, and you, Hashalak, will listen. We are Githyanki. We move mountains. We snuff out stars. We shake the plains. The traitor Voss has lied to you. The heretic prince would shatter us in an instant. The great dominion shrunk to the head of a pin. Can this be true? Is the Githyanki prince really a threat to his own people? Or simply a challenge to Vlaakith's rule? Return to the astral prism. Slay Orpheus the pretender. Serve me, and I will ascend you. You will be no mere warrior, nor Kithrak. You will be Barta Vlaakith, commander of dragons. My only, my chosen. A final chance. Kneel before me. Make your promise. Lae'zel's thoughts become yours. The sight of Orpheus looms over her mind. Voss's words echo within it. She means to forever turn her back on Vlaakith.
Вона сама розбирається. I gave you my faith, and you called me traitor. I gave you my life, and you ordered your knights to hunt me. I have witnessed too much, and you have given me too little. Finally, I can see. Orpheus will live, and I will hear his creed. This is my word. Так от. Your word is nothing. You are nothing. Рот закрий. The Kithraki will bring you. I will tear your flesh from your bones and devour your skull's marrow while you beg for death. I will consume you. I will unmake you. Friend, we are here for you. Вибач, до нас тут ходять I всякі. brought my own paring knife. А лазер These boots have seen взагалі. everything. Я б хотіла, щоб, типу, коли ти приходиш в табір, не знаю, на ночівлю, щоб в тебе кров змивалася, ну скільки можна. Maybe it will bring us closer. It is done. There is no going back. As long as the undying queen reigns, I am never to soar unbound over the astral sea, never to cross the one in the void. As it should be. Better a short life built on truth than immortality woven of lies. Better to unite the Githyanki under a prince who would free their minds and honor their bodies. So why do I feel so bitter? Давайте спробуємо повіркувати про майбутнє і теперішнє Лейзель, звідки взялась ця прикрість. Vlaakith has upended Lae'zel's whole existence. Everything she knew to be true, every plan and aspiration she ever held has been painfully ripped away. Lae'zel's bitterness is born of sadness. She is mourning the loss of the person she once was, and can never be again. Ти оплакуєш майбутнє, яке ніколи не настане. Влакіт забрала у тебе все до шанту. How well you've come to know me. But in truth, she didn't take everything. I have what I have gathered for myself. I'm more to a new regent, a new land, and new allies. Vlaakith cannot unmake she who no longer exists. And so, from the old battle cries is birthed another. Shma Salar Orpheus, Ma Stilna Forgin in Yeri. Orpheus's will above all. May the comet blaze my path forward. Розумничка. Ти, не вагаючись, пов'язала себе справою з Орфеєм. А як щодо твоїх потреб і бажань? Orpheus's freedom is my want and my need. To deny his freedom would be to deny my own. There will come a time when I can think about myself beyond the Lich Queen who enslaves the Githyanki and the prince who would liberate them. But that time won't come until the Prince of the Comet flies again. Влакіт пообіцяла зробити тебе паст Влакіт, що звучить гарно. Vlaakith's left hand and her right. Commander of all dragons, chosen of the Queen Regent. Not since Vlaakith I has a Bart to Vlaakith been anointed. Another empty promise. Only a naive fool would believe otherwise. The kind of fool I was Це, блін, not so long ago. особистий ріст.
Що далі? We find Voss at Shares's caress and retrieve the key to releasing the prince. Orpheus tough Kinazen. Слухайте, ні, це якийсь інший котик, це не там, це личинка якась. Дівчинка привела її, чи що? Vlakith's a fearsome one. The sort it's hard to say no to. But Lae'zel said it anyway, to her immense credit. She's choosing truth. She's choosing freedom. For her, for Orpheus, for the Githyanki people. I wish I knew a good Githyanki cheer to celebrate the occasion, but the only gift phrases I've picked up are the sweary sort. Я все-таки хочу з Ґейлою пройти сюди, куди там до Орфістя. А, і котик, так, все по-домашньому. Damn! It can't have been easy for Lae'zel to stand up to Vlakith like that. But there's nothing that woman can't do. Шкода, що вони, ну, я б хотіла, щоб вони залишили, типу, що ця жінка, ну, типу, що ця жінка нічого, ну, ви зрозуміли. We just played host to an undying queen. Oh, and that's without our fine silverware. Lae'zel has courage turning her back on a lifetime's belief. As for us, best we stay out of interplanar politics, I think. Orpheus is on his own. But should great Vlakith come to settle a score with Lae'zel, well, I might be convinced to kill her. Undying or not, she was very loud. Мені подобається Ґейла. Ask it. So, Lae'zel's finally seen the light and turned on her mistress. It took a little time, but she got there. Though it's not over yet. Masters rarely let their slaves go without a fight. I'm all pointy ears, my love. There is nothing I'd like. Ти весь в кровіще, але нічого. Ой, це пальчики облишиш, це не треба, мені це не подобається. Занадто стерео. Come to bask in the glow of the Moon Maiden's sword? Be most welcome. I am free from my bonds. You must face them. Ясно. Так ось вона тут бідося стоїть. Тут Halsin. So, it seems that Vlakith is Lae'zel's queen no longer. That took no small amount of backbone. Блін, мені просто дуже цікаво подивитися його сцену. Чи зможу я його, блін, якось... What would you like to Що know? мені треба, блін... А, все, поки що... Anytime. О, ясно, все. Ведмега цицька для нас загубла. Назавжди. Oakfather preserve you. Wherever you need me, I'll be... Glad to see I'm not the only one on the wrong side of an omnipotent authority figure. Lae'zel did well to break free of Vlakith's manipulations, though I doubt Vlakith will let such insubordination go unpunished. Так. I didn't think I'd live to see the day when Lae'zel turned her back on Vlakith. But all things considered, good for her. Може, Віла хоч прокачаю, він там бідося. Always good to talk, my friend. That's the spirit.
Так, я хочу політ. Місце степ. Гниль. Це гниль. Так, купила харизма 18. Можна йому статуру на 2 прокачати, щоб він живучий ще був. Ну, тут не так багато качати йому треба. А це ще якесь обрати. Вогняний стол. Бонус ходу. Вогняним стовпом, ну, типу, ідея простіше вправляти, типу, але... Володхадара. Давайте, стовп. Так, древня інвокація. Ви можете приказати закляття, прикликати елементаля. Давайте, можна було елемент. Зачисти стійкість. Беріть тип шкоди і отримайте опір до нього. Можете обрати інший тип шкоди під час короткого відпочинку. Хто цікаво. Прикольно. Огляну. А, ну можна ікону з холоду заодно взяти. Чи політ. Давайте політ візьмемо. Так, він нас не одягнутий взагалі, блін. Де наша скриня, до речі? Поняття нема. 2 steps at a time. А ось скриня. I love surprises. Дуже хотілося, щоб зі скрині можна було бігати. Та причепурюємо. Я ж йому купила колись. Актовою зброєю чаклуна. Я йому купила колись кінжал, він так ні разу ними не скористався.
Ой. У мене були штуки з корабля. І ми б могли, по ідеї, спробувати, працює воно чи ні, щоб вставити. Воно так само виглядає, так? Як ті, що ми вставляли, то... Добре. Могли б провірити, працює чи ні. Ну що вже зробимо. Що ж поробиш? Давайте віл, нехай трохи позабирає на продаж. Нічого, усіх по 73 хп, подивіться на них. Looking ahead. Sharp as ever. Мені цікаво, як одяг Віла дивиться на жінці. Так, по-перше, броня абсолют. О, як пупок красиво видно. А це одяг Джагейри, да? Симпатично, але нехай це буде Джагейрі. Знімаємо з нього капелюха, нарешті. Так, ну плаща в мене нема. А що він буде носити? Так, він більше не вишневий вареник. Так, бувайте, капітане Віл. Так.
Так, прив'язати пактову зброю. Ритуально прив'язатися до зброї в основній руці. До довгого відпочинку. Ага. Він ще може щит собі може взяти, чи ні, не може? Це цікаво. Не зрозуміло навіщо, але гарно. З капітана в ліхтарі. А, точно. Я ж там такий якийсь, наче кинджал купила. Холодний тріск. Промахнувшись атакою, противник має здійснити успішний кидок протидії статурою. Ні, жінко, ні. Це ж кинджал. Почекай, чому ти його в основну руку? Тільки для неосновної руки. Як красиво! Їй підходить дуже, вона в мене сама така. Ліхтарник віл, реально. Блін, але дивіться, круто виглядає. А ні, він уже вміє бачити в темряві, я йому взяла цей... Ой, нехай ходить так поки. Фешн, знаєте, якби, фешн наше все. Майже завжди. Так, ось я таке хотіла. А, подивіться, давайте зараз зберемось і трошки спробуємо пофарбувати цю штуку. І на ріг причеплено. Але так цікаво, воно отут воно взагалі якось не так виглядає. Він симпатично, зав'язки оці симпатичні, але губиться на її тілі. Діти дальніми фарами, та-та-та. Барвник. Барвник. О. Супер. Це дуже спрощує мені життя. Цей, до речі, в тон. Тон їй підходить. Кривава слива так. О, нарешті, почекайте, де той лайм? Слухайте, ну цікаво насправді. Мені тепер цікаво, як броня з цим барвником виглядає. Ну та, було б прикольно. Ну, щось в цьому є, звісно. Ой, я не то зробила. Блін, почекайте, не то зробила. Ой, господи. Ну, в грі, по суті, є одні там, типу роги, так, які, от як у моєї Асін, там, з золотими нашльопками. Але так. Було б прикольно, якби були якісь саме прикраси окремо. Які можна було б знімати, коли забажається.
Кобальтово. Нехай буде. Ну та, блін, було б дуже круто. Тифлінг для тифлінгу. Кайф було. Ну і собачка рада. Never wanted the easy Блін, part. він перенавантажений. No one stopped me yet. Breathe deep and move. А де наші, господи, я тут гублюся, де наші... Господи, поможе. Де спать? Ой. А, я злякалась, думаю, боже, що це таке? Це віл світить. Де спать? Поможіть. Мені повилазило. А? А? Чекайте, може тепер... Отут наче можна поспати. Добре, біля вогнища. Хліб, сонце соціальний конструкт, так, правильно. Блін, у мене наче ресурси є, я б частково відпочила лише. О! На цьому прям... Ой, до мене хтось прийде? Що? Що це таке? А, добре. Я на секунду понадіялась на ведмежу цицьку. На секундочку. Кефір, так. Ви просто ще не бачили саме цю анімацію. А, він, типу, завжди це ліхтар буде тримати, типу, за спиною не буде. Це трохи мене бісить. Ти можеш отак? Прив'язати. Ух ти, можна прям... Дивіться, скільки різних собі обрати. Цікаво. Цікаво. До короткого початку. Так, мені подобається. Парлики круті. Всього 2 ячейки закляття, але це завжди найвищий рівень, який йому доступний. Тобто будь-яке закляття я можу взяти, воно буде 5-го рівня. І після короткого відпочинку вони знову відновляться. Романтика, сіновал. Що поробиш? Так, прив'язуємо нашу... Так, і тепер ця зброя щось там... Магічні сили цього клинка діють лише, якщо він зв'язаний. Так, або є пактовий зоровичок клина. Ця зброя має +1 до шкоди. Атаку можна накласти на ціль згуба. Що таке згуба? Це бейн, типу, чи? Прокляття. Так, ну добре. Swift as my feet can carry me. Ой, дивіться, тепер за мною цей слід із охолоджених таких чуть-чуть. О, кинжальчик мій. О, мені подобається. Красиво. Айсвінд личить. Проглючу, блін.
I still can't believe anyone would murder Father Logan. There's enough blood to make a believer out of anyone. By ill nature's grace, must you be so insensitive? Я думала, він милий, а він, походу, якийсь не дуже. Ой, ой, грі погано, господи. Благословен. Рівень 10. I have all the evidence I need. Look, investigator. Brilgor might have been a criminal, but he was no murderer. You're missing something. You have to be. Enough, Yanis. Listen to yourself. You are defending a man who ritually slaughtered your high priest. The evidence speaks for itself. Brilgor killed Father Logan, then, be it out of shame or profane duty, offed himself with the same blade. Case closed, Sister Yanis. А я кинджал забрала чи ні? Походу не забрала. Shitey little elephant. Oh, I apologize, stranger. Language like that hardly befits a rector of Ilmater. Ельматером байдуже, напевно, чи ти I лаєшся. suppose you're right. But the crying one has much more on his plate than curse words, given what just happened here. Ох, так, смерть Месса Лоргана, мої співчуття. It wasn't just Father Logan. 2 people just died on temple grounds. Our high priest, Father Logan, and one of the new refugees, Brilgor. Investigator Valeria thinks it's a murder and is content to blame Brilgor, the politically convenient target. Жодна прочитана мною історія про вбивство ніколи не завершувалась просто. Тут має бути ще щось. Feel free to look around the temple. But fair warning, the investigator won't change her mind without Чи забрала я significant new кинджал чи evidence. ні? Де я можу знайти її? Chares's caress would be my best bet. That's her usual haunt after closing a case. Які-небудь ідеї, що я маю шукати? Valeria never found the murder weapon, so that could be a start. Anything disproving the refugee murder-suicide angle, really. Я, I мабуть, really не hope you забрала. find something. Одного з убивцю подібників під храмом відкритої руки був дивний квітчастий ключ. Треба знайти, що він відмикає. Точно, я же ще не знайшла, що він відмикає. Цікаво виглядав. Ой, ні, я не... Yes, darling. Infirmary. Justice endures, even in suffering. Можливо, побачимо. Панатець Лорган. А з трупом ви поговорити не можете, блін, ви ж клірики. What ails you? Marsh fever? Feather lung? Be quick, I've not got all day.
На твою думку, в мене хоробривий вигляд? Reckon so. There's something off about you anyway. Might be brain rot. Now, if you'll excuse me, I've got a dead high priest to І що see ти з ним to. робиш? Він уже мертвий. Так, я розслідую його смерть і маю кілька запитань. What do you want to know? Тебе його смерть не надто I'm засмучує. not sad. I'm angry. He dedicated his life to the needy. It shouldn't have ended like this. One of the refugees killed him. Ну, звісно. Cruelly, too. They cut off his hand, sawed right through the bone. I found a paralytic poison on one of his wounds. Logan was alive while they took the hand. He just couldn't scream. It's sick. We give them everything, and all we get is nothing but a good man to bury. The corpse regards you lifelessly. Де на тебе напало? Tunnels from the cellar. Refuge. Що ти робив, коли помер? Hiding Brilgor from fists. Чому ти ховав Брілгора? Must protect innocence. Ilmater's will. Де ти його ховав? Took him to the tunnels with the rest. Oh, fool, fool. Хто тебе вбив? Dwarf, dressed in red. Тобто ви тут сидите і не можете спитати у трупа, хто його вбив. You can ask no more questions. Тобто це для вас не доказ. Ну так. Ненадійний свідок. Та реально. Ой, гра підглюкає, господи. Watch your back. Так. Very well. Ага, зрозуміло. Я не знаю, наче не то, щоб забороняє. Це, звісно, хоча там, типу, як це типу, магія некромантія, але все лише розмова. Ой. Так, зараз мені, я бачу, знов потрібно перезайти. І трохи легше. Загалом, я думаю, скоро будемо закінчувати, але я би ще пограла, ви як? Котра там година, вже 12:30. Так, мені перезаходити, чи типу трохи тут з глюками походити і завершимо? Посидимо, добре, тоді я перезаходжу.
It is not for us to decide who deserves Ilmater's grace. I have something to ask. We let more outsiders in, and more Baldurians die. Duke Stelmane, Father Lorcan, it's no coincidence. We have faith here, Bill. Faith in people, no matter where they're from. Who had more faith than Father Lorcan? How did that work out? Thank you, stranger. Father Lorgan's passing has saddened us all. Passing? He was murdered by one of the fugitives he was harboring. Bill, I beg you, be quiet. Even sinners receive Ilmater's grace, and Father Lorgan knew that. We don't pick and choose who we aid. Залишилось самих, не буду до вас лізти. Nothing more against Father Lorgan. I've nothing against Father Lorcan. Ilmater rest his soul. But his methods need to rest with him. We need... The crying one weeps today. Our Father Lorgan is dead. Murdered. Осталось. I don't want to talk. My heart is in mourning. By allowing his faith Can't slow down. to suffer the most. The priests will open the temple up again. You will see. They're good people, holy people. Так. Так, коротше, десь тут ще на горі загублені, треба якось на дах. Для початку я б хотіла ще там, підняла я кинджал чи не підняла. Ось трошки. Можливо, у мене і нема, типу, було б що тут піднімати, тому що кинжал, ці, типу, коротше. No traps, please. Не буде ніяких кинжалів. Дива, Панелопа, Ендис. Так.
Ну тут я наче скрізь побувала, не то, щоб мені було що відчиняти цим ключем. Може це більш таке довге завдання, що десь пізніше потім. Так, просто проти одного імені недостатньо. Угу. Давайте ще, коротше, тут походимо, я думаю, потім з часом... If my friend tries to get you to invest, kindly turn her down. She doesn't need the encouragement. If I hire the refugees, then I get cheap labor and they get coin. It's a good deal for everyone. Ні, ну червоний карлик само собою не ім'я, там було Доно, щось таке ім'я було. Так, точно, давайте поговоримо за цим. Загиблі, де то? Я так і не зрозумів, може все-таки це не він людей вбивав, якщо він досі тут стоїть. Він же пішов, мабуть. Ага. To take down troublemakers, so don't make trouble. God, a blasted shit. It's no wonder we're being replaced by steel watchers. Hello again. Looking for something different? You've come to the right merchant. Wish I could tell you. We're stuck out here, but most of the action. Would I try to fool a sharpie like you? Have a look. А, я таки не купила дар королеви воїнів. Окей, бачу. Стріла проти драконів. Я зрозуміла, гра, ти мені натякаєш. Окей. Я тебе зрозуміла.
Stay away from... Ready and waiting. Well, certainly waiting. Облучок яких. Але... At least things have stayed interesting. At the Так, ready. добре. Старі тут більше не стоїть. The house was empty. What's up for discussion? I'm not paid to talk. If you want something, speak to Zenobia. Do try the grass, should it take your fancy. Such sweetness should be shared. Це дуже люб'язно. Gonna get your thugs to butcher my wife and kid, are you? That's not what I meant. Короче, одягну лук, щоб просто бігати, тому що, можливо, цей мій гарний шлейф теж нагружає. Ось тут таке. The place was empty. Keep those thugs away from my family. Denuvia! Get these spotters out of my house now! Arthur, sweetheart, you paid me and my boys to be caravan guards, not cattle wranglers. If you want us to get our hands dirty, it'd be our pleasure. But that'll be extra. Тому всі, кого ми зустрічаємо, сваряться, реально. Not if they're trying to help themselves to other people's property. I just want to remove these unlawful interlopers from my property. Давайте зазирнемо в розум. I can't let them stay here. What if the little brat gets into the basement? Кажуть, у таких маєтках завжди є підвали. Для чого ти використовуєш свій? My basement? Oh, nothing interesting, just materials. I'm a craftsman, you see. Look, I have some very valuable components in there. I need to get that lot out before they damage something. Можна мені поглянути? Who do you think you are? Zenobia? People are lining up to break into my property. Do something about it. You paid us to protect you and your high-quality merchandise on the road. And we've since arrived at our destination. Мені As I подобається said, Зенобія. anything else is extra. This is the last time I hire someone from the guild. Fine. Here's the extra. Що, будемо битись? Finish the job. Що тут у вас відбувається таке?
Щось такої фігні наробила. Блін, ви мені подобаєтесь, ну добре, давайте отак. Так, Віл, давай. А де ця дамочка? Опа. А, ось. Ой, блін, це фігня, це на нас же діє, так то треба зняти. Не подобається. Все, тепер поговоримо? Ні? Ви до останнього будете? Ну добре. Ой, на мене навіть бичок напав. О, тільки не бичок. No, I think we have given offense. Onward. Що відбувається? Йому типу кожну секунду, типу. Що таке? Блін, воно заглючило чи що? Це якась фігня. Господи, ні! Я не розумію, що відбувається. Якого хріна? Time to press ahead. Ось мені не дуже подобаються ці баги. Бо це не так має працювати. Вийдіть з того гівна всі. Вітано. Подивись. Що відбувається? Що в цій грі відбувається?
idol. У тебе ячейки закляття безкінечні, то що, заспокойся. Гарно. Чому не... Стоп, чому вже в мене навіть не показано? Що відбувається? Господи, поможи мені. Паси і сохрани, як то кажуть. And I thought we were going to be friends. I may not have claws, but I may do. Подивіться, цей ніяк не спокоїться. А чому це ти мені концентрацію перервав? Ти ж мене не задів, га? Що з цим боєм відбувається? Я вже не рада, що я хочу вам, типу, життя залишити, краще б здохли. No time for mercy. Це точно. No time for mercy. Так, ну що ж. По тривогу. Так, ну все, тоді завершуємо стрім. Хіба ж Росня дасть нормально пожити. Я, мабуть, не буду реально це зберігати, пішло воно. Коротше, зараз 00:37. Там чимало побігали. Добре, я, коротше, зберігаю, хрін. Завтра продовжимо. А, реально. Наші чарівні сусіди, як завжди. Ну, загалом ми з вами нормально так пограли за сьогодні. Так, бережіть себе. Надіюсь, що з усіма буде все добре. Бувайте.